Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками. Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати, ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців, стоїмо за Україну, бо ми – АСІНО. АСІНО – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів АСІНО в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів. АСІНО в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів, щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року АСІНО інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток на рік та 1 мільярда капсул на рік.
Отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу. Успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану та Грузії. Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001 та управління охороною здоров'я та безпекою праці ISO 45001. Реалізували програму енергоефективності. Налагодили експортні поставки власних продуктів у 7 країн світу та зміцнили експортний потенціал першою реєстрацією лікарського засобу в Європейському Союзі. Сьогодні нас більше 900. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. З турботою про пацієнтів за цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їх препарати в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 80 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології, педіатрії та терапії. Сьогодні Асіно посідає друге місце у рейтингу фармацевтичних компаній України та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Ми забезпечуємо сотні мільйонів надходжень до державного бюджету. За 2015-2021 роки Асіно в Україні сплатила податків та зборів на суму 1,3 мільярди гривень. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо у життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо благочинну допомогу з метою розвитку суспільства. Ми прагнемо забезпечити доступне лікування для кожного та зробити свій внесок у розбудову системи охорони здоров'я України. З 2015 року компанія направила понад 25 мільйонів гривень на благодійну діяльність та гуманітарну допомогу. У період війни Асіно безперебійно працює для забезпечення потреб населення необхідними ліками та вже надала підтримку тисячам цивільних громадян України та більш ніж 100 медичним закладам, громадським організаціям та благодійним фондам на загальну суму понад 20 мільйонів гривень. Наша команда – лідер різноманітних рейтингів та переможець престижних премій та нагород. Це найвище визнання діяльності компанії Асіно, яка направлена на покращення якості життя українських пацієнтів. Ми – Асіно. What brought me to neurosurgery, I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me, this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500-bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back, it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present-day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries.
And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls. And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get, both together, is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Skull base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided. Especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap EOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes. We are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap EOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap EOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
У даному відео розглядається серія досліджень церебролізину «Кептен». Метою серії досліджень «Кептен» була оцінка ефективності та безпеки церебролізину при лікуванні пацієнтів після черепно-мозкової травми середнього та тяжкого ступеня, як додаткового компонента до стандартних протоколів надання медичної допомоги. Черепно-мозкова травма, також відома як ЧМТ, є серйозною проблемою в галузі охорони здоров'я. У всьому світі ЧМТ є провідною причиною смерті і інвалідності, пов'язаних із травмами, і має надзвичайно негативний вплив на пацієнтів та їхні сім'ї. Необхідне безпечне і ефективне лікування пацієнтів із ЧМТ. Метааналіз «Кептен» включав 2 проспективних рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих клінічних дослідження. Дослідження «Кептен-1» проведене в Азії за участю 46 пацієнтів, і дослідження «Кептен-2» в Європі за участю 142 пацієнтів, що в цілому склало 188 пацієнтів. Первинною кінцевою точкою був багатовимірний комплекс результатів за різними шкалами на 10-й, 30-й і 90-й дні, що охоплювали різні домени, такі як депресія, активність у повсякденному житті й когнітивні функції. Оскільки жодна єдина шкала, наприклад, шкала виходів Глазго, не може відобразити різноплановий характер результатів ЧМТ, використання декількох методів вважається набагато більш доцільним для уточнення ймовірного неврологічного дефіциту й потенційного відновлення після ЧМТ.
Отже, якими були результати досліджень Кептен? Церебролізин є ефективним засобом лікування після ЧМТ. Він рятує життя, сприяє ранньому одужанню й поліпшенню якості життя, покращує пам'ять і концентрацію уваги. Ефективне лікування має першочергове значення для пацієнтів із ЧМТ, оскільки воно забезпечує поліпшення функціональних і когнітивних результатів і необхідне для більш швидкого повернення до роботи і реінтеграції до соціального життя. Лікування церебролізином забезпечувало вражаючий загальний терапевтичний ефект, мало перевагу середнього ступеня і було статистично значущим. Крім того, церебролізин рятує життя. Церебролізин знижує рівень смертності й серйозних побічних явищ більше, ніж як на 50%. Він забезпечує більш високі шанси на виживання. Ще одним позитивним результатом стало раннє відновлення. Уже один цикл лікування церебролізином на ранньому етапі надає пацієнту більше шансів на відновлення навіть на 10-й і 30-й день. Це означає вищу ймовірність більш ранньої виписки з лікарні. Отже, починайте лікування церебролізином якомога швидше після ЧМТ. Багато пацієнтів страждають від депресії після ЧМТ. Лікування депресії після ЧМТ дуже важливе для поліпшення якості життя цих пацієнтів. 70,5% пацієнтів, які отримували церебролізин, одужали від депресії після ЧМТ, тоді як у групі плацебо одужали тільки 39,5% пацієнтів. Це означає, що на 31% більше пацієнтів позбавилися депресії після ЧМТ в групі церебролізину порівняно з групою плацебо. Такий результат свідчить про зменшення тягаря депресії після ЧМТ при лікуванні церебролізином. Пацієнт незабаром знову готовий до повсякденного життя, оскільки найбільш поширеними нейрокогнітивними наслідками ЧМТ є порушення пам'яті, уваги і виконавчої функції, саме їх лікування має важливе значення. При лікуванні із застосуванням церебролізину було відмічене суттєве поліпшення саме в цих доменах, що означає більш швидке повернення до роботи і відновлення здатності приймати обґрунтовані рішення. Але як застосовувати церебролізин при лікуванні пацієнтів із ЧМТ? Починайте лікування церебролізином якомога швидше. 10-денна схема лікування по 50 мл на день приносить феноменальні результати. Для отримання більш детальної інформації про церебролізин, будь ласка, відвідайте наш вебсайт www.cerebrolizin.com.ua або www.everpharma.com.ua. Дякуємо за перегляд.
Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками. Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати, ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців, стоїмо за Україну, бо ми – АСІНО. АСІНО – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів АСІНО в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів. АСІНО в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів, щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року АСІНО інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток на рік та 1 мільярда капсул на рік.
Отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу. Успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану та Грузії. Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001 та управління охороною здоров'я та безпекою праці ISO 45001. Реалізували програму енергоефективності. Налагодили експортні поставки власних продуктів у 7 країн світу та зміцнили експортний потенціал першою реєстрацією лікарського засобу в Європейському Союзі. Сьогодні нас більше 900. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. З турботою про пацієнтів за цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їх препарати в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 80 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології, педіатрії та терапії. Сьогодні Асіно посідає друге місце у рейтингу фармацевтичних компаній України та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Ми забезпечуємо сотні мільйонів надходжень до державного бюджету. За 2015-2021 роки Асіно в Україні сплатила податків та зборів на суму 1,3 мільярди гривень. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо у життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо благочинну допомогу з метою розвитку суспільства. Ми прагнемо забезпечити доступне лікування для кожного та зробити свій внесок у розбудову системи охорони здоров'я України. З 2015 року компанія направила понад 25 мільйонів гривень на благодійну діяльність та гуманітарну допомогу. У період війни Асіно безперебійно працює для забезпечення потреб населення необхідними ліками та вже надала підтримку тисячам цивільних громадян України та більш ніж 100 медичним закладам, громадським організаціям та благодійним фондам на загальну суму понад 20 мільйонів гривень. Наша команда – лідер різноманітних рейтингів та переможець престижних премій та нагород. Це найвище визнання діяльності компанії Асіно, яка направлена на покращення якості життя українських пацієнтів. Ми – Асіно. What brought me to neurosurgery? I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500 bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back, it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries.
And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls. And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get, both together, is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Skull-base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided. Especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap EOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes. We are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap EOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap EOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
Ні, ну у нас ще 6 хвилин, ми маємо вчасно, так що 6 хвилин ще чекаємо.
Доброго ранку. Доброго ранку тим, хто добрався вранці і вже є в залі. Ми буквально через пару секунд будемо починати. Дозвольте відкрити нашу ранішню секцію другого дня в конференції. Вона присвячена новим технологіям нейрохірургії, вона представлена нашими запрошеними гостями. Тому let me introduce you our first speaker, Professor Francesco Sala, one of the prominent specialists in intraoperative neuromonitoring, president-elect of European Association of Neurological Societies, and our big friend, Professor Sala. So please, you can start. Morning. Okay. Good morning, first of all, and thank you, Professor Wozniak. Thank you, Alexander, for inviting me. It's a great honor and pleasure for me to join you. Unfortunately, I cannot join you in person because I'm currently in Genoa for a course in pediatric neurosurgery, but I'm happy to join you at least remotely. I hope you can see my slides. Okay, let's go to this, the first Yes, one. we see your screen. Okay, can you see my slide? Yes. Please go on. Okay, very good. So what I would like to do in these 20 minutes is to share with you some preliminary work we have been doing in Verona over the last 3-4 years, trying to investigate new techniques to assess the brain connectivity during surgery for gliomas. As you know, in the past 15 years, this has been our mantra. We know that the extent of resection in gliomas correlates with the survival, but unfortunately is also related to the risk of inducing neurological deficit. And therefore, we are struggling to find this oncofunctional balance. Some of our colleagues, those pushing the field, have also proposed the concept of looking at the brain, not looking at the tumor. And the idea here is to try to pursue a supramaximal resection to get the best oncological result. The rationale is that we know that surrounding the enhancing part of the tumor, what is visible on the MRI, we have tumor cells also some distance from the core of the tumor, and therefore we can, in certain areas of the brain, be more aggressive with the resection. In others, of course, we cannot. And our limits in the resection is the subcortical connectoma, so all the functional boundaries that we have to respect during surgery. And therefore, intraoperative neurophysiology can assist us in trying to perform a safe surgery. Due to the advent of the concept of the connectome, I would say that this has translated in intraoperative neuromonitoring a progressive shift from the relevance of cortical mapping towards more and more subcortical mapping. Now, if we focus on what we know and how we assess the motor system, this is typically our way of thinking. So in brain tumor surgery, if motor evoked potentials are preserved, we expect to have no deficit or very transient and minor deficit. Vice versa, if we lose intraoperative the motor response, these usually predict a long-term severe deficit. One exception is the so-called supplementary motor area syndrome, where you have a preservation of the MEPs, but after surgery, for some time, the patient is not really hemiplegic, is hemiakinetic, so is not able to initiate movement. But this is typically considered a benign and transient syndrome because the contralateral SMA
will take over. Unfortunately, this is not always the same. We review recently a large number of patients operated for gliomas involving cortical, subcortical motor areas. We look at the correlation with the motor evoked potentials. And we found a group of patients that we categorized as MEP unrelated. These were the patients that had preserved MEPs at the end of the surgery, but still had postoperative deficit. And as you can see, there was a small but not negligible group of patients who still had motor deficit 3 months after surgery, in spite of the preservation of the MEP, and some of these deficits were severe. So when we looked then more carefully into the area of resection of these tumors, we found that those with the less benign SMA syndrome had a resection which was extended also to the anterior cingulate gyrus, the dorsal premotor, and the pre-SMA. So just to say, this is just an example to say that the SMA syndrome might be less benign than we always consider it. And this has been shown also by other papers recently. This was a case of persistent hemiplegia in spite of preservation of the MEPs, most likely due to an injury to the frontoaslant tract. And the most recent reviews on the supplementary motor area syndrome confirm that if we extend our resection towards the most mesial structure, we may interfere with the interhemispheric connectivity, and therefore this may explain why some of these patients do not recover completely, or for them it takes much longer. So what I'm trying to say is that MEPs can certainly prevent motor deficit. It's very important to monitor MEPs, but they cannot always predict and prevent any kind of motor function, also because some of these functions are not necessarily related only to the cortical spinal tract. For example, the group of Lorenzo Bello a few years ago showed very nicely that you can introduce in the awake setting a test to check for praxis and try to avoid the incidence of apraxia in this patient. Apraxia is the incapacity to perform a specific gesture in the lack of any sensory or motor deficit. And what they did, they introduced this test where the patient has to rotate this maniple during the surgery. This test allows to test the connectivity of the parietofrontal network connecting the supramarginal and the angular gyrus to the ventrolateral premotor cortex. And just simply introducing this test, they were able to identify the circuits and to prevent the onset of apraxia in most of their patients. But unfortunately, this could only be done under awake craniotomy. So what we have tried to investigate is there is the chance to test some of these connectivities during a sleep glioma as an option to try to prevent some of this deficit also in patients where for one reason or the other awake craniotomy is not an option, and for example in children. So the first set of experiments was to try to look at the so-called conditioning of cortical spinal output. So basically what you do, you try to apply stimulus to the primary motor cortex and then a conditioning stimulus to a different area of the cortex to modulate the output from the primary motor cortex. And we started to test the connectivity between the parietal lobule and the primary motor cortex. There are experimental studies in monkeys and also some non-invasive study with the TMS in humans, suggesting that the parietal lobule modulates the output from the primary motor cortex. But this was never tested in vivo in the operating room. So what we did was to apply a conditioning stimulus to the parietal lobule and a normal test stimulus to the motor cortex. So we place 2 strip electrodes, one on M1, one on the parietal lobule. This is the intraoperative setting. So if you stimulate the primary motor cortex, as we do routinely in brain tumor surgery, you will get your response from, in this case, the hand muscle, the abductor pollicis brevis. But if you apply a conditioning stimulus a few milliseconds before testing the motor cortex, what will happen if you stimulate from the upper part of the parietal lobule? You will have
an inhibition of the response, with the response, the cancellation, the inhibition, the disappearance of the MEP. While if you stimulate the lower part of the parietal lobule, you will have a facilitatory effect with a bigger response. And we tested this systematically in a group of patients, confirming that the stimulation of the upper part of the parietal lobe inhibit the primary motor cortex output, while the stimulation of the lower part facilitate the output. Now, why this is relevant? Because this may eventually be a technique stimulating from the parietal lobule and recording from M1, which allows us to assess the connectivity between these two areas. Now, the next step will be to look at the correlation with the clinical outcome and to see if those patients who lose the inhibitory effect, which may indicate an injury to the connecting pathway, will also develop a deficit postoperatively. Similarly, we also look at the connectivity between the prefrontal areas and the primary motor cortex, and we found, for example, that you can have some inhibitory effects if you stimulate the posterior part of the superior frontal gyrus or the ventral premotor, and you can have some excitatory effects if you stimulate the more anterior part of the superior frontal gyrus. Again, this connectivity between the prefrontal areas and M1 has shown to be relevant, for example, in the so-called internally generated goal-directed actions, which means what motivates us to perform a certain task or a certain gesture, and also the connectivity between the ventral precentral gyrus and M1 is likely involved in the so-called visomotor transformation for object grasping. So these are all motor-related functions related to the visual motor and sensory motor integration, which are not reflected simply by the cortical spinal tract and therefore cannot be monitored with motor evoked potentials. And of course, also here we will have to look now in the future at the correlation between the preservation of this connectivity and motor function. So what we are doing now also is to test systematically our patients in our so-called kinematics lab. Here there are different cameras who monitor the movement and the gesture of the patient, and this can be then analyzed in with a software to detect if there are deficits, for example, in grasping object of different size. So the patient has the fiducial in his hand, and which are recorded by the cameras, and so he has to perform different gesture, grasping object of different size and different shape. This is recorded by the camera. The interesting point is that we found out that already pre-operatively, for example, patients who have tumors involving the lower part of the parietal lobule, the red spots, have already before surgery deficits in reaching objects. Vice versa, those who have tumor involving the ventral premotor, already pre-operatively, they have difficulties in pre-shaping hand grasping. So these preliminary clinical data fit very well with the connectivity I was referring to you early on. A second technique that we used was the so-called conditioning of the corticospinal output technique. This was done to investigate not the primary motor cortex output, but we decided to look into the language system using, the cortical evoked potentials. So for the cortical evoked potential, we didn't look at the primary motor cortex, but we look at the language system, and in particular at the arcuate fasciculus, and the long segment of the arcuate fasciculus that is involved in syntactic analysis, and as we know, is one of the most important pathway for language function. Now, interestingly, the arcuate fasciculus was investigated already 20 years ago by Matsumoto and Luders, who look at the possibility
to stimulate from the so-called Broca and record from Wernicke and vice versa, to see whether it was possible under awake craniotomies and in awake patients to test the integrity of the arcuate fasciculus. And they record these two potential N1 and N2, these two negative peaks, following the stimulation of the frontal operculum and recording from the middle temporal gyrus and vice versa. They were able to show also in subsequent papers that if you have a decrease over 50% of this potential, of this cortical potential, this will predict a long-term language deficit, while vice versa, if you preserve this potential, this most likely will correlate with a good outcome. So what we looked was to investigate the possibility to do the same study, but in a sleep patient under general anesthesia. So we look at the tractography of the long segment of the arcuate fasciculus. We did a preoperative, sorry. And just coming out from a kind of flu, so apologize for the voice. So what we did was then to perform preoperatively navigated TMS to look at the hotspot corresponding to cortical sites where the patient were making errors in like hesitation or phonemic paraphasia, because we were interested to find the starting points of the arcuate fasciculus at the temporal and frontal level. And then we put all these all this data in the navigation system in order to look at which were the most likely point of where to place, the most important point where to place the electrodes on the cortex to try to stimulate and record from the arcuate fasciculus. So we placed these two strips electrode, one of the frontal operculum, one of the middle temporal gyrus, trying to overlap the hotspot according to the navigated TMS data. And we studied 9 patients. In 5 of these 9 patients, we were able to replicate the same results that Luders and Matsumoto published 20 years earlier in awake patients. So we are able to replicate the same potentials. This, of course, is preliminary, but is important because there is now a possibility to monitor the arcuate fasciculus also in those patients where awake surgery is not an option. And recently there have been other studies similar to ours. This is a study from Spain where they basically had very similar results with those that we obtained in Verona. Recently, the colleagues at the Burdenko did a systematic review of the literature, and they put together 32 patients from 4 different articles where they show that there is indeed a correlation in the different papers between the preservation of the N1 amplitude and the good outcome post-operatively. And the most recent paper is from Andreas Rabe and Philipp Schucht and Kathleen Seidel in Bern, where with some differences in the technique, but they were able to record very successfully these cortical potentials. So this is still very preliminary, but hopefully will become soon one technique that we can use also in the sleep setting to try to preserve at least the arcuate fasciculus, which of course does not account for all the language function, but is one of the important pathways to preserve. So I will stop here, and I would like just to
acknowledge this group of young neurosurgeons, neurologists, and neurophysiologists that I have the privilege to work with in Verona. What I've tried to share with you is the possibility nowadays to investigate new technique that can help us to test the connectivity between different areas of the brain. Of course, now all these studies need a validation with the clinical outcome. We have to see whether the preservation of these networks that I've shared with you will predict also the preservation of some of these motor-related functions, which are not necessarily reflected just by the motor evoked potential monitoring. And this is all in the perspective of trying to improve the quality of life of our patients and to get the best possible functional outcome together with the oncological outcome. So we'll stop here. Thanks again for your kind invitation. I hope to have the opportunity to visit you in person. And my thoughts are with you every day. So all the best and thank you. Thank you very much. Thank you, Professor Sala. Thank you, Francesco. Any questions from auditorium? Yes, we have Mikhail Kostuk. Thanks so much for a nice presentation. My question about what level of sensitivity and specificity of these tests, how you could assess your personal opinion and influence on the results. Yeah. Yes, thank you. So, I mean, we didn't test that. I mean, we don't have now yet data on the correlation with the clinical outcome. So what we are interested to do now was first to look at the feasibility of this technique, but we didn't look systematically now on the correlation between the preservation of the pathway and the onset and the preservation of the function and vice versa to see if there was a deficit when the pathways was not preserved. So this would be the next step. But the problem is that these techniques are quite novel and is important to find consistency and reproducibility before going to the next step, which is to look at the correlation with the clinical outcome. But at least for the Arcuate fasciculus, I can say that we just studied a small number of patients, but there have been now at least 8 or 9 studies in the last 2-3 years which looked at the same tract, the same Arcuate fasciculus, and also started to look at the correlation with clinical outcome. And the data are encouraging. So I'm quite optimistic that at least for the Arcuate fasciculus, we can have a technique that can predict the language function. Of course, then, the other point is that whether or not the tiny or subtle motor function we're investigating now will have an important role for the patient, that we don't know yet. But I think that if the goal is to preserve function, improve the quality of life of our patients, it's worth trying to investigate also motor function, which are not related to the cortical spinal tract, but can be still relevant in everyday life. Thank you. Francesco, any questions? I have one question concerning the monitoring of emotional functions. So we used to be for example, very aggressive at the, for example, right frontal tumors when we tried to do lobectomy to be more radical. But now the last publication, they show that the subcortical areas of the frontal lobe are quite important for emotional sphere, emotional function of the patient. And here I see some collision in this. How do you see the resolution of this maybe conflict of this situation? Yeah, thank you, Alexander. Well, I don't have personal experience with that because we don't do that much awake surgery. I mean, on the right hemisphere, usually we use
a sleep surgery. I know that Yuk Dufo has published many papers on the relevance of the non-dominant hemisphere, so-called non-dominant hemisphere, for emotional and for cognitive functions. And I think he has right in many ways. We don't have all the expertise, also neuropsychologically wise, to test all these functions intraoperatively. But I mean, your question it's very relevant because the problem is that there is no part of the brain that we can just throw away, right? I mean, the brain is there because it's functionally relevant, everything. The point is to detect also in this subcortical connectome what is essential and what is not. If you look at the connectome pictures, it looks like to me one of these map where you have all the airplane lines signs. So we know that there are some airports which are big hub where you have all the flights coming through, like Frankfurt or London or Paris. And then you have the Verona airport where very few airplanes pass by. So some of these airports are very important, others are less relevant. In our brain, there is something similar. There are some networks that we have to preserve in order to preserve function, others that can be sacrificed either because of redundancy or neuroplasticity. But now that we are becoming more and more able in preserving the most obvious function and most important, like motor and language, Dufo and others have shown us over the last 20 years that there is much more than that we have to preserve for the good quality of life of our patients and to allow them to go back to their work and to their normal daily life. So, of course, emotion is something that we have to pay attention. In the end, we also still have to remove the tumor, at least to some extent. So again, this oncofunctional balance is not easy to find, but we have to continue to investigate. And our preliminary work is going that direction, to find other ways, other techniques that we can use either in a wake or a sleep setting to try to preserve as many functions as we can in our patients. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you for your contribution to our conference. Hope to see you in person in Ukraine next time, and see you soon. I hope in Sofia. So thank you. Thank you. Absolutely. Thank you very much. Thank you. To all of you. All the best. I wish you a successful conference. Thanks again for having me. Bye-bye. Bye. Okay, the next one lecture is the endoscopic approach to spine, finding a simple solution to complex pathologies. Ayush Sharma, India. Good morning. We can't hear you. Switch on your microphone, please. Yeah, can you see my slide now? Yes. Okay. Good morning and greetings from Dubai, and thank you for having me here. I have been asked to talk on endoscopic approach to spine, and can we find some simple solution to different complex spine problems using a small, less than 1 centimeter incision, and that is the beauty of endoscopic spine surgery. So let's dive into it without wasting any time. I'm Dr. Ayush Sharma. I work as a consultant spine in Mumbai. But if you look at the endoscopic approaches in spine, we have two types of approaches. One is the interlaminar approach. As you can see, it is the approach where you use the interlaminar window to do your work. No, we all are very aware of interlaminar window, so it is a familiar approach, as well as it is a very versatile approach. It really allows you to do a lot of work when it comes to endoscopic spine surgery. But please understand, it is paramount to understand how this approach works, and anatomical consideration is also very, very important. Look how the interlaminar window changes as you go from down to up. So you have a big interlaminar window at 5S1, but as you go to L2, 3, 3, 4, it sort of changes. So it's a case like this, where you have a L5, 4, L4, L4, 5, L5S1,
disc in down level, it is very, very easy. You dock your tube, you endoscope, you look at the root, you retract the root, you take out your disc, and you come out, and that is all you have to do. So this is how it is done. So it is a very, very simple thing to do when you are at lower level. All you go is simply reach there. It is the beauty of the access. You go, you look at the disc, you take out the disc, you make sure your root is decompressed, and you don't touch anything else. And that is how it works when you have something as small as this. So this is how the setup looks like. You have gone through a small incision, you have taken out the disc, and your job is as well as done. And because you have not removed any lamina, you have not taken, and this is how the root decompression of the root looks like at the end of the discectomy. Again, interlaminar approach is also good for something like this. You have a huge disc, a disc from L5S1 going up, right up to the L4-5. So what happens is this, and this patient came with a complete foot drop. This is how she's entering the OT complex. You can see the foot is like a complete loss of power in the foot. Even in these cases, endoscopy is not a limitation. In fact, the interlaminar endoscopy really allows, look at the C-arm pictures from the disc level to even up to the exiting root of L5. You can really go, you can really track, and you can really get the job. And this is at the end of the discectomy. You can go from one end of this disc pathology to the other end. This is your S1 root, and then we will change the scope, and we'll go and even look at the whole of the cord. We'll even look at both the traversing and the exiting root. And that is the beauty, and that is the power of endoscopy. It gives you a lot of room and gives you a lot of freedom. So this is right where your L5 root is going, just by changing the scope. You can even see the L5 root, and that's why the patient had a foot drop, because the disc was going from L4, L5S1 and hitting up to the L5 root. And this is the amount of discectomy which was done for this case. And this is a post-operative MRI, just to show you that although we have used endoscopy approach, doesn't mean we cannot do the complete job. So you can see complete removal and decompression has been done using endoscopic approach. Again, the good part about interlaminar approach is not only that you can do your discectomy, if for whatever reason you need to add a decompression, you can use these power tools and you can add a decompression as well. Transforaminal approach is a completely different ballgame, something which most of the spine or neurosurgeon are not familiar with. It, because of its unique approach, it also allows you to do unique cases. Let me show you. So this is a unique anatomy. Most of us, we don't go into this anatomy because you don't deal with it, but it is an anatomy of foramen. And this is what you use to reach at the disc. So this is, most of you know, this is the cambial triangles, and this is what it is used to use the transforaminal approach to do your work. So especially when you're dealing with higher level disc, it is a very, very good approach. This diagram just shows you how easy it is to reach a L2-3 disc compared to L4-5 disc. So if you want to do L4-5 disc to transfer, it is slightly challenging. But L2-3 is much easier because your interpedicular distance, which was your friend in interlaminar approach, becomes sort of your enemy when you're using the transforaminal approach. But this is a very, very good approach for cases like this, something like extraforaminal disc. It is not easy, no matter but whether you're open surgeon, tubular surgeon, endoscope, or interlaminar surgeon. Even it is sort of slightly challenging to get these extraforaminal discs because they are quite outside your canal. But when it comes to a transforaminal approach, it is just a cakewalk. It is the easiest thing which you can do using an endoscopic approach. But not only that, it gives you access to a extraforaminal disc, something like this, a high-level disc. Again, it is not easy to approach this disc, whether you are open surgeon or tubular surgeon or endoscope or any approach. But look at how we have tackled this, and it is, the disc is central. It is sort of compressing the quad complete posterior. Because of your approach, you just go just there where the pathology is,
All you need to do is reach there. It is the beauty of the access which allows you to do the decompression. And you see, this is where the pathology was, and this is where you have reached, because you have changed access. Instead of going, you have used a transformal route, and then this is it. You have reached there. You remove the disk fragment because it is your approach was designed just to reach there. And this is the disk fragment you see on your screen, which comes out. You remove the disk, and that is the end of the story. And just to show you, we really got the fragment. We also got the post-operative MRI done, and it will just come out there. But it is, see, this is the MRI, and it shows a good removal of the disc. So not only that you can do this, even if you want to revise a case, again, it is the beauty of the approach. You have a completely different approach. This case, if you see, there is a previous laminectomy was done, and there is a revision surgery. So what we have done is we have gone to a contralateral approach. We have completely bypassed the left-sided approach, and we went through a right-sided approach. And through right, you can use a virgin territory and still get your disc job done. So you see, I have come from a contralateral side just to avoid the previous scar from the previous surgery. When, again, this is where another problem where we have found that endoscopy approach is very, very good in tackling spondylodiscitis. No, we all know these are bad patients. They have pain, they have inflammation, they have instability. And this is where, if you look at the diagnosis of spondylodiscitis using a fluoroscopy or CT, it ranges from 30 to 38%. But the problem is because your approach is blind. When you use a fluoroscopy or CT-guided biopsy, you go blindly. But what endoscopy allows us, and I'll show you in a few cases, not only to do a decompression, to tackle the pathology, but to take the biopsy complete under vision. So I can tell you, in our experience, the biopsy yield of an endoscopic approach in discitis is as high as 90%. And this is also, if you look at the literature, it suggests it has a very good yield compared to your traditional approach. So look at this case. This is a L3-4 discitis. Look at the pathology where the problem is. You see all the pus and every collection is between the pedicle. Even if you want to try a transpedicular biopsy, there is a good chance you will miss the pathology completely. And that is I missed one slide. So, and that is the beauty of endoscopic surgery. You go exactly where the problem is, and we are using a transformal approach here. You see the problem, you take the biopsy under vision. Not only you take the biopsy under vision, you also decompress the pathology. And that leads to not only it's a therapy, and this is a diagnostic tool, but it is also a therapeutic tool. And this is how this is post-operative MRI. You can see you have decompressed the pathology, and this is a 3-month follow-up MRI. You see how after the appropriate antibiotic, how the pathology is completely regressed. Not only that, you can do in simple cases something like this. Is a young female with multi-level epidural collection. Now, if you want to go ahead and do a 3 or 4 level LAMI, it's your call. But this is what, and look at this. This was a very, very thick collection. It is not a simple pus. The whole dura was sort of being compressed by thick tube-length pus. It is compressing the dura. So because you are under fluid medium, all you need to do is simply go ahead and simply keep decompressing and taking out the whatever it is there, and then you sort of decompress the pathology, and this is how the root and the cord looks like after decompression. And this is a 4-month follow-up. See, instead of doing a big LAMI in a young patient, you have done endoscopy approach, and you got your job done. And even in cases where you have a huge collection with a deficit, something like this, you look at how the pus is sort of completely pushing the dura, and patient also came out, patient had a neurological deficit, and there was also some sort of a bone destruction. Unfortunately, patient was very, very sick. She was so sick that we could not do any definitive surgery. She was a CKD patient with a bad lung, and only thing our anesthetic told, you could do a local surgery under local anesthesia. No general anesthesia was allowed.
And that is where we decided to do endoscopic surgery. And look at the pus sort of simply drains out from the canal. Moment you put your scope, the pressure of the pus was so high. The moment we put our scope, this is what I see. This pus simply keeps draining for like 5 to 7 minutes. So this is what was done, and you see this. Sorry, I am missing them. So and not only that, we sort of drained the pus. In this specific case, what we did is we also used the endoscopic approach to put some antibiotic bone graft, because there was a destruction of the body, and we knew that definitive surgery at this stage is not possible. And you use the same endoscopic approach, the same tool to just pack whatever after the body has been taken out with bone graft mixed with antibiotic. And this is an intraoperative CT scan. If you see how nicely the bone graft had been packed and patient went on to do well, we still plan to do a second case percutaneous fixation, but at least for that day, endoscopic approach saved the day. And these are just our cases. And if you look at the literature, people have, sky is only the limit. People have been doing thoracic disc. If you have multi-level disc like discitis, again, this is a solution. You can do multi-level pathology using a single incision. And even people have gone ahead to do decompress the psoas, decompress other pathology and infections because of the ease of the approach. So the benefit of using endoscopy is in discitis, it's targeted. It can target the pathology. It will give you a biopsy and a visualization. Not only it's a diagnostic, it also has a therapeutic. And of course, in cases like one of the cases I showed you, where patient was very, very sick, we could do it under local anesthesia. Now let's go to more complex, slightly more complex cases. Something like this, there's a osteophyte sort of, going into the foramen and sees again, young patient. Of course, you can do this, you can do a fusion surgery, but she was just 23 years old and I didn't want to give her fusion. This is what was done. We did a navigated endoscopy. We could track that osteophyte under navigation. You can see the navigation there. We could use the endoscopic under navigation, and you can burr that osteophyte using endoscopic navigated drill. And instead of doing a fusion surgery, patient just had a endoscopic surgery. Again, something like this. This is a D12L1 calcified disc, and you can see the calcification out there. Now, again, this is a very challenging case, no matter who you are. These are central calcification, and they are not easy to remove. But this is how we went ahead. Instead of doing anything, we again went with endoscopy. And I'll show you the videos how we can use the endoscopic burr to tackle this. And this is the endoscopic burr. You can see, and it just once you remove the calcified part, it is just a cakewalk. And just let me show you. This is how it is. So this is the calcified part. And the beauty is you are doing everything under vision. There's nothing blind. You know where you are. You can always correlate with the screen, with your C-arm, and you see what it is. So this is the initial part where you have burred out the osteophyte. Once you have burred out the osteophyte, you can see the dura and the disc, and that is a beautiful demarcation. You can see the dorsal, the ventral part is the cord, and the dorsal part is the disc. And then you go ahead and you do your discectomy. And this is at the end of the discectomy. And you can see how the dura is sort of moving because you have really decompressed everything which was there to be decompressed. So these are the beauty of using endoscopy in different case scenario. And sky is only the limit, but it does comes with some challenges and limitation. One of the problem with endoscopy is it is not part of your curriculum, whether you are a neurosurgeon or a trained spine surgeon. Most of us have not been trained in endoscopy from the very beginning. So it's a new tool, you need to learn it. There's a problem with the cost. Some of the instruments are quite expensive. Radiation, again, is a problem. Most of it, you need to have some sort of a C-arm or something to see what is happening. And again, not every case
not everything can be done with endoscopy. But just like your mobile phones are becoming smarter every day, that is how we have gone about it. This is how I have moved from open surgery to tubular surgery. So this is what I do today. And this slide shows you how beautiful is the approach. This is this video. So if you see, this is after endoscopic decompression. As you take out your scope, everything simply falls into place. Even the ligamentum flavum, you have only made a window into it, and you have not removed everything. These structures are there for the reason, just like the previous speaker was telling, every part of the brain is there for a reason. Similarly, every part of muscle and anatomy is there for a reason. And if you can get away without damaging or removing things, that is the best thing. And this is what I call minimal incision but maximum intervention. You do a very small incision, but still once you go inside, you can do everything which can be done with the open surgery. And if you ever had a doubt about if you can do one, all limit only exists in your mind, and only in your mind you can overcome. It's just a mindset. Once you decide you want to do it, you can do it. And if you want to see more, learn more, I'd like to invite you to Mumbai. Next year, we are doing one of the biggest minimally invasive spine meetings in India, and you are most welcome to join it. And let me leave you with this message from India and from my side and from my people. May the peace be with you. Thank you so much. Thank you for your kind attention. Thank you for the good lecture, good visualization, and maybe someone have a question from the audience? No one. Okay. We glad to see you and glad to hear you in our conference. Thank you so much. Thank you for that. Thank you. Okay. The next speaker is Vladislav Burek, stereotactic radiosurgery for brain arteriovenous malformation, a single center clinical experience and follow-up data analysis. Доброго дня, шановні колеги. Дуже радий долучитися до зібрання нейрохірургів України. Враховуючи формат цієї пленарної сесії, з вашого дозволу продовжу далі англійською мовою. And now I want to tell you about our clinical experience of stereotactic radiosurgery for brain arteriovenous malformation. Arteriovenous malformation are congenital vascular anomalies resulting in blood shunting directly from the arterial to venous system, bypassing the capillary network, disrupting normal blood flow. Annual manifestation, 1 per 100,000 person a year, 1 to 3 annual hemorrhage risk for unruptured AVMs. Up to 66% of AVN can cause intracranial hemorrhage due to rupture, and the rebleeding rate for the first year after hemorrhage between 6 and 18%. Up to 40% of survivors had significant disability. Overall mortality rate range from 0.7 up to 2.9 per year. The majority of clinical presentation is the hemorrhage of these patients, seizures, headaches, ischemic events due to vascular steal from the normal brain. And the 15% of these patients, this is the incidental finding on asymptomatic patients. The golden standard for diagnostic for AVMs is the digital subtractive angiography, where you can see nidus, feeding arteries, draining veins, and so on. Also for diagnostic, we use CT scans, CT angiography. Also, we can see embolizing agents such as onyx and so on. Magnetic resonance imaging is also very important in the diagnostic of AVM, T1, T2, and also MRI and TOF, which we use for planning of the radiosurgical treatment for AVMs.
Also, this can be used for the spinal AVMs. But now I want to tell you about the brain AVM. The majority of the brain AVMs are supratentorial, superficial, and the small size lower than 10 cc. Treatment options for AVMs include microsurgery, endovascular treatment, radiosurgery, and radiological surveillance. Radiosurgery can be used for small volume LVM, for large volume AVM, as stage radiosurgery, as repeated radiosurgery for residual AVMs, and also as a patient choice for radiosurgery. But it's the choose of the tactic of the treatment also depend of the size AVM, which we can describe by Spencer-Martin grading system. And Spencer-Martin grading system grade 1, 2, usually use single modality for the treatment: observation, surgery, embolization, or radiosurgery. And the probability of the post-treatment deficit is relatively low, up to 8%. Spencer-Martin grade 3 usually need multimodal approach. It can be combination between embolization and radiosurgery, possible with surgery, and the higher post-treatment deficit up to 18%. And the Spencer-Martin grade 4-5 large AVMs, they also need, the majority cases, multimodal approach, sometimes symptomatic treatment such as hematoma removal, and also salvage stage radiosurgery. Let's return into the treatment options, and there are some limitation of the microsurgery because the deep located AVMs not always available for direct surgical approach. Also, it is the risk of interrupt of or shunting down the blood supply to the functionally important areas. Speaking about the radiological surveillance, usually we can remember the Aruba study 2013, where compared the conservative group and interventional group, and the interventional group had more worse functional outcome. But recent studies show that more active position can be more useful in the treatment of AVM, and radiosurgery as a not very invasive technology can be used in this even complicated cases. The main goals of stereotactic radiosurgery is the obliteration of the AVM and prevention of hemorrhage. We expected to reduce hemorrhage risk for AVM lower than 1%, and also normal structures and tissue protection. The first ideas about the obliteration of abnormal blood vessels was in the early 60s, and different techniques used for that: proton beam therapy, heavy particles beams, gamma knife in March 1970, LINAC, and finally CyberKnife intracranial for intracranial and spinal AVMs. But despite the technique which we use for treatment of AVMs, gamma knife, LINAC, CyberKnife, or recently Zapix, the radiological effect of this treatment is almost similar. At the early post-radiation vascular reaction in 1 or 3 months, there is this subendothelial edema, intima damage, and microhemorrhage of the vascular wall, which lead to vascular thrombosis. After 6-12 months, the late post-radiation reactions include proliferative reaction, occlusion of blood vessels, especially small caliber arteries, and vascular thrombosis. Obliteration rate for AVMs after stereotactic radiosurgery is from 46 up to 90%, and it depends according to the Pollock Flickner scale. It depends on the volume of AVM,
the age of AVM, and location of AVM, superficial or deep location. And the best results are the for radiosurgery for obliteration of AVM is the AVMs with small volume in young patients with superficial patients with superficial location of AVM, and we can achieve more than 90% obliteration rates in these cases. But also stereotactic radiosurgery is very dose-relative obliteration rates, because you can see in this tab that the lower doses for treatment, there are the lower rates of obliteration, and the higher doses can give the obliteration rates up to 99%. But also you can see in this graph that the risk of complication is rapidly became increasing of the with the higher dose, and we need to find the equivalent between desired response and the complication. Also, the AVM treatment, also the time-related obliteration, because in the first year after radiosurgery, only 6% of these patients have the complete obliteration, but 10 years after radiosurgery, 91% of these patients can get complete obliteration of AVMs. International stereotactic radiosurgery introduce practice guidelines which based on the different of the experience of different clinic with different techniques, more than 1,000 AVMs, and they show that the obliteration rates with better technique became better, higher, and the hemorrhage rates became lower. And the main recommendation for the treatment that radiosurgery is a very efficacious treatment for grade 1-2 AVMs, especially for eloquent locations AVM, and the best results are with enough zone for this treatment. Speaking about the Spencer-Martin grade 3 AVMs, stereotactic radiosurgery provided better outcomes for small unruptured grade 3 AVMs, more than for the large and ruptured Spencer-Martin grade 3 AVMs. And for large grade 4 and 5 single fraction AVMs, single fraction had limited efficacy, and in these cases, possible stage approach for large AVMs can be as alternative for high grade AVMs. Speaking about these large AVMs, we can use volume stage radiosurgery, dose stage radiosurgery, and embolization prior stereotactic radiosurgery to make smaller the irradiation volume. Volume stage radiosurgery, this means the 2-3 treatments of parts of AVMs in period of 6-12 months. Here you see the first treatment in 3-stage first treatment, then after 6 months another treatment, and then in 6 months another part of AVM treated. Here is the 2-stage, the part of the AVM, and after the year, another part of AVM was treated. But also in our clinic, we use dose stage hypofractionated radiosurgery, and there are different schedules of this treatment, but very important is the single dose of this fraction. You can compare if the single dose of this fraction is 5 grays, there is only 22% of obliteration rate. If the single dose 7 grays and higher, the obliteration
rate is rapidly increased. Embolization prior to stereotactic radiosurgery became smaller the volume of AVM, and in earlier papers we see that radiosurgery embolization negatively affects the obliteration rates. But recent times, with development of technique of stereotactic radiosurgery, it became more effective. But there are situations when the embolization need, especially for reduced AVM volume, and for example, embolization perineedus AVM, and especially in the big AVMs bigger than 25 cc. We use in treatment one fraction AVM, one fraction stereotactic radiosurgery, and also dose stage 2 or 3 fractions radiosurgery. But we compare the efficacy of this treatment in biological effective dose. And according to some equation, we see that this efficacy, biological effective dose, almost similar for one fraction 126 grays, and for 2 or 3 fractions, it can be nearly these doses that have influence now obliteration rates of the AVM. We use CyberKnife, and for CyberKnife there are some specific for AVMs for CyberKnife treatment, because very often AVM have a very irregular shape, and we need specific dosimetry, very small collimators, small field dosimetry, and of course specific knowledge of contour and feeding. There is draining vents which we need to exclude from the treatment, and adjacent brain areas. Also, there is the difference between LINAC-based radiosurgery, where LINAC is the single plane motion. It is very complicated to treat irregular shaped targets, but robotic radiosurgery can had very good properties to deliver those to irregular targets such as AVM. And also we need to aware the dose constraints for this treatment. From 2016 up to 2024, we treated 33 patients with AVMs, the majority women, and also we classified this patient with Spencer-Martin classification, and the majority of these patients were Spencer-Martin grade 3 classification. We use one fraction. The majority of this patient we treated in 2 fractions, and one patient was in 3 fractions. He had two nidus of the AVM. 13 patients underwent endovascular embolization with subcomplete obliteration before radiosurgical treatment, and 3 patients received neurosurgical treatment before radiosurgery, hematoma evacuation, ventriculostomy, and so on. And the total volume of AVM range up to 16 cc. The follow-up period, we include 17 patients who were follow-up more than 2 years. And in this group, 12 patients, 70%, experienced complete obliteration of AVM, and their neurological symptoms improved. 5 patients having partial subcomplete obliteration. And now I want to show you a few cases from our clinic, from our experience, and to show our results. This is a female after hemorrhage. AVM was confirmed. Also was partial embolization, and then single fraction stereotactic radiosurgery. And if we will compare, at the angiography, we see the complete obliteration of this AVM. Next one, more bigger AVM, without previous bleeding, without previous embolization, volume of AVM 7.6. We irradiate this patient. You see, this is angiography. And 2 years after,
we see complete obliteration of this AVM. Another patient with epileptic syndrome, epileptic seizures, and after detection of AVM, we also make the stereotactic radiosurgery into fractions, and then we see the complete obliteration of this AVM in this patient. This was before radiosurgery. This is 2 years after this treatment. Another patient with combined treatment for AVM after onyx embolization. You see this residual part of AVM. Here is the residual part of AVM. This is the onyx, and then we irradiate the residual part of AVM. And 18 months after, we see no evidence of AVM on MR angiography. And also after 3 years, we see the obliteration of AVM and also obliteration of the draining veins in this angiography. Next one patient, also after onyx embolization. Green is onyx, the red is the AVM. And we irradiate this patient. And then we see at the MR angiography, almost complete. And in the CT angiography, we see 20 months after the treatment, we see the complete obliteration of the AVM and also obliteration of the draining veins. The one of another patient with big also with after the endovascular embolization, but we expected the good result for this patient 9 months after. We see this the beginning of obliteration, but in this patient there were complications, and here we can see he had the hemiparesis, he had the ischemia zone or post-radiation changes in the brain because of this complete interruption of the blood supply. And these cases we need to aware and to see, despite the relatively good angiographic results, but functional outcome was not very good, not what we expected from this patient. And the last one, this patient with 2 nidus of AVM from Georgia, we make this treatment, and 7 years after, we see the very, very good results for this treatment. Limits 3 months, we can treat 3 months after hemorrhage. The duration of radiological effect, months and years. Lower efficacy for large AVMs can be post-radiation necrosis, post-necrotic cysts, reaction of unaffected vessels. But modern tactics include integrated approach, which will use all methods of this treatment, of endovascular treatment, microsurgery, and stereotactic radiosurgery. Thank you for your attention. Thank you. Thank you, Dr. Бурик. Дякую, Владе. Одне коротеньке питання, якщо є з аудиторії. Хоча дуже, скажімо, така лекція академічна, на всі питання відповіли. Да. Все, дуже дякуємо, Владе, чекаємо в гості, приїжджайте. Дякую. Є, Михайло Романович таки додає. Влад, привіт, дуже радий тебе побачити. Дякую, що відгукнувся на запрошення. У мене таке запитання. По характеру кровопостачання, які ви маєте результати? Тому що АВМ можуть бути high flow, фістульного типу, тому що є більш рацематозні. Тобто ви враховуєте це в дозі і в очікуванні результату, тому що... І потім по глибині, як ви предиктинг радіонекрозу, тому що ви казали, що там ішемія, там то не ішемія, то радіонекроз, там тільки по білій речовині йшло поширення.
змін. Дякую. Так, звичайно, так, то був радіонекроз, і такий пацієнт є. Звичайно, що high-flow EVM, вони більш гірше піддаються такому лікуванню, і дійсно тут можливі бути певні обмеження по цьому всьому, по рівню облітерації цих артерій венозних мальформацій. Що стосується глибини, то для нас це не принципово для цього методу лікування, тому що ми можемо брати навіть надзвичайно глибокі ці АВМ, в принципі, доставка дози вона однакова. Але от Михайло Романович, дякую, high-flow, то вони, звичайно, дуже... Ні, ризик радіонекрозу доставати можна всюди. Про це передбачаєте, ризик радіонекрозу більш високий при розташуванні глибин. Я думаю, більш до конвекса ми завжди думаємо, що менший ризик. Коли вони глибокі, більш білої речовини оточно. Тобто це не є предиктором для гамма-ножа. Це не є предиктором. Я думаю, що в цій ситуації було предиктором того, що вони були закриті повністю. Там же ж була перед цим емболізація, от ці ситуації, що я показував. Перед цим була емболізація, і по мірі того, як вони закрилися всі артерії венозні, доза там була однакова, що до попередніх цих. По мірі того, як закрилися всі артеріоли, вона фактично, там утворилася зона радіонекрозу. Тобто воно із-за того, що комбіноване лікування, не сформувалися такі шляхи обходу для кровопостачання для цієї ділянки. Я таким чином думаю. Добре, дякую. Ми трошки виходимо з часу. Дякую, Владиславе. До зустрічі. But we are moving on. Our next speaker from Italy, Claudio Schauner, complex navigation surgery of craniocervical junction. Yes, please, Claudio. Thank you for your contribution to our conference. Morning to everybody. I hope you can see me and hear me. Yes, we can see your screen. Now you can switch on the presentation mode, please. Okay, do you see the presentation? Yes, but we can see only your screen, not presentation. Now presentation mode, switch the presentation mode, full screen mode. Okay, it is. No, we don't see. We see only once more. Okay. I try again. No. Maybe I will ask our technician. That's it. Okay, on my screen there is only the presentation. We see only your folder. Yes, only folders. Try to close other application. Maybe it will go out. Okay. Do you see now? Yes. Great. Okay. You can start. Great. Okay, very sorry. So thanks a lot for having invited me, especially to Paolo and Alexander. So the topic will be about complex navigation of the cervical craniovertebral junction, CVJ surgery, and what is changed in the last years in this kind of surgery. First, we have some advancements in the diagnostic, especially in MRI with the 3 Tesla images. We have some novelties in biologics and also 3D printed technology implants. Of course, navigation and robotics, that will be the topic of this presentation. And then some new tools in video-assisted approaches has come out. And something has changed intraoperative neuromonitoring. Especially in the imaging, what is now better than before
is the visualization, especially in MRI of the ligaments. So we can provide the correct indication for surgery, even if we find some ligamentous problems easily. Then biologics. The problem of biologics is a standing problem in the CVJ because the angulation of the bony surface and itself the region of the CVJ is a very difficult region for achieving a good fusion. So we need something to put inside our surgery after instrumentation to achieve a good fusion. And we can use autografts, allografts, and now we have, with modern biologics, we can have the same results, quite the same results, but sometimes are more easy to use and ready to use for surgery. And in case of high destructive tumors, we can plan some 3D implants and we can put them during surgery. It can be a very possible and useful slot. But the main topic is the use of new technologies like navigation and robotics. So CVJ surgery can be done freehand or fluoroscopy guided. We can use navigation C-arm based, and what we use is intraoperative CT-based navigation. But why is so useful in this region? Because we can have some anatomical variation, and I will talk you about the two more frequent, like arcuate foramen, in which the vertebral artery passes in beneath a bony foramen, and thus is more difficult for the surgeon in these cases to find the right landmarks, because that anatomic variation can lead you to have some mistake. And also the mobilization of the artery can be more difficult because it can be very fixed into the bone. And the frequency of this malformation is very high. So we can have, it's not a malformation, it's just an anatomical variation, but 1/4 of the European population can have it. So it's very easy that we will face against this characteristic. Another one is the high-riding vertebral artery and narrow C2 pedicles. And the good definition of an high-riding vertebral artery is when this distance of the isthmus is less than 5 millimeters. And another important measure we can have especially for small pedicles, C2 pedicles, is when the lateral border of the canal through the vertebral artery is less than 2 millimeters. So we will have enough space for a screw. And we have to consider then 1/4 of Europeans have at least one high-riding vertebral artery, and 1/3 can have C2 narrow pedicles. So in those cases, it's very helpful to have such technology that can lead you to confirm the anatomy you see with navigation. So what I suggest and what we use is not to do only navigation, but we go ahead with our traditional anatomic exposure, but we confirm the anatomy with the navigation. And this is very useful and is something that can give you a lot of courage during surgery. So I will show you some cases. We will start with a malformation, a Down syndrome, female, 16 years old, with progressive tetraparesis and hiccup. And as we see in those images, we have a dislocation of the dents into the foramen magnum with the spine compression. So the anatomy was very difficult because we see some triangular masses. And in those cases, while we are finding our entry point, it's very easy to slide into the vertebral artery.
So these were the first problem. The second problem was high riding vertebral artery with the very small pedicles. And also the C3 lateral masses were very little. So what were the possible solution? The solution we chose was an occipitocervical fixation, and we tried to put a screw in the left pedicle, and we went down to C4, C5 masses. So we can see a short video intraoperative after the intubation of the patient, when we were trying to find the right alignment of the dents. And those maneuvers can be dangerous, so we did everything under neuromonitoring in order to stop ourselves in case of problems. And at the end of those maneuvers, we find good alignment, so we went for the surgery and in navigation. And so as our planned surgery was, we were able to put a screw in the pedicle, in the left pedicle of C2, and we put the plate in the occiput and the lateral masses C4, C5. So the postoperative images were very good, and we did also the decompression of C1. We see here the decompression, and the postoperative reduction was very good. But we see also in those 3D images, but at 2-year follow-up, we had a loosening of the screws in the lateral mass. Fortunately, the patient went well, no neurological condition changed, so we did nothing. And the patient is still followed up by us without any problem. And so if the problem will come, we will change our strategy. Another case will be the degenerative case with a kyst in anterior and posterior of C2, like ossodontodeum. And this is typically an unstable case, so we went for decompression and fusion. But also in this case, the anatomy did not help us. So we had bilateral foramen and arcuale and bilateral small pedicles in C2. So it was very difficult without navigation. And fortunately, the pedicles of C4 were very good, but also pedicles can be very difficult to put a screw in without navigation. So our strategy, and we can see a short video, was to put screws in the C1 masses and C4 pedicles. So it can seem very long hardware, but it was bicortical in C1 and very strong. So the patient went well, and those are other images to show how strict is the relation of the C4 pedicle screws with the vertebral arteries. So without navigation, it can be very difficult to do that. And this is 2-month follow-up with a good initial re-expansion of the spinal cord, and the patient is ameliorating. And we can pass to the other case. This case is a trauma case. It was a type 3 Anderson fracture of C2 with dislocation of the dents and of the masses of the articulation of the C1, C2 articulation. And the patient was going quite well neurologically. He had only cervicalgia, but this kind of fracture has a very high rate of pseudarthrosis. So we went for surgery, and we chose the Magerl operation with transarticular compression screws, C1, C2. And with we put also some biologics around for fusion. And 2 month follow-up, the patient had fused the fracture, so very quick fusion.
And we know from the literature that MAGR is something difficult, probably without navigation, but can give us the best rate of fusion and the quickest fusion, also compared with other techniques. And the last case I will show you today is a case of multiple myeloma with a complete destruction of the C2 body. And this patient was also a very ill patient generally. So the first option for us was to work together with the neuroradiologist and to do a transoral vertebroplasty with the good postoperative result. But we were too happy, and so we did nothing else. And after 6 months, the patient went back to us with a bad angulation of C2, C3, and the body was completely splitted by the tumor. So we planned for surgery, but also in this case, the anatomy did not help us. The patient had bilateral high-riding vertebral artery. And so we can choose with navigation another strategy, jumping C2 and going from C1 masses and 3-4 masses. And the patient fused very well at 6 months. Follow-up, the patient was well fused and is going well. So what is the message? The message, after 124 cases of navigation in 24 months and 14 cases of CVJ, that navigation can give you courage to perform more extreme screw trajectories in order to decrease the length of the hardware with an increased strength to pull out, especially in CVJ. But the question is, are now we dependent from navigation? And my first response, and after I will hear yours, is that not. We have not to be dependent. We have to do our traditional anatomic operation, but navigation can help us a lot by finding the right landmarks to avoid injuries and to avoid problems. Thanks a lot for your attention and all my admiration for doing your job in a very difficult. Thank you. Thank you, Professor Shannar. Great presentation. Any question from the auditorium? No, I have a question. Thank you very much for your remark that the neuronavigation must be checked with the regular X-ray for some instances because of possible inaccuracy of the tool. But in general, thank you. But my question is, what is your option concerning this new, very expensive tool of robot in the OR, robot together with navigation? And do you see the big future for this tool in the OR worldwide, or you think that it will have a limited implication in the future? I was very happy to have it, and the first period with the robot, we have a robot, and we use it especially in lumbar surgery, because in cervical it's more difficult to use it for some technical problems. But nowadays I can tell you that my presentation was about navigation and not robotics, because we are using less and less robotics and more navigation, because robotics by now gives you very limited help. But it's sure that in the future something could change, and the research is very hard in the argument, but also those equipments are very expensive. So by now, I don't know if I will suggest a center to buy a robot. Thank you. Thank you very much. Thank you for a great presentation, and thank you for your contribution. So hope to see you in person in future. I think we will finish this war in the nearest time. Thank you. Absolutely. Thanks a lot. Thank you. We are moving on. Our next speaker.
Дивно. One moment. Зараз хвилинку я пробую позвонити. David? Okay, Hello? so David? Hello? Hello, Hello? David? David, can you hear me? Yes. Hello? Perfect. Hello? Hello. Nice Hello, good. We can switch you because Laszlo has some problem with the connection. I don't know if he didn't appear, so you will be the next. And so, thank you very much. So good to see you, and thank you for your contribution to our conference. So you can start. So I will. Can you see my screen now? Yes, great. We can see the presentation mode. So please start. So thank you very much for inviting me for your meeting, and I will be more than happy to be with you in person, and I hope it will happen the next time. I believe that your conference will be successful. I am going shortly to speak about craniopharyngiomas, and the title is there any role of endoscopic endonasal approach in craniopharyngiomas? The alternative title is what is the current role of transcranial approaches in craniopharyngiomas. This is my hospital, so best greetings from Central Military Hospital in Prague. This is the way our team looked like a few years ago, and now you see there is a big change. There are more and more ladies in our department, and I think the team is young and motivated to work. These are the closest colleagues working with me on endoscopic endonasal approaches. We are doing endoscopic techniques since 2006. And I always want to remind the teachers, the mentors, and the two most influential persons for me in 2005 and 2006 was Paolo Capabianca, and later on the Pittsburgh School at the time when Kassam was there as well. We use intraoperative MR scanning since 2008. And we do a number of endoscopic endonasal skull-based procedures. We have done more than 1,800 pituitary adenomas, and we have done 79 craniopharyngiomas in the period since 2006. Of course, I cannot cover all the aspects, including the natural course, post-operative course, long-term result, psychologic, obesity, radiosurgery, and biological treatment. When we look at craniopharyngiomas, for me, there are too many different classifications, which means that the field is still not yet so clearly defined. So I will not go through all the different ones. But from the endonasal perspective, I believe that the Pittsburgh classification is the crucial one, describing whether the craniopharyngioma is pre-infundibular, infundibular, or retroinfundibular. Type 4 are the purely intraventricular craniopharyngiomas, which in my practice are exceedingly rare. This is from our series of cases with pre-infundibular, infundibular, and retroinfundibular. This is only one case which I was able to find, which was purely intraventricular. This is our series of 79 resection procedures for craniopharyngiomas. The age ranges from 4 to 76 years. We have done 1 to 4 resection surgeries per patient.
And you see that in the period of 11 years, we have done 75 endonasal procedures and only 4 transcranial. Example for transcranial craniopharyngioma in 2014, partial resection and further radiosurgery, and this is the long-term follow-up 10 years after. What about endonasal procedures? The first we have done in 2010, when we gained some experience with expanded endonasal approaches, and this was the supracell craniopharyngioma in young lady resected fully endonasally. This was the imaging without any residual tumor in 2012, and follow-up in 2020 with no recurrent case in this patient. Of course, we know that craniopharyngiomas are recurring, but in this particular case, we achieved a good outcome. So when we look at our 79 endonasal resections, these are the deficits before the surgery. A lot of patients with visual deficit, the most, psychological changes in 16. 40 patients had already preoperatively hypopituitarism, and 18 had diabetes insipidus before the surgery. What about any complications in these? If we count everything, it's a high number, 34%, but mostly it's about the new permanent hypopituitarism or diabetes insipidus, and we should discuss it whether this is really a major complication and when to indicate radical resections and not. Monocular visual decline in 2.6, diplopia 2.6, and 1 case of mortality. So what about the rate of resections? You see, we don't try to be radical always. When we look at all the cases, radical resection was achieved in 56% of cases. But when we look at primary surgeries, the radical resection rate was 73. Then we try to compare the historical series, the first period, and then the second period. And we see that the numbers are roughly the same, 54, 57%. But when we look at the primary surgeries, when we try to go for radical resection, if possible, the rate increased from 66 to 81. Of course, we do partial resections, like in this 84-year-old male with visual deficit preoperatively. This is the preoperative CT. He had pacemakers, so we had no MR scanning, and this was early post-op. This was intraoperative view, stalk preserved, and we saw there is a small residuum left adhering to the diaphragm, and this is the follow-up in 2020. So elderly patient for us for non-radical resection. And now going to other cases when we aim for radical resection if possible, 31-year-old patient with visual decline, and we try to go for radical resection like this, if possible, if there is a good plane of cleavage. And this is the post-op MR scanning with no T2 changes in hypothalamus in the wall of the third ventricle. Case of also young patient, supracell craniopharyngioma. This was type 2. We induced small ischemia, but the patient fully recovered. Another case of young patient, symptomatic, clear indication for us for endonasal root, and this is by the end of the surgery, everything within the third ventricle preserved and no damage to the walls of the third ventricle. CSF leakage, it's always a big issue when we do it endonasally. We went from 22% to 6.8% in the latter part of our series. For the closure, we have 2 scenarios. We either go for multi-layer reconstructions with artificial materials, and scenario 2 is the fat artificial dura and the nasoseptal flap. So examples of the nasoseptal flaps, the healing, initial, and follow-up. In pediatric cases, we changed our practice and we became also aggressive in endonasal approaches.
The literature is rather scarce. I will not go through all the details, but there are always only a few cases described. We have a small series of 6 kids in the last 4 years with 8 resection procedures. The youngest kid was 4 years old. In 2 patients, we had new hypopit, no neurologic complications, and we were lucky, no CSF fistula. But of course, we don't try to be radical. Always 3 radical resections, 4 near total, and 1 subtotal resection. Example of our smallest kid with the vision deterioration and hemiparesis, with this ugly polycystic and solid craniopharyngioma, which we decided to do endonasally. And this is by the end of the resection, the chiasm, the wall of the hypothalamus. And this is early post-op, and this is, sorry, I will skip it. She's the patient shortly after the surgery. She was discharged on the 5th postoperative day. And this is the follow-up with the preserved, again, walls of the third ventricle and with a tiny residuum adherent to the thalamus. The patient is followed. Vision normalized, no hemiparesis, and she has got reduction of the dosage of substitution of hypopit and DI. And what we are happy that after initial increase of BMI, now she's improving and she's not obese. 3 years later, she had this recurrent cystic tumor, which was treated again endonasally, and she's going to school and growing accordingly. The last cases to present, young 8 years old female with blurred vision, diplopia, bitemporal hemanopsia, and this young kid with this solid cystic craniopharyngioma, also for us for endonasal resection. This is the post-op image, reconstruction of the skull base, and she's fine going to school, traveling, and this is with her agreement that I can present her pictures. Very last case, initial surgery elsewhere, transcranial endoscopy, then we were asked for reduced surgery. You see that the patient had hydrocephalus as well. So this is definitely a case for us when we don't aim for radical resection. And this is the post-op small tumor adherent to the wall of the third ventricle. So these are our craniopharyngiomas cases. In the past, we are doing a lot of transcranial, but these are the numbers of doing endoscopic endonasal, and we are heavily biased toward endoscopic endonasal procedures for craniopharyngiomas. So conclusions, of course, we should join our forces. We also go for biological treatment. We go for radiosurgery. We try to tailor the extent of resection, but we try to go for radical resection if possible. And we are very active in expanded endonasal approaches for craniopharyngiomas. And in the last years, we are very active also in pediatric craniopharyngioma. Thank you very much. David, thank you very much for great, very impressive presentation. Are there any questions from the auditorium? I have a question. I have one question. Of course, recently the endoscopy became the leading tool for craniopharyngioma surgery. It's because of less traumatic, less level of complication. But my question is about the recurrent craniopharyngiomas. In my practice, I prefer to go transcranially for these cases, first of all, because of adhesions, because I usually prefer to have bimanual microsurgical manipulation in the wound. What are the criteria for selection of the patient from your practice when you can use endoscopic for the recurrent, and when would you prefer to go cranially to remove this? Thank you very much. I believe we should not be dogmatic. I don't want to claim that everything has to be treated endonasally.
we should use both approaches, and in few cases we go for transcranial. My basic question is, in recurrent case, is it indicated for surgery? Is it indicated for radiosurgery? Is it indicated for biological treatment in papillary craniopharyngiomas with BRAF mutation? So then if we decide for reduced surgery in recurrent cases, the second question is, are we going or aiming for radical resection in recurrent cases? And to be honest, in majority of recurrent cases, we go for a tailored partial or non-radical resections, as you mentioned, due to all the adhesions. So we try to be aggressive in primary. In recurrent, there is, as you mentioned, always some scarring and adhesions. So if we decide only for the cyst fenestration or near total resection, then I'm more than happy to go with endonasal route. And to be honest, it's in the most cases, if the tumor is growing more cranially above the chiasm frontally, or sometimes it's reaching and growing laterally to the middle fossa, then I would consider transcranial. But still, in most cases, I go for endonasal. We use the bimanual technique in endonasal, but of course you are right that the freedom of motion is a bit better in transcranial. So for me, it's a balanced view. In most cases, I still go for endonasal because in majority we go for subtotal resections and radiosurgery as the next step. Yes, okay. Thank you. Thank you. Some more questions? Okay. Thank you very much. Thank you. Hope to see you soon in Sofia. See you soon in Sofia, and have a good success of your conference. Thank you. Thank you. And the next time, I hope I will come in person. Definitely. Yes, yes, we will. Yes, we hope we will finish this terrible war, and we will invite you to our next event. Thank you. So see you. Next. See you. Thank you. We are moving on. Нікого немає. Ну, у нас не вийшли два лектори. Не вийшли, да? Ні Ласло, ні Сашин. Я написав Сашину вже. Зараз ще хвилинку. Але ми якраз помістилися, да? Ні, він не відповідає. Ну, то й все. Ну, тоді що, раз так, тоді я пропоную, якщо немає питань чи дискусії, то пропоную закінчити цю сесію і через, ну, по суті, 20 хвилин зустрічаємося тут, в залі, після кави перерви. У нас за розкладом 11:35, ну, 11:30. Давайте, в 11:30, так. Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна.
Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда АСІНО в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії АСІНО, які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги АСІНО населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками. Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати. Ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців. Стоїмо за Україну. Бо ми – АСІНО. АСІНО – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів АСІНО в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів. АСІНО в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року АСІНО інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток на рік та 1 мільярда капсул на рік. Отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу. Успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану та Грузії.
Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001 та управління охороною здоров'я та безпекою праці ISO 45001. Реалізували програму енергоефективності. Налагодили експортні поставки власних продуктів у 7 країн світу та зміцнили експортний потенціал першою реєстрацією лікарського засобу в Європейському Союзі. Сьогодні нас більше 900. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. З турботою про пацієнтів за цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їх препарати в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 80 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології, педіатрії та терапії. Сьогодні Асіно посідає 2-ге місце у рейтингу фармацевтичних компаній України та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Ми забезпечуємо сотні мільйонів надходжень до державного бюджету. За 2015-2021 роки Асіно в Україні сплатила податків та зборів на суму 1,3 мільярди гривень. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо у життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо благочинну допомогу з метою розвитку суспільства. Ми прагнемо забезпечити доступне лікування для кожного та зробити свій внесок у розбудову системи охорони здоров'я України. З 2015 року компанія направила понад 25 мільйонів гривень на благодійну діяльність та гуманітарну допомогу. У період війни Асіно безперебійно працює для забезпечення потреб населення необхідними ліками та вже надала підтримку тисячам цивільних громадян України та більш ніж 100 медичним закладам, громадським організаціям та благодійним фондам на загальну суму понад 20 мільйонів гривень. Наша команда – лідер різноманітних рейтингів та переможець престижних премій та нагород. Це найвище визнання діяльності компанії Асіно, яка направлена на покращення якості життя українських пацієнтів. Ми – Асіно. What brought me to neurosurgery? I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500-bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back, it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present-day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries. And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls.
And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get, both together, is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Now, skull-base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon, but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided. Especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap EOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes. We are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap EOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap EOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
У даному відео розглядається серія досліджень церебролізину «Кептен». Метою серії досліджень «Кептен» була оцінка ефективності та безпеки церебролізину при лікуванні пацієнтів після черепно-мозкової травми середнього та тяжкого ступеня, як додаткового компонента до стандартних протоколів надання медичної допомоги. Черепно-мозкова травма, також відома як ЧМТ, є серйозною проблемою в галузі охорони здоров'я. У всьому світі ЧМТ є провідною причиною смерті і інвалідності, пов'язаних із травмами, і має надзвичайно негативний вплив на пацієнтів та їхні сім'ї. Необхідне безпечне і ефективне лікування пацієнтів із ЧМТ. Метааналіз «Кептен» включав 2 проспективних рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих клінічних дослідження. Дослідження «Кептен-1» проведене в Азії за участю 46 пацієнтів, і дослідження «Кептен-2» в Європі за участю 142 пацієнтів, що в цілому склало 188 пацієнтів. Первинною кінцевою точкою був багатовимірний комплекс результатів за різними шкалами на 10-й, 30-й і 90-й дні, що охоплювали різні домени, такі як депресія, активність у повсякденному житті й когнітивні функції. Оскільки жодна єдина шкала, наприклад, шкала виходів Глазго, не може відобразити різноплановий характер результатів ЧМТ, використання декількох методів вважається набагато більш доцільним для уточнення ймовірного неврологічного дефіциту й потенційного відновлення після ЧМТ. Отже, якими були результати досліджень «Кептен»? Церебролізин є ефективним засобом лікування після ЧМТ. Він рятує життя, сприяє ранньому одужанню й поліпшенню якості життя, покращує пам'ять і концентрацію уваги. Ефективне лікування має першочергове значення для пацієнтів із ЧМТ, оскільки воно забезпечує поліпшення функціональних і когнітивних результатів і необхідне для більш швидкого повернення до роботи і реінтеграції до соціального життя. Лікування церебролізином забезпечувало вражаючий загальний терапевтичний ефект, мало перевагу середнього ступеня і було статистично значущим. Крім того, церебролізин рятує життя. Церебролізин знижує рівень смертності й серйозних побічних явищ більше ніж як на 50%. Він забезпечує більш високі шанси на виживання. Ще одним позитивним результатом стало раннє відновлення. Уже один цикл лікування церебролізином на ранньому етапі надає пацієнту більше шансів на відновлення навіть на 10-й і 30-й день. Це означає вищу ймовірність більш ранньої виписки з лікарні. Отже, починайте лікування церебролізином якомога швидше після ЧМТ. Багато пацієнтів страждають від депресії після ЧМТ. Лікування депресії після ЧМТ дуже важливе для поліпшення якості життя цих пацієнтів. 70,5% пацієнтів, які отримували церебролізин, одужали від депресії після ЧМТ, тоді як у групі плацебо одужали тільки 39,5% пацієнтів. Це означає, що на 31% більше пацієнтів позбавилися депресії після ЧМТ в групі церебролізину порівняно з групою плацебо. Такий результат свідчить про зменшення тягаря депресії після ЧМТ при лікуванні церебролізином. Пацієнт незабаром знову готовий до повсякденного життя, оскільки найбільш поширеними нейрокогнітивними наслідками ЧМТ є порушення пам'яті, уваги і виконавчої функції, саме їх лікування має важливе значення. При лікуванні із застосуванням церебролізину було відмічене суттєве поліпшення саме в цих доменах, що означає більш швидке повернення до роботи і відновлення здатності приймати обґрунтовані рішення. Але як застосовувати церебролізин при лікуванні пацієнтів із ЧМТ? Починайте лікування церебролізином якомога швидше. 10-денна схема лікування по 50 мл на день приносить феноменальні результати. Для отримання більш детальної інформації про церебролізин, будь ласка, відвідайте наш вебсайт www.cerebrolizin.com.ua або www.everpharma.com.ua. Дякуємо за перегляд.
Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками. Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати, ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців, стоїмо за Україну, бо ми – АСІНО. АСІНО – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів АСІНО в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів. АСІНО в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів, щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року АСІНО інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили
А Олена взагалі є? А Олена Віршнюк є? Чекайте. Доброго дня, шановні колеги. Отже, розпочинаємо нашу секцію «Відновна та функціональна нейрохірургія». Перший наш доповідач – це буде Роман Ілюк, місто Київ. Доброго дня, ми вас раді бачити. Роман, у вас немає звуку, ми вас не чуємо. Ні, досі не чуємо. Немає звуку. Ні, не чути. Можливо, від'єднаєте навушники? Так, спробуйте. Ні, Романе, ми вас вже бачимо, але не чуємо поки. Ви сідаєте замість Олени? Я тут. Сідай сюди. Да. Я тим паче я тут що, да. Тобі треба таку штучку.
Доброго дня, шановні колеги. Тема доповіді – ускладнення інвазивної хірургії, невралгії трійчастого нерва. Згідно з міжнародними статистичними даними, ускладнення після перкутанних хірургічних методів лікування сягають близько 35%. Після мікроваскулярної декомпресії – це приблизно 25%. В Інституті нейрохірургії з 18 по 24 роки це було 37 та 18% відповідно. Дуже слушно вчора було сказано Олександром Еріковичем те, що немає ускладнень той, хто не оперує. Мета нашої роботи – показати, які найчастіші ускладнення можуть бути при використовуванні різних інвазивних хірургічних методів лікування НТН. Ну і, відповідно, знайти шляхи їх попередження та лікування. Отже, за 6 років вибірка пацієнтів – це було 150 хворих після МВД та 100 пацієнтів після різних перкутанних методів лікування. Кріодеструкція, гліцеролова резотомія, балонна компресія та радіочастотна термоабляція. Після МВД найчастішим ускладненням був плеоцитоз. Це було приблизно 8%, також спостерігали рецидив больового синдрому, дизестезію обличчя по 5,3%. Одне з найбільш таких, напевно, одні з найбільш таких цікавих ускладнень – це була транзиторна втрата, транзиторне зниження слуху та парез лицевого нерва, які виникали на 8-9 добу після операції. Ми пояснюємо це тим, що відбувалися певні маніпуляції з контактуючими судинами при варіативній анатомії. Ускладнення проходили самі по собі приблизно через 3-6 місяців. Ранєва інфекція – один випадок, і досить критичне ускладнення – це є набряк та інфаркт гемісфери мозочка. Такий клінічний випадок представлено на даному слайді. Інтраопераційно відбулося пошкодження вени Денді у зв'язку з анатомічними особливостями пацієнта. І на наступний день після операції ми бачимо нативні КТ-знімки та МРТ-знімки. Слава Богу, для пацієнта закінчилося все благоприємно, але такі випадки потребують доброго активного динамічного спостереження, тому що стан пацієнта від відносно задовільного може перейти у критичний. Через 6 місяців пацієнтка прийшла до нас на післяопераційний МРТ-контроль, де ми бачимо тільки незначні наслідки перенесеного інсульту. Ранєва інфекція, яка виникла у пацієнтки через рік у вигляді остеоміеліту кісткового плаптя, абсцесу м'яких тканин післяопераційної рани. На даному слайді бачимо нативні КТ-знімки з, власне, абсцесом м'яких тканин післяопераційної рани та кістковий режим плюс фістолографія. Цій пацієнтці було проведено антибіотикотерапію, виконано ревізію післяопераційної рани з видаленням абсцесу м'яких тканин та була проведена парціальна мастоїдектомія. Через 6 місяців МРТ-контроль даної пацієнтки, на щастя, так само все обійшлося. Одне з найбільш превентивно непередбачуваних ускладнень – це є рецидив больового синдрому після МВД, після інших перкутанних методів лікування. На даному слайді бачимо 2 інтраопераційних відео. Одного і того самого пацієнта, він був буквально 3 тижні тому прооперований. Різниця між цими відео 2 роки. Тобто первинна операція і повторна. Через 1,5 року після первинної операції у пацієнта знову виникає больовий синдром. Півроку медикаментозний контроль неефективний. І після
перегляду попередніх відеоматеріалів було все ж таки прийнято рішення взяти пацієнта на повторну операцію. Прошу вимкнути, будь ласка, перше відео. Бачимо класичну арахноїдальну дисекцію, контактуючі петлі верхньомозочкової артерії, вену денді. Додатково при ревізії місця виходу корінця було виявлено також і венозний конфлікт парамостової вени. Одна з гілочок, вона проходила наскрізь ці корінці, і після проби перетискання було вирішено її відкоагулювати, наче як основну гілочку відмежовано і відведено в бік, так само зафіксовано тефлоновою вставкою, як і верхньомозочкову артерію. І наступне відео включіть, будь ласка. Це вже операція через 2 роки, де ми бачимо більш виражений злуковий процес, тефлонова вставка, яка була інтегрована тоді ще, але вона не виглядала як тефлонова гранульома, вона була м'яка. І її вдалося досить легко вилучити. Додатково проведено було в зв'язку з рецидивом поздовжню мікрорезотомію, і при ревізії також виявлено ще одну артеріальну судинку, артеріальний конфлікт, який був в місці виходу трічастого нерва з мосту, і так само додатково вирішили оглянути попередньо відкоагульовану гілочку вени парамостової, і виявлена її незначна реваскуляризація, тому у зв'язку з рецидивом так само ми її відкоагулювали. 3 тижні пройшло після операції, у пацієнта больового синдрому на сьогоднішній день немає. Якщо говорити про перкутанні хірургічні методи, то найчастішим ускладненням це є рецидив больового синдрому від 10 до 16,7% в залежності від методу лікування. Також спостерігали дезестезію обличчя, больову анестезію, яка не проходила через 6 місяців по типу анестезія доляроза, склерити, кон'юктивіти гнійні, про які так само вчора говорилося, тільки трошки з іншого питання. І ще з одних таких досить специфічних ускладнень це була гематома м'яких тканин після проведення маніпуляцій, слабкість жувальних м'язів, інфекційні менінгіти. Рідше, але бачили ліквореї назальні, формувалася каротидна, кавернозні співустя, псевдоаневризми. Коротко ще хотіли би наголосити про блокади периферичних гілок трійчастого нерва. У країнах з доказовою медициною їх майже не використовують. За період спостереження нашої вибірки у нас було їх небагато пацієнтів, але 2 трапилися з ускладненнями досить неприємними і болючими. Це був некроз м'яких тканин в ділянці підборіддя, в ділянці носогубної складки з нагноєнням, і перев'язки таких пацієнтів є дуже болючими і дуже неприємними. Ми пояснюємо це тим, що спирт-лідокаїн, скоріше був за все, введений не в канал нервус максиляріс, а десь у м'які тканини. Перкутанні методи лікування – це є, в принципі, мала хірургія. Але, як бачимо, після них так само бувають досить серйозні ускладнення. Мікроваскулярна декомпресія є все ж таки процедурою вибору для пацієнтів з НТН у зв'язку з тим, що вона має найбільший безбольовий період та найменшу кількість ускладнень. Лікування вторинних ідіопатичних невралгій ми вважаємо, що повинно розпочинатися з превентивної фармакотерапії протиепілептичними препаратами, залишаючи черезшкірні методи для пацієнтів похилого віку, пацієнтів, яким ми не можемо зробити МВД у зв'язку з соматичними проблемами серйозними, пацієнти, які відмовляються від відкритої хірургії,
та окремі випадки рецидиву НТН. Дякую за увагу. Дякуємо вам. Ми дякуємо, Антон. Дуже добре ви вклалися в час, тому маємо час для запитань, шановні колеги. Є запитання? Андрій, будь ласка. Андрій Марцин. Чи все ж таки ви використовуєте перкутальні методи? Бо тут не раз, як говорити хворого на первинну операцію, на жаль, наявлено все ж таки ускладнення, все ж таки багато що є ризики. А ще другу сказати, що попробуємо. І тим більше, що ми не знаємо до кінця, чи ми все ж таки вгадаємо, якщо на першій році все робили з гарно і робили добре ревізію. От як ви тут поступаєте? Все ж таки краще, можливо, якщо так використати. Ви все одно зробили тут застрахувалася, на другій операції зробили, перерізали механічно. Чи вартує робити другу операцію і знову ризикувати? Дякую за запитання. Ну, ми не зовсім перерізали цей нерв. Це все ж таки мікрорезотомія селективна. МВД, я би не сказав, що це є операція виліковування. Після МВД так само є рецидиви, і просто це поки залишається найкращим методом за різними статтями, за різними дослідженнями, і має найдовший безбольовий період, що є дуже важливо для пацієнтів. Ось, але рецидиви трапляються, і в таких випадках потрібно все ж таки підняти з архіва, якщо це пацієнт в нас був, наприклад, лікований, або оглянути попередню документацію, де він лікувався раніше, і ознайомитися з нею. Можливо, перегляняти відеоматеріали, чи правильно було все ж таки зроблена операція, чи всі нюанси були виконані належно. І якщо пацієнта виникає повторний больовий синдром, не нейропатичний біль, який ми більш-менш можемо контролювати медикаментозно, то ми пропонуємо пацієнтам повторне втручання. Дообстежуємо їх також перед тим. Маєш питання? Прохання скорочувати. Може Володимир Олегович запитання доповнить. І відповіді. Так. Звичайно, Володимир Олегович. Майже вже 1000 зроблено буквально цей рік. З них всього 3 випадки було, коли в ранньому післяопераційному догляду на відсутність регресу больового синдрому повторна ревізія з редекомпресією. Причому в 2 із них це ранній, скажімо, досвід 20 років тому назад, коли не була знайдена комбінована компресія. А всі інші випадки це були ревізії. А ревізії Романа. Включаємо Романа зараз. Включаємо Романа. То це були відстраховані як мінімум через 1,5-2 і більше років. Були ревізії не моїх пацієнтів з різних місць, також відстраховані. Так от, з огляду на те, що певний відсоток пацієнтів показує немиттєве зняття больового синдрому, в літературі не рекомендують згоду, тому що може бути поступовий регрес. Хоча в нашому досвіді таких пацієнтів не так багато, досить невеликий відсоток, у кого не регресувало миттєво, так, всі і все. Тому давали проміжок часу для спостереження. І у випадку, якщо за декілька місяців больовий не регресував, тоді вже розмовляли про повторне. От якраз ви давали, та скільки ви часу давали? У нас теж було, що ми зробили операцію, розчарувалися, от скільки ви даєте часу? Скільки часу? Значить, було всього-навсього 2 випадки, коли болі, от що до операції, що після операції. Там не тягнули, там пропонували сходу. Як правило, все-таки є, скажімо, зниження
тих випадках давали як мінімум 3-6 місяців. От приблизно така, мабуть, може бути порада. Дякуємо. Я маю теж свою точку зору з цього приводу. Перший випадок, який ви показали, він був складний, скажімо так, тому що там компресія була веною. Технічно було неправильно зроблено. Це стара методика ставити тефлон між нервом і судиною, зробити інтерпозицію. Тому що суть методики зараз, як вона оцінюється, це звільнити нерв від будь-якої компресії, знайти для судини нове місце, і зробити репозицію судини і фіксувати тефлоном нове місце для артерії. Тобто сам нерв має бути абсолютно вільний. Тому це був сенс переробити цю операцію. І добре, що переробили її і пішли знову повторно тим же методом. Тому що ви забрали тефлон і, власне кажучи, там більше нічого не треба було робити. Тому що вже судина була фіксована. І вона вже спайковим процесом, і вона вже далі не тиснула на нерв. А просто тефлон тисне на нерв. Тому, і дуже хорошо, мені сподобалося, що Антон відповів, дуже важливо, який вид болі. Якщо це не нейропатичний біль, а саме біль від невралгічний біль, то в такому випадку дійсно є сенс робити повторну операцію. Але суть в тому, що треба робити не інтерпозицію між нервом і артерією, а саме шукати нове місце для артерії, її локалізувати і тефлоном її зафіксувати. І тоді рецидивів буде, ну, скажімо так, ще менше. Одне коротке запитання, одна коротка відповідь. Що ви робили, коли мали назальну лейкорею? Один випадок, я пам'ятаю, закрився самостійно. Ми спостерігали за... Ну, ми не відразу йдемо там до дренажів чи ще щось. Поспостерігали за пацієнтом буквально декілька днів. І він самостійно пройшов. Яка причина назальної лейкореї? Ну, можливо, заповнення камірок мастоїдальних. Треба відкрити і заваксувати воском. Або поставити шматочок жиру. Але не треба чекати. Дуже добре, що один випадок, то що у вас на вашій пам'яті був, що він сам вирішився, але чекати тут не треба зразу, тому що є великий ризик. Ну, інфекційний, і тоді ефект від операції. Спасибі вам. Дякую. Гарно. Да, дякую. Так. Ну і наступна буде перша доповідь, яка там були проблеми з звуком. Роман Ілюк, Київ. Він зробить доклад про ампутантів та болі. Будь ласка. Доброго дня, шановна аудиторію. Сподіваюся, що на цей раз мене чути адекватно. Я дуже вдячний організаторам за організацію чергової потужної конференції. Цей непростий для всієї України час. І дуже вдячний всім військовим, які роблять можливим наше спілкування. Отже, доповідь про особливості фантомного болю у пацієнтів у військових після ампутації та особливості його лікування. Особливих обмежень у мене немає, незважаючи на те, що проходив певні тренінги. Велике вторгнення 22-го року поставило перед українською системою охорони здоров'я нові питання. І одне з цих питань є величезна кількість як військових, так і цивільних осіб з ампутаціями. Відомо, що фантомний біль є одним з найважчих видів нейропатичного болю, і виникає він у абсолютної більшості пацієнтів, які перенесли ампутації. Для того, щоб з чимось порівняти, 3 військових операції, проведених Сполученими Штатами в Іраку та 2 в Іраку та 1 в Афганістані. Всього загальна кількість пацієнтів з ампутаціями 1715. За даними 22-го року в Україні більше 50 тисяч. На жаль, це дані неофіційні, офіційні дані нам невідомі. Можливо, в кінці великого вторгнення будемо мати більш точні цифри. Що стосується визначення болю, перше, з тих, які я знайшов, визначень болю в сучасному його розумінні було дано в енциклопедичному словнику Бургауза і Ефрона. Це неприємне або болюче відчуття, досвід емоційного переживання або фізичного страждання. Найбільш лаконічне і, напевно, найбільш повне – це визначення Макефрі і Пасеру. Це те, що
пацієнт називає болем. Таким чином ми підкреслюємо ставлення до думки пацієнта і ставлення до того, що ми його чуємо. Таксономічний комітет Міжнародної асоціації вивчення болю дав останнє найбільш сучасне визначення терміну біль як неприємне відчуття або емоційний досвід, пов'язаний з або такий, що нагадує дійсне або потенційне пошкодження тканини. Нейропатичний біль визначається як біль, зумовлений ураженням або захворюванням соматосенсорної нервової системи. Біль завжди є суб'єктивним, біль – це те, що відчуває пацієнт. Ми не можемо його жодним чином об'єктивно виміряти або оцінити. Компоненти болю, напевно, всім давно відомі. Це перцепційний, вегетативний, руховий, емоційно-афективний і когнітивний. Коли ми працюємо з пацієнтами з фантомними болями, останні два компоненти можуть ставати особливо вагомими, і без адресування кожного з компонентів больового синдрому складно справитися з болем взагалі. Що стосується фантомного болю або болю в фантомній частині кінцівки, є три окремих поняття, які дуже чітко розрізняються, пов'язані з адекватною оцінкою та контролем і статистичною оцінкою показників. Це фантомні відчуття, це будь-які відчуття, які виникають в відсутній частині кінцівки, це не відчуття болю, виникають вони у абсолютно всіх пацієнтів після проведення ампутацій. Біль в залишковій частині кінцівки або біль в куксі. Це той біль, який локалізується в куксі і не поширюється на фантом кінцівки. І, власне, фантомний біль – це той біль, який виникає в відсутній частині кінцівки. Вчення про фантомний біль необхідно починається з іменами Амбруа Паре та Сайласа Мітчелла. Один працював на полях бою у Франції, інший на полях громадянської війни в Сполучених Штатах. Обоє були військовими хірургами, вкрай активними, і обоє описали відчуття у відсутній частині кінцівки і біль у відсутній частині кінцівки, і вказували на те, що цей біль є трагічним для багатьох пацієнтів. Що стосується факторів ризику, перш за все, це тривалість больового синдрому в кінцівці перед проведенням ампутації, неадекватний передопераційний контроль болю. Частіше фантомний біль виникає при дистальних ампутаціях, ніж при проксимальних. З патофізіологічних механізмів виникнення фантомного болю можна їх умовно підрозділити на периферійні та центральні. Периферійні пов'язані перш за все з формуванням невром, ішемічними та компресійними ураженнями нервів, феноменом ентрампменту нервів, тобто затиснення нервів в рубцях або між іншими тканинами. Підкреслюється вплив симпатичної нервової системи та значення ганглів в дорзальних корінцях. Серед феноменів з боку центральної нервової системи їх є досить багато, але хотілося б наголосити на зменшенні імпульсації від опіатних рецепторів та підвищення активності рецепторів до холецистокініну. Напевно, в цьому криється феномен резистентності фантомного болю у пацієнтів до призначення опіатних анальгетиків. Безумовно, велике значення мають психологічні фактори, вони досліджувалися вже досить давно, і без адресування до цих факторів контроль фантомного болю рідко буває достатньо ефективним. В нашій клініці з пацієнтами, які мають фантомний біль, працює ціла команда лікарів. Вони включають і анестезіологів, і неврологів, і психологів, і реабілітологів, і іноді включають до цієї команди і нейрохірургів.
Що стосується командної роботи, мені завжди дуже подобалася картина лицарів круглого столу, коли лицарі завжди були рівними, але така ж сама рівність була у козаків. Картина «Козаки під мурами Москви». Сподіваюся, що наші теперішні козаки теж там скоро опиняться. Отже, що стосується ведення болю, є цілий ряд реабілітаційних та психологічних методик. Ми їх переважно застосовуємо. Що стосується медикаментозного ведення, обов'язково нестероїдні протизапальні препарати, обов'язково антидепресанти, обов'язково протисудомні препарати, з яких найчастіший і найефективніший прегабалін, але це не применшує значення інших протисудомних препаратів в веденні фантомного болю у пацієнтів з резистентністю або з ускладненнями від призначення прегабаліну. У всіх протоколах включаються опіатні анестетики, але ми стараємося від них максимально відходити. Серед інших методик це застосування пропанололу, мідазоламу, антагоністів рецепторів NMDA, таких як дексметрофотрофан або кетамін, і місцеве застосування ботулотоксину. Особливо було ефективно у пацієнтів з периферійними посмикуваннями в куксі. З інтервенційних методик це епідуральні блокади, регіонарні блокади, локальні введення анестетиків до болючих невром, радіочастотні абляції та застосування інтратекальних помп. Все, крім застосування інтратекальних помп, ми використовуємо. Що стосується нейромодуляційних методик, їх зазвичай застосовують тоді, коли не працюють інші методики. Найбільш ефективною з них є, напевно, стимуляція периферійних нервів, але в нашій практиці поки що таких пацієнтів не було. На жаль, при неефективності хірургії на периферійних невромах у нас вже виникає когорта пацієнтів, які є хорошими кандидатами для стимуляції периферійних нервів. Стимуляція периферійних нервів показала свою високу ефективність в кількох рандомізованих контрольованих дослідженнях, але прошу звернути увагу, ці всі дослідження проводилися на дуже малій кількості пацієнтів, максимально 16. З деструктивних методик висічення невроми та попередження її формування, реампутації та ревізії кукси теж дуже важливий компонент, особливо в плані ентрампменту нервів. Дрезотомія зазвичай ефективна при ампутації з авульсією корінців. Передньо-бокова кордотомія. Я познайомився з одним нейрохірургом, який розказував, що в часи його інтернатури, це були 50-ті роки в Сполучених Штатах, він бачив колись одну цю методику. Вона описується, але, напевно, перекривається більш сучасними можливостями. Що стосується попередження формування невром, є кілька різноманітних підходів. Це обробка нерва, занурення нерва в прилеглі тканини і так звані фізіологічні методики попередження. Вони всі застосовуються, мають велике значення при плануванні біонічного протезування. Найбільш простою і швидкою є регенераторний інтерфейс периферійного нерва. Серед наших пацієнтів, у нас вже більше як 2200 пацієнтів прийшло з часу першого медеваку у 2022 році. У абсолютної більшості пацієнтів з ампутаціями виникав фантомний больовий синдром. Тяжким він був у 70 пацієнтів. У більшості з тих пацієнтів нам вдалося справитися з болем шляхом медикаментозних та інвазивних методик без втручань хірургічних. Ми розробили на основі тих пацієнтів, які до нас поступали, з нейропатичним, нецептивним та змішаним болем, а також ми звертали увагу на те, що у пацієнтів військових завжди поєднуються біль, депресія і безсоння. І лікування саме болю без адресування до депресії та безсоння зазвичай не є достатньо ефективним.
На цій підставі ми розробили наш мультимодальний, мультисистемний підхід до лікування болю, який відображений в локальному протоколі, який зараз застосовується в багатьох вже клініках. Ви його можете з останніми версіями більш детально ви зможете ознайомитися за QR-кодом, кого це зацікавить. В нашому протоколі ми робимо наголос на максимально ранньому, максимально агресивному веденні будь-яких больових синдромів з застосуванням як інвазивних, так і неінвазивних методик. Стараємося максимально швидко забрати опіати у пацієнтів і максимально агресивно ввести рани. Наша анестезіологічна команда розробила підходи до введення до периферійних блокад як однократних, так і з застосуванням катетеризації периферійних нервів. Зразу хочу сказати, дуже ефективна методика. Якщо у вас є спеціалісти по інвазивному веденню болю, максимально її застосовуйте. Так, має ускладнення, але ви приходите до дуже швидкого контролю болю. Також ми наголошуємо на бажаному припиненні куріння, особливо електронних цигарок, а також зменшення споживання кави, енергетиків та алкоголю. У наших пацієнтів всі ми стикаємося з військовими, всі ми бачимо необхідність контролю, інфікованість абсолютно у всіх військових, множинність ушкоджень, комбінованість ушкоджень. Також у всіх військових, яких ми спостерігали, мав місце посттравматичний стресовий розлад. Що стосується ведення ран, страшний пацієнт – це спина, сідниці, ампутація обох нижніх кінцівок на рівні верхньої третини стегна. Безумовно, при формуванні кукси чи веденні ран дуже складно знайти нерви, не тільки в цього пацієнта, в інших пацієнтів дуже складно локалізувати. Це, скажімо, ліктьовий нерв, який зовсім не очевидний в масі тканинних грануляцій. Тому дуже складно попередити формування невром при первинному формуванні кукси у цих пацієнтів. У нас було 23 пацієнта, з яких ми оперували з приводу невром периферійних нервів. У всіх у них були невроми симптоматичні, і у багатьох мав місце біль в куксі. У всіх випадках ми використовували регенераторний інтерфейс периферійного нерва, а також проводили коагулізацію нерва всім пацієнтів. Наші результати у нас є 4 пацієнтів з неадекватним, на нашу думку, контролем больового синдрому. Чому? Не виключено, перш за все, це недостатня резекція протяжних невром. Коли неврома має протяжність 7-8 см, ми її відсікаємо максимально високо. В одному випадку, можливо, десь були якісь залишкові частини невроми. Ішемія та рубцьова компресія нервів має місце у багатьох пацієнтів. Посткатетеризаційна нейропатія та нейропатія після радіочастотної абляції може призводити до формування рубців навколо нервів та в епіневрії. Ми це бачили. У одного з наших пацієнтів не досягнули контролю фантомного болю, але не одразу після операції. Також не слід забувати про інфекційні чинники, про інфікованість первинних ран і про можливість реактивації інфекції, яка тліє в рубцях при повторних втручаннях на невромах. У наших пацієнтів, особливо з тривалим фантомним болем, формується хронічний больовий синдром. І це ті пацієнти, у яких йде централізація фантомного болю, у яких йде ремоделювання чутливих і ноцицептивних ділянок кори головного мозку. І це, напевно, найбільш складні пацієнти для досягнення контролю больового синдрому. Щодо перспектив, безумовно, чим коротшою буде ця війна, тим менше буде поранених бійців, тим менше ми стикатимемося з тяжкою травмою. У пацієнтів
з резистентним больовим синдромом, з виконаними втручаннями на периферійних нервах. Завжди є можливість проведення епідуральної стимуляції спинного мозку. І для бійців держава буде закуповувати набори для стимуляції, епідуральної стимуляції спинного мозку. Можете направляти цих пацієнтів особисто до мене в лікарні, ми ними починаємо займатися. І щодо висновків, вони очевидні. Максимально агресивне та раннє ведення больового синдрому є, безумовно, визначає успіх ведення пацієнтів загалом, а проведення втручань на периферійних нервах, напевно, повинно бути першим кроком хірургічного ведення пацієнтів з резистентним фантомним больовим синдромом. На чому хотілося б дуже наголосити, на чому завжди наголошую. Будь ласка, будьте максимально агресивні та цілеспрямовані в лікуванні будь-якого болю, особливо у бійців, які отримали поранення. У нас зараз є дуже багато бійців з пораненнями. Будь ласка, максимально детально ведіть медичну документацію для того, щоб могти проводити майбутній аналіз наших даних, робити висновки. Ми не можемо заперечити, ми не можемо уникнути тої великої кількості поранених бійців, які є в Україні, але ми повинні максимально зробити висновки по веденню цих пацієнтів. Дякую за увагу. Дякую. Питання, будь ласка. Дуже чудова доповідь і страшні кадри. Будь ласка, які питання? Да, Федірко Володимир. Вибачте, я не чую запитання. Мікрофон, да, будь ласка. Дякую за таку доповідь ґрунтовну. Можна повернутися до слайда з QR-кодом вашого алгоритму, якщо він десь я, може, пропустив надрукований вже чи ні? Вибачте, Володимир Олеговичу, зараз не можу повернутися. Обов'язково надішлю всім і організаторам, і особисто вам з великим задоволенням. Дякую дуже. І таке запитання, чи враховували в цьому алгоритмі терміни формування больового синдрому, тому що, ну, ви ж, безумовно, знаєте, розумієте, що є велика різниця, якщо це відстрокований чи гострий період, і як ви до цього підійшли в алгоритмі лікування? Дякую. Ой, дуже складне питання, тому що саме у пацієнтів, які до нас потрапляють з больовим синдромом, тривалістю, у нас вже є один пацієнт, тривалість больового фантомного болю більше 1 року, і результати хірургії на периферійних нервах, вони позитивні, але не настільки, наскільки нам хотілося б. І цього пацієнта ми плануємо на встановлення епідурального стимулятора в шийному відділі хребта. Максимально агресивне ведення болю, як раннього, так і пізно. Безумовно, коли вже є сформована кукса, ми менше працюємо з нервами, більше працюємо медикаментозно. Медикаментозне ведення, в суті, не відрізняється. Відрізняється те, що є можливість більшого застосування інвазивних нехірургічних методик, таких як, скажімо, проведення блокад з ботулотоксином або радіочастотної абляції периферійних нервів. Дякую. Але пацієнти з тривалим фантомним болем – це дуже тяжкі пацієнти, оскільки у них, крім фантомного болю, як такого, формується ще синдром хронічного болю. Нейрохірурги, і в тому числі я, ми ставимося до хронічного болю як до больового відчуття. Насправді, напевно, синдром хронічного болю найкраще описують неврологи і психіатри, оскільки він зумовлений не стільки якимись ноцицептивними чинниками, скільки ремоделюванням чутливих та ноцицептивних ділянок і головного, і спинного мозку. І справитися з цим болем якимось одним компонентом, якимось одним підходом дуже складно. Дякую, дякую. Ще є питання якісь? Да. Потім, у кулуарах. Я дам телефон Ілюка.
Так, Дякую. Дякуємо, Романе. Наступна доповідь у нас також буде онлайн. Олена Верешнюк. Застосування інтеропераційного нейромоніторингу в спінальній хірургії. Олена, добрий день, вітаємо вас і ви можете починати. Не чуємо. Доброго дня, чути мене? Чути. Будь ласка. Боже, я щаслива чути вас і бачити, за вами спостерігаю вже другий день. Дуже дякую, що дали можливість мені розказати про застосування інтраопераційного нейромоніторингу в спинальній хірургії. Зробіть, будь ласка, наступний слайд. Знаємо, що інтраопераційний моніторинг поряд з нейрохірургами, з травматологами, з ортопедами і навіть при трансфорамінальній ендоскопічній поперековій дискектомії ми також можемо моніторувати безпеку пацієнта. Цей моніторинг ми здійснюємо за допомогою фріран МГ або вільної МГ. Для цього не потрібно дуже багато часу. Ми всього-то ставимо голкові електроди в м'язи, в певні м'язи мішені. Ми знаємо чітко, де буде хірургія, на яких сегментах, які корінці буде нейрохірург чи ортопед робити їм краще життя цим корінцям. І зазвичай традиційно для цього моніторингу ми використовуємо мускулюс квадріцепс феморіс, куди ставимо голочки, і екстензор дігіторум бревіс, екстензор дігіторум, і литкові м'язи, і мускулюс тібіаліс антеріор. Дискектомія, секвестроектомія виконана малоінвазивна, вона все одно буде мати прямий контакт із корінцем механічно. Це може бути інструмент або тканина диску, що видаляється, або корінець може мати непрямий такий контакт за рахунок розтягнення, також може відбуватися затискання корінця. Тому все ж таки краще проводити інтраопераційний моніторинг навіть при таких малоінвазивних хірургіях. Наступний слайд, будь ласка. Що ж ми можемо реєструвати при цій методиці фріран МГ, вільної МГ? Ми можемо бачити сигнали попередження про механічне пошкодження. Воно буде виглядати у вигляді шипів, спайок та сплесків. Це так звані потенціали фібриляції, які ми записуємо з цих таргетних м'язів. І коли ми це реєструємо, це нам просто говорить про те, що інструмент хірурга, він поряд з корінцем. І каже про те, що ризик тут незворотніх травм дуже невеликий. А от при припиненні, коли ми спочатку записували цю активність, і зробив хірург секвестректомію, і вона припинилась, то це має гарне, позитивне, прогностичне значення, тому що це свідчить про те, що корінцю вже зробили гарно, що йому нічого не загрожує, і що буде все хорошо, в пацієнта нічого не буде боліти, і він буде гарно рухатись. Будь ласка, наступний слайд. А от коли ми записуємо таку train activity, як ви бачите зверху на малюнку, вона виглядає як тонічні синхронні потенціали тривалістю від 10 до 120 секунд, які пов'язані з тракцією або прямим стисканням корінця. Сигнал попередження про механічне пошкодження тут має бути врахований, тому що це мова йде про високий ризик незворотніх травм. А якщо вже, не дай Боже, ми записали фібриляції, отаку низькоамплітудну синхронну активність, це вже є прояв існуючого ураження нерва. І нікому не раджу реєструвати такі феномени. Будь ласка, наступний слайд.
Трошечки ми зупинимося на критерії тривоги. Взагалі-то нормальну реакцію при використанні фриран МГ, вільної МГ, в вільному режимі під час секвестректомії, ендоскопічної або відкритої, є відсутність активності. Тобто, коли у нас записуються ізолінії, ну деколи там трошечки пострілює щось, це нормально і це гарно. А от коли є наявність аномальної активності вільної МГ, то це нам надає зразу інформацію про гостру або хронічну подію. Потенціали фібриляції відповідають попередньому подразненню нервових корінців, а вибухові потенціали, пов'язані з прямим контактом нервових корінців, будуть реєструватись як train activity. Також train activity може бути при натяжінні або стисненні корінця. Ці обидві аномалії слід розглядати як попередження про механічне подразнення нервових корінців. Наступний слайд, будь ласка. Для мінімально інвазивної великої спинальної хірургії використовують мінімально інвазивні доступи кіхол. Інтраопераційний мікроскоп, завдяки якому ми через кіхоли можете робити свої маніпуляції. Дуже гарно, коли є ендоскопічна асистенція, і дуже гарно, коли є інтраопераційний нейромоніторинг. Розгляд мультимодального інтраопераційного нейромоніторингу дозволю собі зробити на прикладі хірургії попереково-крижового рівня. Це пацієнти з вродженими вадами спинного мозку та хребта і пухлинами спинного мозку поперекового рівня, конусу, епіконусу і кінського хвоста. Соматосенсорні викликані потенціали і моторні викликані потенціали – це та функціональне картування анатомічних структур в зоні операції, поєднання з сегментарними рефлексами попереково-крижового рівня, такими як H-рефлекс та бульбокавернозний, які ми використовували при тотальному хірургічному видаленні пухлин різного походження цього рівня, або, як я вже і казала, при вроджених вадах розвитку, коли виконувалася операція рететерингу. Даний протокол нами проведено 12 пацієнтам для тотального видалення пухлин і 82 пацієнтам для операції рететерингу з приводу вродженої вади розвитку спинного мозку. Щодо віку пацієнта, пацієнти з об'ємними процесами були від 12 років до 60. Ці хворі були з помірним ступенем парезу нижніх кінцівок, ходили з обмеженнями, мали мінімальні порушення функцій тазових органів, які ми реєстрували за об'ємом остаточної сечі, що складало від 200 до 100 мл на добу. І пацієнти мали больовий синдром різного ступеня інтенсивності. А щодо віку пацієнтів з вродженими вадами розвитку, то це навіть наймолодший був від 40 діб. І підлітки до 16 років. Знаємо, що ця операція рететерингу, вона може бути виконана в будь-якому віці по мірі росту дитини, і навіть повторні можуть бути хірургії в цих пацієнтів. 80% хворих мали парез нижніх кінцівок різного ступеню, або взагалі-то пацієнти були без парезів, і деякі з них мали порушення функцій тазових органів. Ну, знаємо, що для таких пацієнтів головне, щоб зберіглося те, з чим хворий прийшов до операційної. І як же треба бути дуже уважними, коли пацієнт приходить до нас зовсім зі збереженим нервовим статусом. І так, основні три такі методики, які ми використовуємо для спинального інтраопераційного моніторингу, це викликані потенціали, вільна МГ та картування і рефлекторні відповіді спинного мозку. Наступний слайд, будь ласка.
Що стосується анестезії, це теж дуже важливо, тому що для таких операцій ми не використовуємо для пацієнтів міорелаксанти, ми не використовуємо закис азоту. Золотий стандарт для анестезіологічного супроводу – це тотальна внутрішньовенозна анестезія. І до вашої уваги Лос-Анджелеський протокол цієї анестезії, де ми бачимо, що на першому місці якраз тіва. Допустимо використання севафлуранів, але концентрація повинна бути не більше 0,5 маків. Наступний слайд, будь ласка. Трошечки зупинюсь на методиках. Соматосенсорні викликані потенціали викликаються стимуляцією периферичного нерва в дистальній ділянці, типово заднього великого мілкового нерва на гомілково-стопному суглобі або малого мілкового нерва на голівці малого-мілкової кістки. Відповіді ми реєструємо з відведень FZ активного і з референтом CZ. Наступний слайд, будь ласка. Бачите, як виглядають наші відповіді в операційній. Критерієм тривоги при цій методиці буде на 10% збільшення латентності наших відповідей від первинних базлайн і зменшення більше, ніж на 50% амплітуди кортикальних піків від базлайн, і це буде свідчити про значущу хірургічну подію, в тому числі і є критерієм тривоги. Критерії тривоги залежать від ряду факторів, і це необхідно пам'ятати нейрофізіологам. Може свідчити про мінливість реакції самого пацієнта, чи не були використані анестетики. До речі, анестетики повинні не болюсно подаватися, а інфузаторами. І критерій тривоги може свідчити про наявність або відсутність існуючих неврологічних пошкоджень, і може свідчити про небезпечну хірургічну подію під час зміну наших параметрів. Всі ці критерії необхідно враховувати під час втручання. Наступний слайд, будь ласка. Далі це моторні викликані потенціали. Що ж це таке? М-відповідь м'язів, кінцівок, вона реєструється за допомогою електричної стимуляції рухової кори, завдяки чому ми можемо контролювати кортиком'язовий тракт. Наступний слайд, будь ласка. Бачимо, як воно виглядає у нас. У нас, до речі, Endeavor апарат. Критерієм тривоги для моторних викликаних потенціалів є зменшення амплітуду М-відповіді в порівнянні з базовою лінією. Це зниження має бути на 60%, воно буде значимим. Та або збільшення латентності, тобто затримки на 10%. Це стосується постійних змін. Якщо викликаний потенціал, незважаючи на свою модальність, виявляє зміни, які відповідають критеріям тривоги, необхідно визначити, чи викликаний він технічними факторами, тобто щось може в нас не так, чи викликаний цей фактор анестезуючим агентом, тобто не ввели анестезіологи болюсом, наприклад, той же фентаніл чи пропофол, чи не додали, не дай Боже, нам міорелаксанта нашому пацієнту, чи це ж все ж таки хірургічна подія. Хочу сказати, що нейрофізіолог, він слідкує за рухами хірурга, і він в курсі всього того, що відбувається у цей час безпосередньо в хірургічній рані. І якщо все ж таки подія хірургічна, то потрібно про це сказати хірургу, і треба так, щоб маніпуляції в рані припинив хірург, і почекаємо 10-15 хвилин, і вирішення цієї проблеми потрібно робити швидко, не потрібно чекати і продовжувати оперувати далі. Якщо втручання закінчено, пройшло 10-15 хвилин,
полили в хірургічну рану теплого фізичного розчину, і якщо втручання не закінчено і дані не відновилися, то якщо можливо, то потрібно провести тест з пробудженням для нашого пацієнта. Наступний, будь ласка, слайд. Ми знаємо, що поєднання оцих двох методик соматосенсорного та моторного викликаних потенціалів, вони підвищують чутливість нашого методу аж до 98%. І ми знаємо, що МЕПи, моторні викликані потенціали, вони мають більш чутливість до ураження моторних трактів. Наступний слайд, будь ласка. Ага, і ще раз, ой, щось, вибачте, так переносили все. Якщо можливо, то ще раз, щоб, може, відео пішло. Для моніторингу спонтанної міографії вибирають таргетні м'язи, як ми вже казали. В залежності від рівня хірургічної маніпуляції ми їх можемо стандартно вибирати. І виникнення спонтанної активності під час хірургічних маніпуляцій є сигналом ураження нервових корінців. І дуже зручно використовувати ще і звуковий супровід. І це буде кращий комплаєнс з хірургом. Для функціонального картування вибирають також ті ж таргетні м'язи. І що під час картування хірург може подразнювати структури електричним зондом, і ми будемо реєструвати М-відповіді в певних м'язах, і таким чином це буде навігація для цих структур, які в хірургічній рані знаходяться. І знову ж таки використовуйте звуковий супровід для того, щоб сам оперуючий хірург теж міг чути ці відповіді. Це дуже зручно, і щоб він не відволікався там на ваше запитання, а сам почув, що простимулював, і ось тобі звукова відповідь отримана. Наступний, будь ласка, слайд. Хочу сказати, що моніторинг фіксованого спинного мозку частіше за все це моніторинг все ж таки сакрального рівня. І цей моніторинг повинен захищати соціальне функціонування пацієнта. І ми можемо це зробити за допомогою бульбокавернозного рефлексу, який і є у нас функціональним моніторингом. Будь ласка, наступний слайд. Бульбокавернозний рефлекс ми можемо отримати завдяки стимуляції нервус пудендус. Далі рефлекторна дуга робить переключення на рівні конус медуляріс, там знаходяться так звані ядра Олафа, які при збудженні нам дають відповідь з періанального м'язу, яку ми реєструємо за допомогою голкових електродів. На цьому рівні ми отримуємо дві відповіді – П30 і П50. Бачимо, як вони виглядають. Вони можуть бути несиметричними, тому що це наші пацієнти, вони можуть мати певний неврологічний дефіцит у цієї ділянки. Наступний, будь ласка, слайд. Хочу дуже коротенько зробити такий кейс-репорт. Це МРТ пацієнта 8 років з герміномою, семіномою спинного мозку від D10 до S1 з ураженням конуса, епіконуса і структур кінського хвоста. Бачите, наскільки тут дуже було багато цієї пухлини, вона прям заповнювала весь спинномозковий канал. І бачите пацієнта МРТ після хірургічного видалення. Видалення, до речі, було тотальним. Наступний слайд, будь ласка. Будь ласка, наступний слайд. Тут ми бачимо нашого пацієнта через 14 днів після хірургії. Бачите, що він у нас стоїть в маніпуляційній кімнаті, щойно зняти хірургічні шви. І цей же хлопчик через рік, ви бачите, що він уже підріс, тому що заважала ця пухлина йому. І дуже гарно, в нього прекрасний неврологічний статус. І останній слайд, будь ласка, перемкніть.
Висновки. Використання даного протоколу дозволяє зробити безпечною спинальну хірургію поперекового відділу спинного мозку та структур кінського хвоста. Далі, будь ласка, включайте слайди. Це запобігає ушкодженню неврологічних структур у пацієнтів з об'ємними процесами при тотальному видаленню пухлин. Далі, будь ласка, натискайте. Це дозволяє зберегти функцію ходьби. Наступне натискання, будь ласка. Це дозволяє зберегти функції тазових органів та статеву функцію у пацієнтів. І у пацієнтів з вродженими вадами розвитку дає можливість зберегти доопераційний неврологічний статус. Останній слайд, будь ласка. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо будуть запитання, то я вас чую, я можу відповісти. Якщо дозволяє час. Дякую. На жаль, ми на 17 хвилин запізнюємося. І там я бачу, що ланч неправильно написаний, тому що ланч починається з 13:40, а у нас доповідь остання 13:55. Тобто ми досить здорово запізнюємося. Спасибі, Олена, спасибі вам за те, що підключилися. І наступна доповідь буде з міста Ужгорода Ольга Герасименко. Features of motor and somatosensory evoked potentials during surgical treatment. Будь ласка. 15 хвилин. Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую за запрошення. Отже, сьогодні я хотіла би з вами поговорити про особливість моторних та сенсорних потенціалів. Саме в якому аспекті? В аспекті вашому, нейрохірургічному. Тому що зазвичай ви чуєте, що нейрофізіолог має вами керувати. Тому зараз я би хотіла розібратися з цим питанням, щоб ви чітко розуміли кожен, хто має що робити. Отже, насправді нейрофізіологів у нас в країні немає. Почуйте це раз і назавжди. Немає ні спеціалізації, ніякої професії лікаря-нейрофізіолога не існує. Хто до вас приходив в операційну? До вас приходять лікарі-неврологи. Я безмежно їм вдячна за те, що вони взяли на себе цю частину роботи. Але ми повинні розуміти, хто у нас в операційній головний. Отже, найголовніший у нас нейрохірург. Тому що до вас приходить пацієнт. Цей пацієнт шукає вас. Ви несете всю відповідальність за весь патологічний процес і той стан, який буде після оперативного втручання. Ви підбираєте того пацієнта. Мало того, ви формуєте ті модальності, які вам потрібно. Чому? Що ви робите? Ви дивитеся МРТ, ви дивитесь клінічного пацієнта, ви думаєте про те, що тут мені треба моніторинг. А що мені треба з цього моніторингу? Треба мені мепи? Ну да, мепи мені треба. А треба мені картувати кору? Ні, тут кору картувати не треба. Тут мені тільки треба субкортикальне картування. Ви формуєте цей запит не невролог, тому що невролог, він не має цих даних, які маєте ви. Отже, далі. Що робить ваш невролог? Він налаштовує програмне забезпечення відносно до ваших вимог. Ви маєте його попередити, що я хочу картувати кору, що я хочу робити меп, що я хочу використовувати той чи інший стимулятор. Також вони мають підібрати електроди, які вам необхідні. З цим вони справляться супер. Наступне – реєстрація вихідних потенціалів. Коли ви заходите в операційну на свій основний етап, у вас має бути що? Всі готові вихідні потенціали – моторні, сенсорні. І ви маєте бути проінформовані. Так, у нас є моторні потенціали, так, у нас є сенсорні потенціали, у нас підключені ті краніальні нерви, і ми можемо продовжувати наше оперативне втручання. Що ви маєте робити? Ви маєте їх інформувати про хід оперативного втручання. Чому? Згадайте себе, коли ви прийшли на інтернатуру по нейрохірургії. Кожен з вас. Хто розумів, що робить ваш хірург? Хто розумів? Отак прийшов перший день і зразу розумів, де ваш хірург, що він робить. Вам на це скільки років треба було? Давайте будемо чесними. Більше року точно, а то й 2, і 3. І ви хочете, щоб невролог, який взагалі не має ніякого відношення до нейрохірургії, прийшов і знав, де ви і що ви робите? І вам якось допомагав?
Ні. Тут ви маєте допомагати самі собі. Крім того, ви маєте вести сам моніторинг самостійно. Тобто ви маєте казати, коли ви хочете МЕП, коли ви хочете СЕП, коли ви хочете картувати і що ви хочете робити. Це ви головні. Визначення причин зміни показників. Так само ви. Коли ви отримуєте інформацію, що у вас знизились МЕПи, це не нейрофізіолог має сидіти і думати, а чого знизились МЕПи. Це ви маєте думати. Тому що ви переосмислюєте всі свої етапи хірургічних втручань, які у вас були до того. І ви визначаєте свій наступний крок, що ви будете зараз робити, чи ви будете продовжувати в цьому ж напрямку працювати так агресивно, чи ви зміните свою позицію, чи ви зміните свої ретрактори. Це виключно ваша частина роботи. Формування подальшого прогнозу теж ви знаєте, наскільки знизились ваші показники, і ви вже далі рекомендуєте вашому пацієнту, яка потрібна відновна терапія. Ваш нейрофізіолог, він створить вам протокол і технічно завершить вашу роботу. Коли ми з вами вже розуміємо, хто що виконує, ми можемо поговорити про МЕПи і про СЕПи. Це основні дві модальності, які ми використовуємо завжди при будь-яких хірургічних втручаннях. Ці модальності полягають в чому? Ну, ми всі знаємо, що МЕПи ми стимулюємо з кори, реєструємо з м'язів. СЕПи ми стимулюємо з периферії, реєструємо з кори. Що ви отримуєте від вашого нейрофізіолога інтраопераційно? Яку саме інформацію? Він вам каже, у нас знизилась амплітуда, у нас відхилилась латентність, у нас змінилася структура та форма потенціала. Мінус 50 по амплітуді і мінус 5 по латентності – це ті показники, на які ви повинні орієнтуватися. Це ваші критерії тривоги. Це в деяких видах хірургічного втручання, не всіх, ми потім далі з вами розберемось. Але в більшості випадках мінус 50 – о, я щось роблю не так. І ви повинні зрозуміти далі, що або взагалі, що у вас відбувається. В загальному є такі причини, які впливають на наші МЕПи та СЕПи, але якщо ви маєте ці зміни симетрично, це буде введення різних препаратів, інколи якщо ви маєте не сформовану команду, яка працює в вашій операційній, вам буває це важко. Але за цими, в принципі, якби всіма показниками слідкує ваш нейрофізіолог. Він перевіряє, що вів, які вів препарати ваш анестезіолог, що він там робить, тому що він сидить, якби, і він бачить всю картину вашої операційної, він бачить, які відбуваються рухи. Ви в той час оперуєте. Температура тіла пацієнта має значення як і висока, так і низька. Артеріальний тиск, частота серцевих скорочень, крововтрата і положення пацієнта. Про положення я вам потім далі буду розповідати. Тобто це такі показники, які завжди у вас в операційній звучать, і зазвичай за ними дивиться саме нейрофізіолог. І дивіться, слово латентність. Ну, хто з вас знає, що таке латентність? Мало хто. Зізнаємося чесно. Правда? Ну, підніміть реально руки, хто знає, що таке латентність. О, Боже, я вам вдячна вас. Кіра, ти не считаєшся, а Константин Іванович вчора вивчив. Тому, якщо ви чуєте латентність, вам не обов'язково це виміряти. Ви просто для свого уявлення повинні розуміти. Ми подаємо імпульси, і після імпульсу у нас виникає відповідь. І оця дистанція після імпульсу до початку відповіді і є ваша латентність. Що для нас є критичне, що для вас є критичне? Ой, вибачте, щось воно в мене дуже на компі відстає. Найголовніше для нас, для вас, це подовження латентності. Коли вам кажуть, що латентність подовжилась, тоді це є важливий показник. Якщо латентність скоротилась, ви взагалі на це ніколи не звертаєте увагу. Вам не треба їх бачити, просто для загального розуміння. Амплітуда. Що таке амплітуда? У нас є позитивні, є негативні піки. Ми визначаємо їх висоту і порівнюємо. Якось в мене тут підзависає. Ось. І порівнюємо, звісно, амплітуду. Як ви бачите, тут чітко теж видно. У нас є зниження амплітуди, і тут уже ваш нейрофізіолог вам не розкаже, що «Ой, я не побачила». Тут все дуже гарно видно. Отже, коли ми працюємо з судинною хірургією, коли ми працюємо з
каротидками, з аневризмами або взагалі з судинами, навіть коли в нас є внутрішньомозкова пухлина, наприклад, середня мозкова пухлина знаходиться всередині, середньомозкова артерія знаходиться всередині цієї пухлини. Ми тактику ведемо, ви ведете тактику, да, особисто як нейрохірурги. На що ви звертаєте увагу? На таймінг. Коли ми починаємо працювати з будь-якими судинами, перекривати їх кровотік, ми маємо завжди пам'ятати про цей таймінг – 3-5 хвилин. Ці наші показники, якби критерії тривоги, мінус 50 тут не працюють. Тут у вас просто починають знижуватися відповіді і знижуються до нуля. Що вам треба зробити? Змінити свою тактику, чи поставити шунт, чи зняти свою кліпсу. Вони, ці моторні та сенсорні потенціали, в даному випадку хірургічних втручань мають конгруентне значення. Тобто, якщо у вас знизилися моторні викликані потенціали, а соматосенсорні нормальні, це ненормально. Якщо у вас знизились тільки соматосенсорні потенціали, моторні залишаються нормальні, це теж ненормально. Тобто ви завжди повинні це пам'ятати, що зміни тих чи інших показників, вони рівноцінні. Тобто нам не треба чекати, поки знизиться МЕП, або коли знизилися МЕП, чекати, що ще знизиться СЕП, і тоді щось робити. Ні, ви повинні вже щось робити. Є такі, якби цікаві такі моменти. За час роботи в моєму центрі нейрохірургії з Володимиром Івановичем, з моїми всіма нейрохірургами, мені пощастило, я робила завжди з класними нейрохірургами і працюю далі з такими ж, ви всі хороші, але мої найкращі. І ми зробили певні висновки. Да? Є така особливість положення пацієнта під час оперативного втручання. Тобто, коли у вас операція каротидна ендеректомія, ви вкладаєте пацієнта специфічно, ви повертаєте його голову в протилежний бік. Зазвичай у всіх цих пацієнтів є бляшки не тільки в одній каротидці, але й в іншій. Ми завжди оперуємо ту, яка найбільш клінічно значена на даний момент. І дуже часто бувають такі нюанси, коли ми повернули голову, і наша контралатеральна артерія, вона зреагувала, і у нас буде падіння мепів, наприклад, ви працюєте справа, і тобто справа у вас падають мепи, а логічно у вас мали би вони падати зліва. І ви не розумієте, що. Тобто ця позиція цього пацієнта, вона дійсно може дуже сильно впливати. У мене був такий випадок. Позиція ретрактора, коли ви працюєте з аневризмами, потім, коли ви коагулюєте близько біля судини, вазоспазм, і от саме тут, в цих тільки кейсах, ви повинні дуже контролювати артеріальний тиск, не ваш нейрофізіолог, а саме ви. Тому що анестезіологи, вони його зазвичай піднімають, коли ми працюємо з судинами, піднімається тиск до 140. Всі дуже цього не люблять. Я вам скажу чесно, я ж ззаді дивлюсь. І вони всі чекають, коли цей тиск вже нарешті буде знижуватись. Ви працюєте, ви так все стараєтесь, ви думаєте, у вас тиск 140, ні, у вас там уже тиск 100. Це абсолютно нормально. Тобто ви повинні чітко це контролювати. Ви повинні контролювати, щоб цей тиск не перевищив максимально допустимі на 20% для цього пацієнта. Тобто, якщо у пацієнта тиск 120, наприклад, по життю, і ви зараз підняли 140, окей, це нормально. Якщо цей тиск підняти вже 165-170, то тоді в нас можуть починатися ішемічні зміни, тобто погіршення перфузії. І коли ми працюємо з супратенторіальними пухлинами, для всіх нас важлива моторна, премоторна кора, всі наші тракти. І тут ми маємо обирати МЕП. Тут більше значення мають моторні викликані потенціали, вони набагато інформативніші, і ви маєте орієнтуватися більше на них. У нас є транскраніальні моторні, коли ми вкручуємо наші скрюви, і є за допомогою... І є пряма кортикальна стимуляція, яку ми використовуємо за допомогою наших стріпів чи грідів. Щоб говорили всі на одній мові, стріп – це тоненька полосочка з електродиками, а грід – це наші парні. Там може бути 2 пари, 3, 4 пари рядів, 5, 6. Вони більше використовуються для EEG, для ЕКОГа інтраопераційного, але, в принципі, і стріп теж можна використовувати. Тут для нас має значення відкриття твердої
коли відкривається тверда, у вас може виникнути приріст потенціалів, і ви всі дуже починаєте радіти. Ну, це абсолютно не має ніякого значення. Так само може і впасти амплітуда, але ви розумієте, ви простимулювали до відкриття твердої, зробили мепи, потім ви зробили після відкриття твердої, значить, ну, все нормально, нічого страшного немає. Далі, зміна положення пацієнта. Ви мало про це думаєте, але зазвичай, коли оперуються ці види пухлин, ви змінюєте положення пацієнта на столі. Тобто ви змінюєте вправо, вліво. І так само цей момент теж може повпливати. І ваш нейрофізіолог, він до цього просто не дійде, тому що це ви йому там, це ви сказали комусь там анестезісту чи технічну якомусь, щоб він там змінив той стіл. А то нейрофізіолог впали всі потенціали, всі розчаровані, а якби результату немає. Позиція ретрактора або шпателя, так само той самий вазоспазм. Положення стимулюючого електрода. Коли ми стимулюємо нашими грідами та стріпами, вам обов'язково потрібно пам'ятати про те, що коли ви працюєте в рані, грід чи стріп, він може рухатися. Вам достатньо змінити кут, тобто він, наприклад, кут прилягання, у вас вже буде падіння по показникам. Відхилитися на 1 мм теж буде достатньо, тому що саме для цього типу ми використовуємо дуже низькі сили току. Пам'ятаємо, що коагуляція викличе ішемію, якщо вона ближче 6 міліметрів до рухових шляхів, і ви будете коагулювати, скоріш за все, у вас у пацієнта буде ішемія, набряк за цим іде. І з приводу судом. Коли у вашого пацієнта відбулися судоми, не переживайте, вам треба просто хвилин 20 зачекати, як завжди, полити фізичним розчином. Анестезіологи ведуть необхідні препарати, але приблизно 20 хвилин ви не зможете отримати мепи і сепи, і не зможете продовжувати свою хірургію, тому що тканини дуже гідрофільні, набрякші, і результат буде абсолютно негативний. От саме тут зниження амплітуди мінус 50 – це вже неврологічний дефіцит. Зниження амплітуди мінус 30 при збереженні всіх правил, які я вам казала, це неврологічний дефіцит. Сепами тут якби і мінус 70, і мінус 80 може бути, але у пацієнта може бути легка гіпостазія, тобто воно не зазвичай принципово. А коли ми працюємо з інфратенторіальними пухлинами, у нас є транскраніальні моторна стимуляція, ми її використовуємо для контролю кортикоспінального шляху наших кінцівок і кортикобульбарні мепи. Що у нас? Вони абсолютно так само конгруентні. Зміни по сепам. Тут починаються дуже цікаво, тому що запускається цікавий такий процес. Спочатку у вас змінюються сепи, а потім у вас починають змінюватися мепи. І ви, коли вже чуєте там зміну латентності мінус 10, ви повинні чітко розуміти, що щось відбувається не так. Відхилення по латентності при цих оперативних втручань – це не норма. Особливо, коли це буде йти лише односторонньо. Тобто, наприклад, це буде лише права рука, права нога, а ліва рука, ліва нога залишаються нормальною. Тобто, коли у вас змінюється оця латентність, про яку ми говорили, вона вам показує те, що у вас, скоріше всього, наростає набряк. Потім у вас підключаються ваші мепи, там, де у нас вони починають теж знижуватися. Не швидко, а дуже повільно. І в кінцевому результаті у вас може сформуватись у пацієнта ішемія. Тому, коли ви чуєте негативні дані від вашого нейрофізіолога, перевірте декілька разів обов'язково. І бажано почати дії, які будуть зупиняти наш набряк і будуть допомагати нам зберегти наші потенціали і рухи у пацієнта. З приводу кортикобульбарних, тут така дуже дискусійна тема від мінус 30 до мінус 70, і в залежності від того, з яким нервом ви працюєте. Якщо це буде 7, то це буде мінус 30. Якщо це будуть танк, вокаліс, мінус 70 – окей. Тобто тільки тоді буде у вас неврологічний дефіцит.
І коли ми працюємо з інтрамедулярними спінальними пухлинами, ми використовуємо МЕП, ми використовуємо транскраніальні моторні викликані потенціали, D-Wave. D-Wave – це відповідь, яка реєструється безпосередньо зі спинного мозку. Вона тут є найкращим вашим вибором, який може бути взагалі в цій хірургії. Якщо у вас немає D-Wave, я би вам ніколи не рекомендувала взагалі робити даного виду оперативні втручання. Чому? Тому що D-Wave, він чітко контролює всі ваші процеси. Так само у вас є і набряк може бути, і реєструючий електрод, цей D-Wave, він такий трошки опуклий, і коли ви його ставите субдурально, то він може зміщувати свою позицію, і у вас так само буде змінюватись показник. Тому ви обов'язково повинні перевіряти його адекватну позицію. Але є ще один дуже такий цікавий нюанс. Транскраніальні моторні потенціали ви можете не отримати на початку. Тобто ви можете не отримати взагалі вихідних транскраніальних моторних потенціалів. Другий варіант – ви можете отримати вихідні потенціали, але коли ви відкриєте тверду оболонку, ви їх всі втратите. Не переживайте, з вашим пацієнтом все буде добре. Чому у нас змінилися? Тому що у нас змінилася позиція взагалі і структура мозку. Коли наша пухлина інтрамедулярно, вона наче наша сосіска. Коли ми зняли кожуру, що з сосіскою і соєвою виходить, вона розширяється. І тому МЕПи в нас змінюються, але насправді ніякого ураження органічного немає. І вам на допомогу саме прийде якраз D-Wave, який ви обов'язково отримаєте відповідь. Це був останній слайд. І хто бажає подивитися на наш інтраопераційний моніторинг, буду рада вас бачити в Центрі нейрохірургії і в медичному центрі Spinix. Також хто бажає отримати допомогу в інтраопераційному моніторингу, у нас з компанією Нейромед почалась така співпраця у вигляді інтраопераційного супроводу, виїзного. Всі деталі можете уточнити там. Ми будемо раді вам допомогти, навчити і ваших колег також. І у нас була конференція у Ужгороді, нейрофізіологічна. Ми її проводили разом з асоціацією нейрофізіологів, Українською спілкою інтраопераційних нейрофізіологів. Ми назбирали невелику суму, і ми дуже хотіли використати її для гранту когось із наших молодих лікарів-неврологів для поїздки за кордон на навчання. Тому на цю адресу ви можете відправити нам своє резюме, і якщо пощастить, будете саме ви. І дуже дякую вам за увагу. Дякую. Питань не буде. На жаль, немає часу. В кулуарах дуже цікава доповідь. І наступний у нас Яшан Олександр, Тернопіль. Мікрохірургічна декомпресія лицевого нерва. Будь ласка. Нагадую, час 15 хвилин. Добрий день, дорогі колеги. Я радий вас всіх бачити в місті Тернопіль. Я завідувач кафедри отоларинології, офтальмології, нейрохірургії. І розумієте, що ми з нейрохірургами, нашими присутніми тут, маємо безпосередній зв'язок, і тому співпрацюємо по багатьох питаннях, і в першу чергу, звичайно, з лицевого нерва. І хочу подякувати нашим організаторам і всім побажати успішної роботи і хорошого відпочинку в нашому гарному місті. Не буду я зупинятися на анатомії, скажу лише те, що лицевий нерв дещо відрізняється від всіх решти і черепних, і спінальних нервів тим, що він досить значна його частина знаходиться в кістковому каналі. Приблизно 3,5 іноді до 5 сантиметрів знаходиться в кістковому каналі, і це дуже відрізняє за рахунок, якщо виникає якийсь, скажімо, зовнішній агент, який викликає набряк цього нерва, то в цьому сегменті, який знаходиться в цьому кістковому каналі, нерв самоущемлюється. Що значить самоущемлюється? Тому що коли нерви знаходяться оточені ззовні м'якими тканинами, вони мають куди розширятися, а лицевий нерв, який знаходиться в кістковому каналі, він не має куди розширятися, оскільки кісткові стінки тримають цей набряк, і фактично цей набряк стискає цей нерв і підсилює можливі, скажімо так, клінічні і неврологічні прояви.
Ну, нагадаю, що він заходить в канал, який називається фалопівий через внутрішній слуховий хід, і в цьому місці він приблизно має діаметр до 2 мм, тобто фактично це сірник. Тут не буду зупинятися, оскільки через мало часу. От так само ці сегменти йде приблизні розміри цього нерва, і ми, як я і Клор, ми займаємося в основному тільки тією частиною, яка проходить з короневої кісті, тобто та найбільш складна для доступу. І в цьому випадку, звичайно, оцей от канал, про який я казав, от барабанний мастоїдальний лабіринт, сумарно, бачите, приблизно 3 см. І на цих 3 сантиметрах ми фактично повинні виконати хірургічне втручання, тому що саме через цей процес самоущемлення ми повинні розблокувати лицевий нерв, ми повинні дати йому можливість розширятися назовні, таким чином ми повинні забрати кісткові стінки. Це і є мікрохірургічна декомпресія, тому що ця мікрохірургічна декомпресія дозволить навіть при, ну, скажімо так, при ураженні більше 90% тканини нерва, дозволить цей нерв, скажімо так, працювати і протягом досить короткого часу, ну я кажу так, якщо це не тривалий період після виникнення парезу, ми бачимо зразу після операції, як закривається око. Тобто, якщо людина перед операцією око закрити не могла, то коли відходить від наркозу, він вже може закривати око. І це зразу, так то кажуть, надихає. Зразу кажу, що тривалий цей процес, він перший день закриє око, а з другого дня знову це почнеться поступово регрес симптомів, і через до півроку фактично ми майже не бачимо клінічних проявів парезу лицевого нерва. Серед етіології, ми, як лори, бачимо найчастіше це запальна етіологія, тобто це пацієнти з хронічними отитами, які переважно супроводжуються холістеатома. Саме ця холістеатома і руйнує кістковий канал і спричиняє перехід запального процесу на тканину нерва і таким чином виникнення парезу. Другий – це травматичний, особливо зараз, в період нашої війни, ми бачимо цих пацієнтів молодих, які приходять з передової, і, на жаль, як показує досвід, сукупність травми, яка в такого пацієнта відбувається, закриває парез лицевого нерва. Тобто його можуть навіть зразу не побачити, а оскільки пацієнт знаходиться в несвідомості в більшості випадків, має вітальні ушкодження, то лише через деякий час, коли пацієнт вже приходить до себе, коли знімаються ці інші активні ураження, парез лицевого нерва, скажімо так, стає явним, і в більшості випадків це відбувається через місяць після травми, що дуже важливо для реальної можливості декомпресії. Про пухлини ми говорити не будемо, в принципі, ми цим не займаємося, в основному це МВТ, падіння з висоти, бійка, автомобільна аварія. Оце ті самі звичайні, як то кажуть, в цивільному житті, і МВТ, звичайно, це пацієнти з передової, ті, які отримали травми, і, як правило, це, ще раз кажу, травма мінно-вибухова. Для правильної оцінки ситуації, звичайно, потрібно високорозрішаюче КТ. І, як показує досвід, на жаль, ці пацієнти приїжджають з КТ, на якому реально побачити побачити лінію перелому, як вона проходить, практично неможливо, оскільки зроблено це через, скажімо так, великий крок. І цей, скажімо так, лінія перелому, в принципі, може бути навіть не візуалізована взагалі, або якщо і візуалізована, то дуже-дуже нечітко, що дає мало інформації для наступної хірургії, і тому це треба переробляти, але, ще раз кажу, треба високороздільно, і так, щоб лікар, який працює на комп'ютерній томограмі, розумів, тобто він пам'ятав з першого курсу анатомії всі ці канал лицевого нерва, тобто фалопівий канал, як і де він проходить, які він має коліна, які частини. І це дуже важливо, щоб він, цей лікар, знав, що саме нас цікавить. Нас не цікавить вся голова, нас цікавить конкретне місце. І крок при цьому бажано, щоб був менше 0,5, або 0,5, або 0,67, залежно від тих можливостей, які має конкретний апарат. Оце лінії перелому, не буду на цьому зупинятися, от вони візуально, тут вони добре видно, а насправді це зовсім не так. Треба вибрати саме той зріз. І поперечний, звичайно, перелом гірший, тому що він супроводжується, як правило, не тільки парезом лицевого нерва, але й ураженням вестибулокохлеарного нерва, тобто там, як правило, є ще й глухота.
І в цих випадках, як правило, це от діагностика може включати в себе як перевірку функціональності лицевого нерва, так і слуху, тому що слух дуже важливий для хірургії. Якщо слух є, треба всі зусилля прикласти для того, щоб цей слух зберегти. І ви розумієте, що це мінно-вибухова травма, там, як правило, уражено обидва вуха, і може там і дирка в перепонці є, і там вухо тече гній з нею, тому що там, як правило, є ще й стороннє тіло. І це така комбінована ураження, яка, на жаль, ще раз кажу, виявляється через місяць або через 3-4 тижні після травми, коли вони вже потрапляють до нас в Тернопіль, перебуваючи в 3-4 медичних закладах від того евакуаційного пункту, від первинного якогось госпіталя, вторинного госпіталя, і це вже етапність, як то кажуть, подовжує час, і в цей час, на жаль, працює проти можливої наступної операції. Ну, це дослідження війшло в нас небагато пацієнтів, всього-навсього. Зараз вже їх було 13, зараз не буду на цьому зупинятися. А ні, зупинимося. А назад як? Маленька червона, дякую. На що хочу звернути увагу. Тобто, якщо ми робимо електроміографію, нам дуже важливо процент, який збережений. Якщо процент до 90%, ми можемо продовжувати консервативну терапію, як правило, це сумасшедші дози, ну, я так кажу, сумасшедші дози глюкокортикоїдів, які по знизуючій дозі ми вводимо і внутрім'язево, і внутрівенно в першій половині дня. Потім ми зменшуємо дозу, і якщо протягом перших 2 тижнів ми бачимо регрес, тобто збільшується процент дієвого нерва, стає він менше, ніж 90 і менше, значить, в принципі, можна відкладати хірургію, і в такому разі ми, в принципі, можемо очікувальну тактику. Я ще раз наголошую на тому, що якщо немає запального процесу, а якщо там є запальний процес, то ця ситуація ускладнюється ще й тим, що на сам нерв з середнього вуха проникає запальний процес. Ну, якщо ця дегенерація більше 90%, ми бачимо протягом перших 2-3 днів немає ефекту, значить треба переходити до хірургії і робити декомпресію лицевого нерва. У нас було, в принципі, 13 зараз, я ще в цьому році зробив, вже після того, як ми готували цю доповідь, ще 3 чи 4, але це не пацієнти нейрохірургічні, це лоровські пацієнти, які були з хронічними середніми отитами. В більшості випадків була очевидна нейропатія, тобто візуально око не закривалося, амімія половини обличчя, в принципі, діагноз ставиться взагалі без так, от здалека. Питання в тому, де і як відбулося компресія нерва. Чи це є повне пересічення його, чи це є все-таки частково, тобто та патологія, яка викликала, скажімо так, руйнування, швидше всього, артеріостілемастоїду, і там виник, можливо, крововилив, і цей крововилив ще більше стиснув нерва, а навколо цього стиснутого нерва виник запальний процес, і його ще більше перетиснуло, те, що я казав на початку своєї доповіді. Але в деяких пацієнтах, яких ми оперували при хронічних середніх отитах, візуально взагалі практично нічого не було. Тобто абсолютно нормальні рухи обличчя, ніяких симптоматики не було. Але вже під час операції ми бачили невриноми, які, набряки і невриноми лицевого нерва, які були візуалізовані під час операції. У 2 хворих при ретельному обстеженні, казали, що в нас є мурашки на обличчі, все-таки якісь рухи порушені. І при доопераційному обстеженні, звичайно, це треба звертати увагу. І серед наших, тобто лоровський підхід, це трансмасоїдальний підхід, тобто ми це робимо регулярно при будь-якій хірургії вуха, і виходимо на тимпанальну і мастоїдальну частину, ми, в принципі, прямо вона перед нами лежить, що дуже зручно, особливо для того, щоб мікроборами працювати на лицевого нерва, оскільки нам потрібно відкрити лицевий нерв практично з 3 сторін. Тобто, якщо ми беремо окружність 360 градусів, відкрити нам нерв мінімум треба на 200-270 градусів, для того, щоб практично нерв лежав перед нами. От він вільний лежить перед нами, і знайти місце, точку странгуляції, це тобто місце те, де утворилася, скажімо так, збереглася кістка, і через неї ніби перегнувся нерв, і в цьому місці він отримав свою, скажімо так, своє ущемлення. І це треба іменно цю точку странгуляції, скажімо так, видалити, розширити нерв, і від точки странгуляції вверх і вниз по нерву треба відкрити його приблизно на 7-8-10 мм, наскільки це вдається. Серед результатів ми зрозуміли дуже, скажімо так, дуже важливу деталь, що дуже велике значення має тривалість
періоду, коли виник перед лицевого нерву. Якщо він виник більше, ніж через 2 тижні після, якщо після операція була більше, ніж через 2 тижні після того, як виник парез, на жаль, ця ситуація пов'язана з тим, що швидше всього повного відновлення не буде взагалі. І не завжди навіть ми можемо бачити очевидний прогрес. Тобто в таких випадках треба переходити з декомпресії на можливу нервову ставку або можливий анастомоз між лицевим нервом і іншими нервами. Ну, на жаль, ми таких операцій в себе не робимо, ми таких пацієнтів відправляємо на Київський інститут отоларингології Коломійченка. Ну, ми серед всіх операцій, на жаль, 2 пацієнтів ми не змогли досягти такого результату. Ще раз кажу, в них було 30 і більше днів після виникнення парезу. І я розумію, що це не тільки, скажімо так, лоровська, але, на жаль, і нейрохірургічна ситуація, тому що ми стикнулися з тим, що самі нейрохірурги, тут їх, на жаль, на щастя, мабуть, немає, агітують пацієнтів проти хірургії. От я стикнувся з цим, що коли до мене приходять на консультації пацієнти, я рекомендую, давайте протягом 2-3 днів оперувати. Деякі нейрохірурги кажуть, не треба оперувати, все одно краще не стане. Ну так, якщо ми це протримуємо ще 2 тижні, то точно нічого кращого не стане. Тому от саме така, скажімо так, антиагресивна і антиколегіальна позиція приводить до того, що люди ходять з відкритими очами, лице взагалі абсолютно висить. І ви знаєте, що таке амімія половини обличчя, і це пов'язано із зниженням слуху, і сухістю ока, і всього решту, крім того, що він вже глухий на це вухо. Тобто додається ще куча всього. Ну, тут ми зараз, я нажимаю, да? Оце холістеатомне, оце ви бачите, це біле, це холістеатома. Тут пришвидшено, це та, скажімо так, неправильна шкіра в неправильному місці. Ця шкіра якраз і давить на лицевий нерв. І головне, акуратненько цю холістеатому забрати. Але оце спеціально ми дали вам, так сказати, анатомічну структуру. Ми працюємо в дуже вузькому проміжку, де знаходиться овальне вікно з одного боку, там знаходиться стермінце. І горизонтальний півколовий канал, який знаходиться ззовні. Нам треба в цьому вузесенькому проміжку відкрити лицевий нерв, тобто пропрацювати бором і забрати всі маленькі кісткові фрагменти. Тобто ми повністю повинні, от ви бачите зараз, да? Оце та гранульома, про яку я говорю, вона в принципі не дає, вона візуально видно, що вона навіть структура вище і нижче, вона інакша, і ми повинні оці малесенькі кусочки, кісточки відтіля забрати, в тому числі і під нервом, оскільки це овальне вікно, і треба не зайти туди глибше, щоб не зруйнувати основу стремінця і залишити, скажімо так, шанси на відновлення слуху в такого пацієнта. Це дуже, скажімо так, така акуратна повинна бути робота, тому що якщо ми, навіть там потім зараз буде поставлений протез, якщо протез буде торкатися до лицевого нерва, в цьому місці утвориться гранульома, що теж недобре, а протез з тефлона, сьогодні про це мова йшла. Ну от так це виглядає вже на, скажімо так, остаточному варіанті. І ми закриваємо, вон протез стоїть, бачите, такий грибочок білий, і все решта ми вкриваємо кістковою стружкою, закриваємо для того, щоб порожнина була менша. Закриваємо кістковою стружкою, і от фасцію відновлюємо барабанну перетинку, ставимо її на протез, і все, стружку кісткову, яку беремо на початку операції. Тут складна, я розумію, для вас, ми спеціально не дали багато інформації. Ну і ще один, це вже декомпресія в пацієнта, я тут, де наш це? Оце, да? Указатель, отут. Оце, тут, на жаль, отут є, видно лінія перелому, яка видно візуально. І на цій лінії перелому, в принципі, для нас це хороший орієнтир для того розуміти, де шукати странгуляцію. Це вухо, в принципі, було здорове до травми. Бачите, алмазним бором ми розширяємося, виходимо на задню тімпанотомію, тобто це річ, яка, скажімо, це отвір, який виконується паралельно до лицевого нерва, але при цьому зберігається задня стінка. Задня стінка дуже важлива для наступного відновлення слуху. І ви бачите, зараз ми акуратненько при хорошому поливі, щоб не перегріти нерв, відкриваємо, робимо задню тімпанотомію, дирочку маленьку. І через оце бачите, дуже мікроскопічний бор. І цим бором ми розширюємося. І фактично таким бором ми відкриваємо весь лицевий нерв, і потім його, скажімо так, саме основне – знайти точку странгуляції. Якщо ми її знаходимо, це все для нас є, скажімо так, дуже позитивним, тому що ми можемо знати точно, що ми цьому пацієнту вернемо слух, і при цьому ми можемо майже гарантувати, що функція лицевого нерва все-таки збережеться.
Я, в принципі, закінчую, да, це вже все кінець, я вже більше на цьому не буду зупинятися. Лицевий нерв зараз тут весь буде видно. При цьому ми ще зберігаємо слухові кісточки. Я вже, певно... це моя перша декомпресія, зроблена 18 років тому. На жаль, після того... Ні, пацієнт це позавчора фотографований, він в мене якраз позавчора був. І після того ми, звичайно, дуже змінили техніки, дуже змінили підходи, але, в принципі, він довольний, що око закривається, не сохне. І висновок, що все-таки операцію треба робити не пізніше, ніж 2 тижні після початку пареза. Це дуже важливо. І ще раз наша з вами загальна правильний підхід буде визначати ефективність такого втручання. Дякую за увагу. Дякую. Слава Україні. Дякую. Я думаю, останнє з цих нам найбільш з вами підходить. Останнє, що тут написано, да? Я розумію, що ми маємо мало часу, я задоволений відповім на ваші всі питання, тому що я розумію, що наші підходи, можливо, не зовсім... Дуже цікаво, дуже чудово. Я думаю, що у багатьох будуть запитання. Потім в кулуарах, будь ласка. Все. Дякую. У нас таймінг, ми майже на годину затримуємося. Я перепрошую, да. От сідайте рядом з професором, і він... Да. А зараз Володимир Смоланко. Місто Ужгород. Мультидисциплінарний підхід до лікування епілепсії. Шановний Олександр Ерекович, шановні колеги, моя сьогоднішня доповідь присвячена мультидисциплінарному підходу до лікування скроневої епілепсії. І хотів би почати з тих проблем, про які ми всі знаємо, а саме, що є, може, одною з найбільших проблем хірургії епілепсії не з точки зору техніки, а з точки зору підходів, це те, що, на жаль, середній час проведення хірургії епілепсії складає від 15 до 20 років. Я навіть більше вірю Блюмке, тому що це дуже значний фахівець, відомий, який займається епілепсією, який зробив величезний метааналіз. І виявив, що цей середній час у дорослих складає 20 років, а у дітей менше, значно менше, але також все-таки 5,5 років. Що ми розуміємо під хірургією скроневої епілепсії, які патологічні процеси, так би мовити, вкладаються в хірургію скроневої епілепсії. Це, в першу чергу, фокальна кортикальна дисплазія і гіпокампальний склероз найчастіше, а також об'ємні утвори, ДНЕП, гангліогліома, кавернозна ангіома. Знаєте, що з цього приводу є певні дискусії, і навіть в Буковелі, коли у нас була конференція 6 місяців тому, ми дискутували з цього приводу, тому що іноді, коли говорять про хірургію епілепсії, хірурги включають low-grade пухлини в хірургію. Це не хірургія епілепсія. Хірургія епілепсії стосується тільки видалення тих пухлин, які не ростуть. А це ДНЕП і гангліогліома. Є цілий ряд таких уявлень, які є, скажімо так, застарілими або такими стереотипними, і які, власне кажучи, вже з часом, з зміною підходів до хірургії епілепсії, до діагностики, вони змінилися. І була хороша робота Джерома Енгела, ми всі знаємо про Енгел, про Енгела, це Джером Енгел Джуніор, це ми знаємо, що ми оцінюємо результати хірургії за Енгел, за шкалою Енгел. Так ось вони виставили цілий ряд помилкових уявлень і фактів. Чесно скажу, що я би, чесно кажучи, не дуже так різко до тих фактів відносився в плюс, як вони тут представлені, наприклад, що стосується білатеральної активності. Але дуже коротко я пройдуся по цим помилковим уявленням по фактам. Перше стосується, що потрібно спробувати всі доступні протисудомні засоби. Це помилкове уявлення старе. На жаль, шанс досягти ремісії після настання фармакорезистентності після 2 засобів вже складає менше 10%. І буде доповідь на наступній секції нашого епілептолога Мар'яни Приймай. Якраз з цих питань вона буде там торкатися.
Що стосується білатеральної ЕГ-активність як протипоказ до хірургії, а в той же час пацієнти з однобічним вогнищем часто мають білатеральну інтерректальну активність. Відсутність патологій за даними ЕГ, протипоказ до хірургії, ні, є інші методи обстеження, зокрема стерео-EEG, який є показом, який дозволяє виявити вогнище. Множинні або дифузні вогнища на МРТ – це протипоказ до хірургії? Ні, тому що епілептогенна зона може залучати тільки одне із вогнищ. Тобто інші вогнища можуть бути, які видимі на ЕГ, вони можуть бути німими. І таким чином саме епілептогенною зоною буде одне вогнище. Хірургія неможлива в разі залучення функціонально важливих зон? Ні, тому що якраз ми мали доповіді дві з приводу інтраопераційного моніторингу, який дозволяє підвищити безпеку хірургічного втручання і ризик набагато зменшити. І інші деякі моменти, що стосуються пам'яті, але я про це далі буду говорити. Ми знаємо, що є одно рандомізоване дослідження, і я думаю, що ні одна доповідь з приводу скроневої хірургії, скроневої епілепсії не проходить без посилання на це рандомізоване дослідження, яке було досить давно зроблено групою Віба, і яка показала чіткий, при встановленні правильних показів, чіткий ефект від хірургічного лікування в порівнянні з медикаментозним лікуванням. Хтось не хоче перелистувати? Якщо можна. О, да, дякую. Ні, назад, один назад. Да, дякую. І ви бачите, колосальна різниця у хірургічній групі вільних від нападів пацієнтів в порівнянні з медикаментозною групою. У пацієнтів з вторинно генералізованими нападами і просто з усіма нападами. І бачите, яка різниця між хірургічною медикаментозною групою, яка з часом практично не зменшується, вона не збільшується, з якимось часом потім знову не зменшується. Таким чином, медикаментозна хірургія при встановленні правильних протипоказів є ефективною. Також дуже хороша робота, також з групи Енгел, вийшла, яка показує порівняння ранньої хірургії проти епілептичних засобів у хворих з короневою епілепсією. І ви бачите, що тут результати, можна зразу, трошки завантажений слайд, я його швидко поясню. Це 22-24 місяці після операції. Ви бачите, це хворі після медикаментозної групи, бачите кількість нападів, особливо тут величезна кількість нападів, і хірургічна група практично чистенька. Що стосується деяких моментів, які є дуже важливими в хірургії епілепсії. Якщо ми порівнюємо селективну амігдалогіпокампектомію із передньомедіальною скроневою лобектомією, то на сьогоднішній день більшість досліджень показують все-таки перевагу передньомедіальної скроневої лобектомії з точки зору кількості нападів і ефективності з точки зору зникнення нападів. Але є інший момент – це об'єм резекції. Ви знаєте, що було дослідження, і я пам'ятаю, що група з Бона це робила, Йоганнес Шрам своїми колегами колись. Вони перші зробили це дослідження, вони визначали довжину резекції гіпокампа 2,5 см проти 3,5 см. І вони показали, що ніякої різниці між 2,5 см і 3,5 см немає. Таким чином, не обов'язково видаляти аж дуже далеко хвіст гіпокампу. Далі, власне кажучи, тут показано, що ніякої різниці в результатах немає. Що стосується об'єму резекції і пам'яті, то все-таки є різниця при резекції менш довгої і більш довгої, тому що більш довга резекція, вона все-таки дає деякі порушення вербальної пам'яті в більшій степені, і ця різниця є статистично значущою в порівнянні з тими, у кого резекція більш коротка по довжині. І це можливі хірургічні ускладнення, також не буду на всіх зупинятися, звичайно. Причина неефективності хірургічного втручання перша – це недостатня резекція. Дуальна патологія, тобто невиявлення другої патології. Рецидив на контралатеральній стороні внаслідок того, що епілепсія тривала довго. І епілепсія при поєднанні темпоральної і екстратемпоральної. Темпоральна операція зроблена, екстратемпоральна – ні.
А для нашої країни, я скажу ще, неправильні покази для хірургічного втручання, тому що ми, на жаль, бачимо елементи серйозного авантюризму в цьому плані у деяких колег. Що стосується процесу хірургії епілепсії, то ви бачите, що в процесі приймають участь величезна кількість учасників, це епілептологи, нейропсихологи, нейрорадіологи, нейрофізіологи. І ми завжди виходимо на мультидисциплінарний розбір, де ключову роль все-таки грає епілептолог. Людина, яка обстежила пацієнта і який дозволяє показати всі дані, які були отримані. І після хірургічного втручання, яке проводиться з участю, як Ольга Сергійовна сьогодні казала, нейрофізіологів немає, ну так звикли сказати, з використання інтеропераційного моніторингу, я так скажу, і нейрохірурга, звичайно, і на контрольні обстеження, звичайно, всі разом, і епілептологи, нейропсихологи, нейрорадіологи, нейрофізіологи мають приймати участь, а корекція лікування також це є справа епілептолога. Тому, не маючи мощної, потужної групи про хірургію епілепсії, потужної групи нехірургічної, про хірургію епілепсії говорити об'єктивно не можна, бо це дійсно пахне авантюризмом. Що ми на мультидисциплінарному розборі розбираємо? Чи потрібно оперувати, який тип втручання, оптимальний об'єм резекції, який безпечний об'єм модальності, які ми будемо використовувати, які ризики хірургічного втручання і прогноз ефективності операції. Розробляється детальний план хірургічного втручання. Дуже важливо, що ми в останній час почали звертати все більшу і більшу увагу. І я нагадую вам про той слайд, який я говорив про довжину резекції гіпокампа, об'єм резекції гіпокампа на тестування мови. Ми робимо вже десь впродовж 3 останніх років операції з пробудженням, тобто використовуємо awake surgery. І у нас є фахівець по мовленню, який створює батарею тестів доопераційно, а під час при тестуванні пацієнта до операції, а потім під час операції це тестування, власне кажучи, продовжується. І ви бачите, що тут різні модальності використовуються, я не буду на цьому зупинятися. Хочу лише сказати, що за 4 роки це 2023, це не включаючи цей рік. Скажу з приємністю, що в цьому році у нас різкий ріст кількості хірургії, але ще рік продовжується, тому статистику ми не давали. Ви бачите, що це кількість пацієнтів, яка була прооперована, і деякі такі дані, які можуть бути цікавими. Це розподіл за типом патології. Ви бачите, що це в основному були гіпокампальні склерози і фокальна кортикальна дисплазія. Розподіл за кількістю, знаєте, що хотів я показати ще? Ну ладно, не буду виправдатися назад. Розподіл за кількістю нападів, на жаль, пацієнти, це в основному пацієнти, ну, скажімо, 3 рівні групи. Це від 50 до 350, від 12 до 50 і від 350 і більше. Тобто все-таки ці пацієнти приходять до нас пізно. Але в цьому плані у нас є прогрес, і ми готові в найближчий час показати статистику, яка вже на основі останніх 2 років. Що стосується тривалості нападів, то ви бачите, середня тривалість, на жаль, також досить протяжна, вона складає аж 13 років. Що стосується загальних результатів, то ви бачите, що скронева епілепсія, ну, це найбільш благоприятні результати після хірургічного втручання. І більшість пацієнтів, ви бачите, 63% мають НГЛ-1. Тут катамнез у нас 2 роки 8 місяців. Досить велика група пацієнтів має НГЛ-2. Тобто, загалом, я би сказав, що результати дуже оптимістичні. Що стосується типу патології, то ви бачите, що це в основному результаті ефективності хірургії за типом патології, то ви бачите, що дуже хороший результат при залишковому гемосидерозі. Але в цьому році тут 1 пацієнт, бо в цьому році ми вже маємо 3 пацієнти, яким видаляли каверному, а гемосидерин не видалили.
з скроневої ділянки. І просто суть операції в тому була, це люди, які приїжджали до нас з інших регіонів, в тому, щоб забрати гемосидерин. І дуже результати хороші при каверносних ангіомах, при пухлинах. Ну і взагалом, в принципі, крім перивентрикулярної гетеротопії, результати позитивні. Що стосується кількості нападів, то ви бачите, що чим менше, тут логічно все, чим менше нападів, тим кращі результати. За тривалістю нападів також від 1 до 5 кроків ми маємо найкращі результати. І якщо ми говоримо про пацієнтів, які мали напади більше 15 років, тут результати найменш оптимістичні. Але теж сягають майже 50%. Мовні порушення – це згідно до операційної консультації афазіолога. Це те, що ми мали до операції. Ви бачите, що в 81% була збережена мова, аномічна афазія. Аномічна – це те, що ми називаємо, ми ж, може, не всі слідкуємо за цим, це те, що ми називали амнестична афазія, вона тепер називається аномічна, правильно. Афазія, або частину пацієнтів неможливо було протестувати. Післяопераційні ускладнення, ви бачите, це в основному квадрантна геміанопсія, це коли Мейерс-Луп було частково видалено, і порушення вербальної пам'яті. І хочу показати 3 дуже коротких випадки. Цікавий випадок. Пацієнтка ромської національності, яка мала 1-3 складних напади на добу, пробачаюсь. Не знаю, я не розумію, де відео чи не йде. Йде, так? Дякую, я пробачаюся. Ви бачите, що мала величезний анамнез, 28 років. І ви зараз побачите, в неї з'являється автоматизм в правій руці, бачите, такий автоматизм, потім йде мастурбаційний автоматизм у цієї ж пацієнтки. І далі дистонія в лівій руці. Дистонія в цій лівій руці, і закінчується це все амбулаторним автоматизмом. І помочилися? Так, вроді, так. І далі вже тяжко було нашому епілептологу совладати з нею, я скорочу. Ви бачите, що вона мала 1-3... Я, в принципі, дані вже розказував. Тут був гіпокампальний склероз і абсолютна фармакорезистентність. Я відео не буду показувати, нічого тут особливого нема. Хочу лише сказати, що це післяопераційний результат. Була зроблена достатня резекція, тобто з точки зору післяопераційного МРТ-контроля, а я казав, що ми завжди робимо МРТ, вчора я казав, всім нашим хворим, які оперовані, МРТ впродовж перших 48 годин після операції, це у нас облігатно. І дивіться, що ми бачимо. Тут все добре, достатній об'єм, і в той же час у неї продовжуються напади. І тут виникло питання, а це, можливо, треба реоперувати. Ми зробили клінічний розбір і вирішили зробити повторну відео-ЕГ. І що ми бачимо на повторному відео-ЕГ? Ось пацієнтка, підходить епілептолог, не чути, вона починає провокувати напад. Да? Провокувати напад, каже, зараз буде у вас напад, дивіться, у вас така ситуація склалася, у вас зараз напад. Це так званий феномен насильницької нормалізації. Тобто у пацієнта епілептичні напади пропали, але в силу того, що вона 28 років хворіла, і вона вже, може і психологічно, мабуть, да, це компонент, психологічно звикла до того. Плюс тут є компонент, що вона ромської національності, її шкодували там в таборі, циганської, да, в таборі шкодували її там і так далі, а зараз вона втратила цю підтримку від родичів. І ми бачимо просто неепілептичний, чітко неепілептичний напад, ясно, що це вже не епілепсія, але була, тобто, власне кажучи, це не Енгел 4, а це Енгел 1. 1А, тому що в неї взагалі епілептичних нападів немає. А такий цікавий випадок. Пацієнт, який має 36 років, також тривала епілепсія, фармакорезистентний, чітко після операції, ви бачите,
Також видалена, достатньо зроблена резекція гіпокампа, амігдало-гіпокампового комплексу. Так, я тут перелистую, щось тут, воно зависає трошки, мені здається. Але тут ми робили, так як він був правша, а була передня скронева резекція зліва, то в такому випадку ми робили відкриту хірургію з пробудженням. І ви бачите, після операції, вже під час операції ми виявили порушення мови. Після операції ви бачите погіршення усного називання слів, але через 3 місяці все вийшло на передопераційний рівень. В силу того, що в мене є ще один випадок, але Олександр Ерикович сигналізує, що мій час вичерпаний. Шановні колеги, дозвольте тоді на цьому випадку не зупинятися, а також не зупинятися на висновки, які, власне кажучи, повторюють те, про що я говорив. Дякую вам за увагу. Дуже дякую, Володимир Іванович. Чудова доповідь. Хірургія епілепсії, вона набуває широкий такий плин в нашій країні. Це чудово. Я пам'ятаю, коли я ще був студентом і зайшов в медичну книгу. Там була така красива, я не втерпів, я купив. Серебряна обкладинка. Я думаю, що продавчиня, чи що? Так, купив хірургічне лікування епілепсії, грузинський автор. От зараз бачимо результати. Дякую. І у нас трішечки ми... Зараз у нас трішечки ми змінили, у нас наш колега з Німеччини, він вийшов на зв'язок, тому у нас зміни. І зараз буде професор Олівер Мюллер, Германія, 4-річний експіріенс використання екзоскопа Олімпус в нейрохірургічному центрі в Германії. Hello, how are you? Hello, I hope you can hear me by now. We see you and we hear you. Yes, please. The virtual floor is yours, so you can begin. Yeah. Okay, thank you very much. I'm trying to share my screen here. So, I'm trying to get my... Okay, thank you very much for inviting me for this meeting and giving me the chance to give a little bit overview of our last 4 years of experience with the OPI. I've learned that there's now a lot of this technology coming to Ukraine, which I really think it's a great chance. So these are my disclosures. I think this is a well-known setting to you. This is the traditional setting we have in the OR with the OPMI during a tumor resection. And the question for you will be, is this a great shift of, coming from the classic operation microscope here? And this is what the OR rather looks in at our clinic today. So you see the settings quite the same. We have the OPI coming with this camera head here. And what has changed definitely is that we use much less space for the OPI as the magnification tool. The OPI, as I have seen it first time here on the left side by its invention in 2019, really surprised me by the easy handleness that can be done. You see, it's very smart design, and it can be maneuvered by only one person throughout the whole arm. And the other thing is the whole optics are just basically built in this little camera section, which gives a perfect 3D 4K image on the 60-inch monitor. And this is a semi-robotic arm, which can be directed nearly in every angulation you like to hear. And it has one large advantage over the OPMI. It has a focus of nearly 120 centimeters, which is quite
a large weight to put this away from the operation field. So this is the classic setting of the OR. You see, you got your operation microscope. This is the head of the patient, is the surgeon, and the scrub nurse. And what now changes with the OR is that you can easily have it just the way you're used to it, with the OR cam from the side, with the monitor, as you see it here on the right side, on the feet of the patient. But you have the chance to put it, the OR wherever you like, because the semi-robotic arm can be just brought into the place from any direction. And you see, that is also for spinal processes. So classically, we are standing here face to face. Nowadays, we're standing side to side with the scrub. But even here, it is possible whether you operate on the lumbar spine, you have a tumor of the thoracic spine, or you operate a ventral discectomy with an ACDF, to place the OPI wherever it suits best. So what we did basically when we invented the OPI in 2020 here, we built a dry setting for each operation procedure. We involved everyone. That is not only the surgeons, but also the assistants and the scrub staff and the technical assistants there. And we did a reconsideration of this setting for each procedure after fulfilling about 20 of these procedures now. Another advantage is that you have many connectabilities at the monitor. So one thing is that you can use the monitor not only for transmission of the OR picture, but also to have a picture-in-picture, like an open source. And this is the classic picture where you have here an ultrasound image here, and you can place it wherever you like. This is in the setting right now, and all you need here is basically an Amazon transducer, which brings the HDMI signal to an SDI signal. This is costs about 100 euros, and this HDMI plug is easily available. And this now you see here on the left side, this is the 60-inch monitor with the image of the ultrasound guidance as a picture-in-picture here in the case of left central lymphoma. The advantage for me is with that we have the resection feasibility and control it with the ultrasound, but still being able to watch the entire operation field during the same time. And this is important, especially not only for resection control, but also for localization, like in this long-distance cervical spine medullary tumor. And you see the operation field on the 60-inch monitor, and the picture-in-picture shows you the 4K ultrasound picture. Like here, for the approach of a tumor from Monroe, where we guide our approach through the lateral ventricle. So the normal requirements we have for the OPMI, like extraordinary visualization, magnification, the easy handling, is one thing. What most of us surgeons like is ergonomic positioning during the operation, because most of our operations have long hours. And I just want to stress this a little bit with the OPI situation. You see, I just gave you a few images here from standard procedures. This is a standard tumor resection, and what you can see is whether you sit doing a trigeminal neurology decompression, you have always a very comfortable way of resection.
This is in the C-spine procedure. You stand almost upright or sit upright, have your shoulders and the forearms relaxed. And what is much more convenient than using the OPMI is that you can use the angulation of the OPI in a completely different way. So bring the spot in an angulation like this would mean with the OPMI that you have to bend over the patient, which isn't any more necessary with the OPI. So giving you just a few procedures here on the side. On the right side, you see here tumor resection with the blue 400 5-ALA combination. So given this glioblastoma, the patient received the 5-aminolevulin fluid. And you see this is a very good spot of this fluorescence under the blue 400 magnification during the operation and for resection control. You see here in the middle section on the lower part, clipping off from middle cerebral artery aneurysm. You see here the ICG, which is very nicely depicted with the OPI. And this is during the clip procedure. And this is the ICG after the clip procedure, and you see that's perfect illumination for that. And you see here the easy positioning we have during this operation on the left upper part, during this operation of this vestibular schwannoma, after tumor resection, drilling the canal of the inner ear. This is a very nice magnification and good quality, and you see the recording is even perfect. And you see the situation is completely relaxed there. One thing the OPI brings along is another illumination technique, which is the narrowband imaging, which gives a light green contrasting of the operation field. We are not sure for what this really could be good. We have used it for a couple of operations, but the only thing we really found it interesting for is during resection of this cavernoma. You see the cavernoma comes as a dark spot, but I'm not sure whether the NBI will have should place within our field of operation. So for me, the teaching hospital, one thing is we know that our young neurosurgeons are taught at the table. So there's a need for good communication and show them. Before we have this, like our assistant is teach with the OPMI standing between us. And this is now a completely different situation. We have now here nothing that blocks and interferes the communication between the surgeon and the teacher. And the teaching and operating surgeon can view on the monitor, can view the operation status, and can watch the young surgeon doing the procedure, which is very improving the safety for teaching our young neurosurgeons. So when we start with the OPI operating, what are the most common problems? One thing is overexposure. You start with the operation, and all of a sudden the image becomes completely overexposed. This is mostly due because the OPI has so many light sensors in the field of view that whenever a glove or a large spatula or a metallic instrument, a shiny instrument is brought into the field of view, this gives a sharp reflection. This overexposes the image. You have to be aware of this, so avoid coming with this into the field whenever possible. Another problem is the blurred exposure of the field of view on the operation side, especially in spinal procedures. This is because not only light sensors, but also depth measurements are in the field of view. And so if you do, for example, an ACDF or a lumbar spine procedure,
it is recommended to switch off the autofocus, because otherwise, whenever you change the angulation of the camera, it might be that your operation target gets out of range of the focus. One last thing we learned is that in case of a bleeding during a tumor resection or spinal operation, whatever, the blood-stained operation sites can have very bad contrast. This is due to the Polaroid glasses you wear during the 3D operation, because they shift the red band imaging slightly. And the OPI offers 4 different light modes for this. So if you do not have sufficient contrast there, it is easy, either by the foot pedal or on the machine, to switch these light modes there. So, coming to the question, what would be the best procedures to start with? We avoided spine procedure in the very beginning because the problems I just mentioned to you with the overexposure and the autofocus can be some tricky. A single brain metastasis is the perfect target to start off with the OPI. And as I said in the beginning, just take your time and find your settings for that. One thing I just only can advise, it is not just to have the OPMI in the back and to switch just because it doesn't seem to work, because it works. It just needs a little learning curve, and it needs just some time. The question is, will that OPI replace the OPMI one day? In my practice, it has. Since 2020 now, I've done more than 500 procedures with the OPI, and all over from tumor resection to vascular processes to spinal procedures. And I can't think of one thing I don't do with the OPI except for pituitary surgery. But that is not because of the OPI, because I'm doing this procedure only with an endoscope. So I think still it's not one over the other. So the OPI is not better than any OPMI. And there's still, and Olympus knows, there's a lot of improvement since the first version has been on the market. Good. Thanks for your attention. That was just a little short experience on our first 4 years. And thank you for having me at this conference. Thanks so much, Professor Müller, for your nice presentation. Are there any questions from the audience? Could I ask you, could this system be somehow combined with 3D navigation, usual 3D navigation as usual microscopes for deep-seated lesions? You can have like the brain lab or navigation. You can have them spotted on the monitor. What is actually not feasible is to bring them in direct connection with the cameras. So, like if you look into the spectaculars of the OPMI and you see the target inside the field, that is not possible yet because there's a problem with the laser measurements of the camera. So you can have the navigation image on the monitor, just as I show you with the picture-in-picture with the ultrasonic, but it's at the moment, and this is one thing that needs to be improved, it is not possible just to combine navigation with the optical axis of the camera positioning. And second question about deep-seated lesions. Is there any time enough illumination for good visualization of the structures on the deep distance in the brain? To me, the illumination is even better because, especially for deep-seated lesion, I do not place the camera above my head, just rather bring it straight on the surface of the cortex, and that is, you have then
with slight movement of the camera head, you can illuminate the deep-seated canal and see this much better than with the clumsy opium eye that you have to handle. But for me, illumination is better, especially for deep-seated, like the craniofossa, for example, where I'm doing quite a lot of operations with children with tumors of the pineal region, and they are perfectly illuminated with the orb eye. Thanks a lot. Thanks a lot for your participation in our Congress, that you take your time and bring us very interesting and contemporary technical advances in neurosurgery. And we will try to spread this experience and share among our colleagues. Thanks so much. Good luck. Thank you very much for having me here. Have a good Congress. Thank you. Bye. Bye-bye. Наступний доповідач Владислав Калюшка. Тема використання змішаної реальності в нейрохірургії для оптимізації хірургічного доступу та покращення візуалізації анатомії. Будь ласка, 15 хвилин. Дуже дякую. Доброго дня, шановні колеги. Хочемо представити наш досвід використання змішаної реальності у нейрохірургії. По-перше, хотів би почати з розгляду ключових відмінностей між віртуальною, доповненою та змішаною реальністю. Віртуальна реальність повністю занурює користувача у створене цифрове середовище, де він не бачить реального світу. Доповнена реальність, навпаки, накладає цифрові об'єкти на реальність, дозволяючи бачити і взаємодіяти з віртуальними елементами у реальному світі. А змішана ж реальність поєднує елементи обох технологій, дозволяючи цифровим і реальним об'єктам не просто співіснувати, а й взаємодіяти один з одним. Тож саме на цьому хотілося б зупинитись. Як змішана реальність починає відігравати значну роль у медицині і у нейрохірургії в тому числі. Технологія дозволяє хірургу працювати з тривимірними моделями мозку або хребта в реальному часі, в реальному середовищі та навіть під час операції, інтегруючи цифрові зображення у реальний оточуючий світ. Це полегшує візуалізацію анатомічних структур, з якими можна взаємодіяти ще до операції. На мою думку, це природньо використовувати тривимірні зображення у нашому тривимірному світі. Звісно, існує певна недовіра до цієї технології. І історія показує, що багато технологічних інновацій спочатку сприймались теж неоднозначно. Наприклад, хірургічний мікроскоп. Колись його теж вважали непотрібною новинкою. Але сьогодні ми вже не можемо уявити сучасну медицину, а особливо нейрохірургію без нього. Подібна ситуація трапляється і з іншими технологіями. Доповнена реальність зараз лише набирає популярність і незабаром стануть стандартними для лікування пацієнтів. За останні роки ми спостерігаємо стрімке зростання кількості наукових публікацій, присвячених використанню змішаної та доповненої реальності у хірургії. Це свідчить, що наукова спільнота активно досліджує ці технології та вивчає їх вплив на медичну практику. Провідні хірургічні центри вже починають впроваджувати ці інновації, а результати показують, що змішана реальність підвищує ефективність операцій. Давайте розглянемо схему роботи. Ми отримуємо дані з КТ або МРТ пацієнта. На основі цих даних проводиться сегментація, тобто виділення важливих анатомічних структур та патологічних в залежності від необхідності. Далі створюється тривимірна модель, яка завантажується в окуляри доповненої реальності, і в результаті хірург бачить ці структури безпосередньо під час операції, в тому числі накладені на реального пацієнта. Доповнена та змішана реальність має кілька напрямків застосування в нейрохірургії. По-перше, це передопераційне планування для детального вивчення анатомії пацієнта та використання безпосередньо під час операції для точного виконання втручань. Величезний потенціал ми вбачаємо у навчанні студентів, інтернів, резидентів, адже дозволяє їм тренуватись на індивідуалізовано створених віртуальних моделях. Також слід згадати спілкування з пацієнтами, адже наочне пояснення їх проблеми додає довіри до хірурга та може заспокоїти пацієнта. Ми вбачаємо декілька використань і використовуємо у передопераційному плануванні доповнену реальність. При операціях на головному мозку це особливо ефективно, адже дозволяє візуалізувати різні мозкові структури, пухлини, аневризми, мальформації,
завдяки чого передопераційне планування проходить швидше і можливість навіть під час операції зорієнтуватись в операційному полі. Також перспективним є напрям хірургії хребта для точного орієнтування в анатомії пацієнта, особливо при складних випадках та нетиповій анатомії. Ми використовували змішану реальність для багатьох патологій головного мозку та хребта, і технологія зарекомендувала себе досить перспективною. Після проведення невеликого опитування отримали результати, що через декілька використань вже немає складнощів в опануванні роботи зі змішаною реальністю та з окулярами. Зараз я хочу показати, як саме відбувається процес створення тривимірної моделі. Ви бачите МРТ пацієнта з новоутворенням мозку-мозочкового кута, і далі відбувається автоматична сегментація на основі алгоритмів машинного навчання. Ви бачите, як програма виділяє анатомічні структури, кору, підкіркові структури, шлуночкову систему, стовбур, мозочок і так далі. А також вона виділяє саму безпосередньо пухлину. Ви бачите її виділення. В подальшому алгоритм створює з цих даних тривимірну модель, якою ви можете переглянути безпосередньо під час передопераційного планування. Ви бачите досить якісна сегментація цієї моделі, і можете прибрати нерелевантні вам структури і залишити лише ті, які вам потрібні для роботи. Надалі завантажується ця модель у окуляри. І зараз ви побачите, що бачить хірург, одягнувши окуляри, відкривши застосунок. У хірурга є інтерфейс, з яким можна взаємодіяти з самою моделлю. Можна прибрати деякі структури, які там шкіру, кісткові структури, судини, пухлина, в залежності від того, що вам важливо в даний час, зробити їх прозорими для того, щоб побачити, наче скрізь, наприклад, кісткові структури важливі вам для оперативного планування. Також є можливість переглядати безпосередньо в доповненій реальності МРТ і КТ, в залежності, що ви завантажите до застосунку. Інструмент CutPlane дозволяє в будь-якій площині проводити зріз кісткових структур і бачити всередину чи то шкіри, бачити всередину головного мозку для планування доступу і планування вашої операції. Тут ви бачите, як виглядає безпосередньо в операційній, коли накладається тривимірна модель на пацієнта. Одразу хочу помітити, що шрифт, який ви бачите на відео, він пов'язаний з тим, що камера, яка на окулярах HoloLens, вона знаходиться вище, ніж візор у хірурга. І тому є деяке зміщення моделі відносно пацієнта на відео. Тут ви бачите пацієнта з інсульт-гематомою, який використовується для планування міні-інвазивного видалення гематоми. Також дуже перспективним є при використанні при ендоскопічних процедурах, адже ви дивитесь на екран, а паралельно у вас є, тут ви бачите, при використанні менінгіому саме в операційному полі, під час ендоскопічних процедур ви бачите екран, який перед вами, і додаткові віртуальні екрани та тривимірні моделі дозволяють отримати додаткову інформацію у реальному часі щодо відповідних анатомічних структур. Також ми використовували це під час хірургії хребта. Ви бачите зараз... Ви бачите 3D-модель пацієнта поперекового крижового відділу хребта і підготовка до безпосередньо самої операції. Ось ви бачите тривимірна модель, яка біля операційного поля. Хірург планує доступ, і зараз відбувається співставлення цієї моделі з реальним хірургічним полем, і, відповідно, хірург перед своїми очима бачить анатомічні структури, на яких йому потрібно працювати. Подальшим етапом ми плануємо реалізувати трекінг інструмента. Тут ви бачите прототип поінтера, який наші розробники зараз
створюють для того, щоб була можливість інтегрувати реальні інструменти за допомогою спеціальних маркерів з тривимірною моделлю, і була взаємодія фізичних інструментів з тривимірною моделлю і пацієнтом. Тобто цей маркер може бути під'єднаний до будь-якого інструменту, ендоскопу чи викрутки для гвинтів або будь-чого, і він буде відбуватись трекінг, приблизно як принцип у нейронавігації. Підсумовуючи, хочу сказати, що доповнена та змішана реальність, на нашу думку, має значний потенціал у нейрохірургії. Базуючись на власному досвіді та досвіді іноземних колег, які вже починають це впроваджувати, ця технологія може бути використана при різних патологіях. Вони допомагають краще планувати операцію, знижувати ризики та почувати хірургу себе більш впевнено під час проведення операцій. Дякую за увагу. Дякую, Владислав. Я хочу сказати, що, скоріше, це перша доповідь в Україні такого гатунку про віртуальну дійсність і її використання в нейрохірургії. В свій час, коли ми починали наші навчання, для нас вчили анатомію, шлуночки, судини. І завжди була проблема. І як це накласти, щоб зрозуміти всі ці структури в одному положенні. І зараз, мені здається, що для молодого покоління спеціалістів, які опановують нашу важку спеціальність, це дуже гарний поштовх для того, щоб анатомічно бути сильно підготовлений в цьому відношенні. І те, що говорив Анатолій Сон, що крім того, що апарат вам показує, куди треба ставити стрій-навігацію, ви повинні знати все те, що відчувати те, що знаходиться там, не просто та точка. І я вважаю, що ці доповіді потребують подальшого поширення, і зацікавлені наші колеги повинні з вами контактувати і опановувати ці нові технічні засоби в нейрохірургії. Я вибачаю, ми не будемо зараз запитання додавати, тому що ми так відстаємо від нашого графіку, вже повинен бути обід. Зараз запрошуємо Василя Шуста на доповідь, яка буде присвячена оцінці ефективності лікування та післяопераційної оцінки якості життя у пацієнтів з вестибулярними шваномами. Просимо, будь ласка. Вітаю всіх учасників конференції. Дякую за можливість виступити з доповіддю «Оцінка ефективності лікування та післяопераційна оцінка якості життя у пацієнтів з вестибулярними шваномами». Усі ми знаємо, що вестибулярні шваноми – це доброякісні позамозкові об'ємні новоутворення, які в силу свого росту можуть викликати стиснення стовбуру мозку та черепних нервів, викликаючи клініку і погіршуючи стан пацієнта і якість його життя. Завданням нашого дослідження було оцінити віддалені результати, якість життя у пацієнтів вкупі з тактикою ведення та клінічними перебігом захворювання. У цьому дослідженні брали участь 107 пацієнтів. Усі вони були проліковані у відділенні субтуторіальної нейроонкології з 2001 по 2024 роки. Менеджмент пацієнта здійснювався саме мікрохірургічним лікуванням. У випадках, коли це було можливо, то пацієнти проходили також період wait and scan. У випадку продовженого росту або великих після часткової резекції пацієнти проходили радіохірургічне лікування. Оцінку якості життя ми здійснювали за допомогою шкал VSQL, BN20 та SF36. Кореляція Пірсона та тест XY були використані для статистичної обробки. Середній вік пацієнтів становив 47,9 року. Перепрошую. Ми отримали дозвіл від авторів шкали Mayo VSQL Index на переклад даної шкали українською мовою. Ця шкала була розроблена спеціалістами клініки Mayo у 2022 році, і вона, власне, спеціалізовано оцінює якість життя у пацієнтів саме з вестибулярними шваномами. Перед вами оригінальний текст шкали, а це наша україномовна версія. Шкала містить у собі 40 питань, які розділені на 7 доменів, такі як проблеми зі слухом, запаморочення та порушення рівноваги, біль, дискомфорт, шум у вухах, проблеми з обличчям чи очима, вплив на фізичне, емоційне, соціальне благополуччя.
труднощі з мисленням та пам'яттю, задоволення або жаль. Також і 3 питання щодо впливу на працездатність. Серед наших пацієнтів основний масив складали пацієнти з косу, в яких була пухлина розміром кос 4. Не дивлячись на це, обсяг резекції був субтотальний або тотальний у 76,6% випадків, і також у 65,4% випадків функція лицевого нерва була збережена до рівня Хаус-Брекман-3 включно. Але, окрім цього, усе-таки у 18 випадках було необхідне проведення невротизації лицевого нерва. Важливо зауважити, що основний масив цих невротизацій, а саме 17 з 18, були проведені саме до 2016 року. Як ви бачите на слайді, менше 20% пацієнтів потребували радіохірургії, і середній період спостереження був в районі 87 місяців. Перед вами середні результати по оцінці якості життя за різними шкалами, за шкалою Майовий SQL ESF-36 та BN-20. Хотів би звернути увагу, що залежно від того, яким чином рахувати шкалу BN-20, чи у відсотковому відношенні, чи у абсолютних числових значеннях, то, відповідно, можна отримати різні результати. Якщо рахуємо у відсотковому відношенні, більший результат означає краще. Якщо у абсолютних значеннях, то, відповідно, менший бал означає кращий результат. Мінімальний бал за шкалою BN-20 може бути 20 балів. За результатами статистичної обробки даних ми отримали такі результати, як те, що обсяг резекції корелював з можливістю продовженого росту та з радіохірургією. Крім цього, нами було виявлено виразну кореляцію між шкалами BN-20 та SF-36. На жаль, кореляції між якістю життя за шкалою Майо та ступенем резекції функції лицевого нерва за Хаус-Брекманом та додатковою та необхідністю радіохірургії не було. Нами виявлено. У підсумку хотів би сказати, що, як вже зрозуміло, обсяг резекції впливає на ймовірність продовженого росту пухлини, та оцінку якості життя слід здійснювати за різними шкалами. Важливо використовувати спеціалізовані шкали оцінки якості життя у пацієнтів з вестибулярними фонемами. Дякую. Будь ласка, запитання по презентації. Можна я задам? Який фактор ви вважаєте найбільше може впливати на розвиток негативних наслідків у якості життя хворих, які ви виконуєте під час самої операції? Розмір, можливо, передопераційна глибина дефекту, тобто такі фактори, як мультирегресійний такий аналіз? Важко відповісти, тому що оцінка якості життя пацієнта лікарем відрізняється від оцінки якості життя самим пацієнтом. Тобто пацієнту більш важливіше, лікар йому пояснює перед операцією, розмір пухлини великий, вона викликає компресію стовбуру мозку, зміщує там, компримує четвертий шлуночок і так далі. Але для спеціаліста це зрозуміло важливі нюанси, важливі особливості, які впливають на хід операції, на можливий післяопераційний результат. Але у більшості випадків для пацієнта це їм це важко зрозуміти, і вони не зовсім розуміють, як це може вплинути на якість їхнього життя. Пацієнт, якщо ми пролистаємо назад стосовно шкали Майовий SQL, хвилинку. Ми побачимо, що є багато питань стосовно впливу запаморочення, зниження слуху, проблеми з обличчям чи очима. Тобто пацієнту більше
важливо ці аспекти для якості його життя, аніж, власне, точка зору лікаря на, ну, тобто, грубо кажучи, погляд лікаря на якість життя і погляд пацієнта на якість його життя відрізняються, на жаль, тому що лікар не... Що пацієнти, ось на вашу думку, які фактори ось цієї шкали найбільш впливали от, негативно після операції? Пам'ять, біль, запаморочення, слух, обличчя? Тут дуже залежить від пацієнта. Бувають пацієнти, у яких хаос... І 100 чоловік, от більше всього, які, можливо, були... Напевно, це найчастіше це, напевно, проблеми, власне, з обличчям і з тим, що... Косметичний дефект. Так, косметичний дефект. Це я хотів. Дякую. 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 Це на завтра. Ну, шановні колеги, ми тоді робимо перерву на ланч, але треба врахувати, що доповіді з Швейцарії Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда АСІНО в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії АСІНО, які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги АСІНО населенню та державі склав 26 мільйонів гривень.
Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва, щоб і надалі у всіх вітчизняних аптеках були в наявності необхідні ліки. Ми докладаємо максимум зусиль для безперебійності поставок АФІ, допоміжної сировини та матеріалів. Ми тримаємо зв'язок із постачальниками, дистриб'юторами та ключовими зацікавленими сторонами для безперервного забезпечення пацієнтів ліками. Ми організували відвантаження з колес життєво необхідних ліків у міста, куди це можливо. Це вже 60 вантажівок, більше 6 мільйонів 200 тисяч упаковок лікарських засобів, у тому числі зі складів компанії у Швейцарії та країн СНД. Ми підтримали партнерів з малого та середнього бізнесу, надавши максимально сприятливі умови для співробітництва. Ми сплатили понад 155 мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету. Ми зберегли робочі місця та мобілізували всі ресурси, щоб забезпечити безпечні умови праці, надати прихисток переміщеним, зберегти фізичне здоров'я та психологічне благополуччя кожного працівника та його родини. Наші співробітники доєдналися до волонтерського руху та захищають Україну у лавах ЗСУ та ТРО. Нас не зламати. Ми міцно тримаємо стрій. Слова вдячності лише примножують нашу відвагу та віру у перемогу. Ми працюємо задля життя українців. Стоїмо за Україну. Бо ми – Асіно. Асіно – це історія успіху та динамічного розвитку у фармацевтичній галузі. Вкорінені швейцарські традиції якості та майже 200-літній досвід є основою всіх виробничих і бізнес-процесів Асіно в Україні. Наша місія – це розробка, виробництво та просування лікарських засобів високої якості на благо пацієнтів. Асіно в Україні фокусує свою діяльність у наступних напрямках: розробка та виробництво високоефективних, безпечних та якісних лікарських засобів та дієтичних добавок, комерційна реалізація та просування лікарських засобів міжнародних фармацевтичних компаній на території України та в країнах СНД, контрактне виробництво та ліцензування для просування партнерів, власний науково-дослідний центр з розробки лікарських засобів щороку випускає 2-3 нових продукти та удосконалює 10-12 продуктів активного портфелю. Ми забезпечуємо високу якість, ефективність та доступність нашої продукції, на яку можна покластись. З 2015 року Асіно інвестувала у модернізацію заводу 26,5 мільйонів євро. Ми дооснастили виробництво інноваційним обладнанням, збільшили виробничі потужності до 1 мільярда таблеток на рік та 1 мільярда капсул на рік. Отримали сертифікат відповідності GMP Європейського Союзу. Успішно пройшли сертифікацію GMP регуляторних органів України, Азербайджану, Казахстану та Грузії. Вийшли на ринок харчових продуктів, отримавши сертифікацію ISO 22000. Впровадили системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001 та управління охороною здоров'я та безпекою праці ISO 45001. Реалізували програму енергоефективності. Налагодили експортні поставки власних продуктів у 7 країн світу та зміцнили експортний потенціал першою реєстрацією лікарського засобу в Європейському Союзі. Сьогодні нас більше 900. Наша команда – це поєднання експертного досвіду професіоналів та таланту молодих фахівців галузі. З турботою про пацієнтів за цей час ми представили 4 нових препарати і 6 дієтичних добавок власної розробки та виробництва. Отримали довіру провідних науково-технологічних компаній світу просувати їх препарати в Україні та розширили пропозицію нашого продуктового портфелю з 40 до 80 продуктів. Це лікарські засоби, дієтичні добавки та вироби медичного призначення, що використовуються у неврології, психіатрії, кардіології, ендокринології, гастроентерології,
педіатрії та терапії. Сьогодні Асіно посідає друге місце у рейтингу фармацевтичних компаній України та тримає лідерство у рейтингах привабливості роботодавців. Ми забезпечуємо сотні мільйонів надходжень до державного бюджету. За 2015-2021 роки Асіно в Україні сплатила податків та зборів на суму 1,3 мільярди гривень. Асіно – соціально відповідальна компанія. Ми втілюємо у життя власні соціальні проекти та програми, проводимо освітні та спеціалізовані заходи для медичної спільноти та надаємо благочинну допомогу з метою розвитку суспільства. Ми прагнемо забезпечити доступне лікування для кожного та зробити свій внесок у розбудову системи охорони здоров'я України. З 2015 року компанія направила понад 25 мільйонів гривень на благодійну діяльність та гуманітарну допомогу. У період війни Асіно безперебійно працює для забезпечення потреб населення необхідними ліками та вже надала підтримку тисячам цивільних громадян України та більш ніж 100 медичним закладам, громадським організаціям та благодійним фондам на загальну суму понад 20 мільйонів гривень. Наша команда – лідер різноманітних рейтингів та переможець престижних премій та нагород. Це найвище визнання діяльності компанії Асіно, яка направлена на покращення якості життя українських пацієнтів. Ми – Асіно. What brought me to neurosurgery? I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500-bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back, it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present-day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries. And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls. And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get, both together, is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Skull base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided. Especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and
every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap AOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes. We are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap AOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap AOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
У даному відео розглядається серія досліджень церебролізину «Кептен». Метою серії досліджень «Кептен» була оцінка ефективності та безпеки церебролізину при лікуванні пацієнтів після черепно-мозкової травми середнього та тяжкого ступеня, як додаткового компонента до стандартних протоколів надання медичної допомоги. Черепно-мозкова травма, також відома як ЧМТ, є серйозною проблемою в галузі охорони здоров'я. У всьому світі ЧМТ є провідною причиною смерті і інвалідності, пов'язаних із травмами, і має надзвичайно негативний вплив на пацієнтів та їхні сім'ї. Необхідне безпечне і ефективне лікування пацієнтів із ЧМТ. Метааналіз «Кептен» включав 2 проспективних рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих клінічних дослідження. Дослідження «Кептен-1» проведене в Азії за участю 46 пацієнтів, і дослідження «Кептен-2» в Європі за участю 142 пацієнтів, що в цілому склало 188 пацієнтів. Первинною кінцевою точкою був багатовимірний комплекс результатів за різними шкалами на 10-й, 30-й і 90-й дні, що охоплювали різні домени, такі як депресія, активність у повсякденному житті й когнітивні функції. Оскільки жодна єдина шкала, наприклад, шкала виходів Глазго, не може відобразити різноплановий характер результатів ЧМТ, використання декількох методів вважається набагато більш доцільним для уточнення ймовірного неврологічного дефіциту й потенційного відновлення після ЧМТ.
Отже, якими були результати досліджень Кептен? Церебролізин є ефективним засобом лікування після ЧМТ. Він рятує життя, сприяє ранньому одужанню й поліпшенню якості життя, покращує пам'ять і концентрацію уваги. Ефективне лікування має першочергове значення для пацієнтів із ЧМТ, оскільки воно забезпечує поліпшення функціональних і когнітивних результатів і необхідне для більш швидкого повернення до роботи і реінтеграції до соціального життя. Лікування церебролізином забезпечувало вражаючий загальний терапевтичний ефект, мало перевагу середнього ступеня і було статистично значущим. Крім того, церебролізин рятує життя. Церебролізин знижує рівень смертності й серйозних побічних явищ більше, ніж як на 50%. Він забезпечує більш високі шанси на виживання. Ще одним позитивним результатом стало раннє відновлення. Уже один цикл лікування церебролізином на ранньому етапі надає пацієнту більше шансів на відновлення навіть на 10-й і 30-й день. Це означає вищу ймовірність більш ранньої виписки з лікарні. Отже, починайте лікування церебролізином якомога швидше після ЧМТ. Багато пацієнтів страждають від депресії після ЧМТ. Лікування депресії після ЧМТ дуже важливе для поліпшення якості життя цих пацієнтів. 70,5% пацієнтів, які отримували церебролізин, одужали від депресії після ЧМТ, тоді як у групі плацебо одужали тільки 39,5% пацієнтів. Це означає, що на 31% більше пацієнтів позбавилися депресії після ЧМТ в групі церебролізину порівняно з групою плацебо. Такий результат свідчить про зменшення тягаря депресії після ЧМТ при лікуванні церебролізином. Пацієнт незабаром знову готовий до повсякденного життя, оскільки найбільш поширеними нейрокогнітивними наслідками ЧМТ є порушення пам'яті, уваги і виконавчої функції, саме їх лікування має важливе значення. При лікуванні із застосуванням церебролізину було відмічене суттєве поліпшення саме в цих доменах, що означає більш швидке повернення до роботи і відновлення здатності приймати обґрунтовані рішення. Але як застосовувати церебролізин при лікуванні пацієнтів із ЧМТ? Починайте лікування церебролізином якомога швидше. 10-денна схема лікування по 50 мл на день приносить феноменальні результати. Для отримання більш детальної інформації про церебролізин, будь ласка, відвідайте наш вебсайт www.cerebrolizin.com.ua або www.everpharma.com.ua. Дякуємо за перегляд.
Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень. Це 90 тисяч упаковок лікарських засобів для забезпечення пацієнтів, 2 мільйони гривень грошової допомоги на підтримку Збройних сил України та 4 мільйони гривень на задоволення гуманітарних потреб Міністерства охорони здоров'я України. Так, тисячі громадян нашої держави за посередництвом МОЗ України, Юнайтед-24 та напряму через більше ніж 100 медичних закладів, громадських організацій та благодійних фондів вже отримали надану допомогу. Наш фармацевтичний завод працює у повному циклі виробництва.
Hello? So, hello. We can start our next section. So we're inviting to the presentation Rafael Guzman from Switzerland. He will have a presentation about 3D visualization for vascular neurosurgery with fluorescence and MyWeo headset integration. So please, you are welcome. We are ready to listen to your report. Thank you very much, and it's a great honor to participate in your national meeting. Coming from Switzerland, I will share my screen. You see my screen? Yes, Yes. we hear you well, and we see everything. Everything is fine. So Fantastic. you can Very proceed, good. please. Very good. Thank you so much. Thank you so much for having me and giving me the opportunity to present some of the work we've done in the area of neurovascular surgery. And here today with a special interest in using fluorescence video angiography and virtual reality, as well as a heads-up display for digital microscopy. And I will just start with my disclosure that I'm a consultant for Leica, and I'm a consultant for a virtual reality company. So these are my disclaimers. So I will start by briefly discussing the increasing need for digital information in the operating room. I think all of us as neurosurgeons, we realize that we have an increasing need for digital information coming from our neuronavigation systems that integrate regular CT and MRI, but more and more start integrating more digital information like diffusion tensor imaging you see here, information on the vascular anatomy, information on segmented tumors. But if we go further, we think about real-time fluorescence microscopy, so having more information in a real-time augmented way on vascular physiology. We have the capability to have augmented reality in our neuronavigation systems and beyond. But maybe in the future, we will also have integration of data on electrophysiology while we do brain stimulation in epilepsy surgery and other procedures. Digital pathology, a very interesting topic, I think, that is more and more discussed. Having real-time pathology in the OR, and maybe even getting information from anesthesia, from the electronic medical record, and so forth. And the integration of the digital information can be brought to the neurosurgeon in different ways. It could be brought just on separate screens, but what if it was brought into heads-up displays? So right to the core of the surgery, you can have different information at the tip of your hand, like depicted in the upper left corner. So I think the integration of digital information needs also a digital microscope, which I believe is the kind of the centerpiece in a microsurgical OR. So obviously fighter pilots have had this, and regular also commercial pilots have had this for a long time. Heads-up displays that give them information on speed, directions, GPS, targets, the functioning of their machine, like what we have from anesthesia. For a fighter pilot, this is all regular day. But in surgery and neurosurgery, I think this is the future. The future is coming, and we need to kind of start gearing up to have this digital information in our ORs. And the start has come using microscopes and exoscopes and working off large screens.
And here we have an example of one of our ORs where we have the microscope serving as an exoscope, but then we have true digital information on a large 3D screen, and we have augmented reality here in a glioblastoma resection case. We have the neuronavigation on another screen, but this is a lot of expensive real estate. We have augmented reality, fluorescence here in the area of the tumor, but the big screens, they start heating, they are far away from the surgeon, and I always been wondering whether we could actually improve this situation. So why exoscopes in neurosurgery? Why should we move from the quite perfect, I would say, optical microscopes to digital microscopes? And there is a few points, but I think one of the most important or key factors is that since we try to integrate digital information, having digital microscopes is actually probably the way to go, because the translation of the integration is much easier in a digital microscope than integrating digital information in an optical microscope. So this is kind of one of the key ideas. Then, of course, we have enhanced visualization with modern digital cameras, high definition. They're all 3D capable. But one of the important points is ergonomics. As we all know, sometimes we have very awkward situations, awkward positions. We have long surgeries, which is a big strain on the neck muscles, on the cervical spine. We know that neurosurgeons tend to have cervical spine disc problems and degeneration. But the ergonomics, if you can work straight up, and just your hand work in a different angle, the exoscope will actually allow to do that. I think another important point is improved team collaboration. For now, you always have the main surgeon looking in the optical microscope and maybe one resident, but everybody else who is watching pretty much gets 2D imaging, maybe a 3D screen if they're in the right position. But if everybody had the original view of the main surgeon for teaching purposes, this would really enhance, I think, the team and the education for visitors and residents and so forth that are capable to watch in full 3D with depth perception, etc. And the last part, of course, is the seamless integration of digital information, as I said. So to me, the question is a large 3D screen, like you see on the lower left, right corner, is this the solution? It's very large, it's heating, it's far away from the neurosurgeon. And at least in my perspective, but I know in the perspective of many of my colleagues, the far away screen sometimes leads to a delay, leads to distraction by things going on in the OR. And we were always wondering if head-mounted display could not be another solution. So bringing what we have from the microscope in a digital way right to your eyes. And this is kind of this new development here called MyVeo from Leica Microsystems, which is a digital head-mounted display that is like oculars, but fully digital, lightweight, and actually will bring all the digital information right to your eye without distraction from what's going on in the room, and in a more usual way, the way you are used to do surgery in a concentrated bubble, if I can say so. So MyVeo is connected to the Arveo microscope, a digital microscope, and can be shared in the OR. And I will just give you a few technical information on this head-mounted display. So one of the key factors is that you can now integrate all digital imaging. So you have your normal white light image, but you can, of course, visualize all your real-time augmented reality fluorescence microscopy, like the indocyanine green video angiography for vascular imaging, FL400, blue light for glioblastoma surgery. And all this digital information is enhanced with the white light, and I will show you why. Just put this away. So we have a single integrated view for an uninterrupted workflow. And I think that's one of the important points, is that you don't need to look into different screens. So you have in one screen mounted on your head all the digital information that you need. And you can actually change from white light to fluorescence. You can inject the information of your neuronavigation system, and in the future, maybe get information on other digital sources that are of interest.
In terms of ergonomics, you can place your microscope in any way you want, but you as a surgeon will always be upright in a more comfortable situation since you don't need to move your head with the microscope. So in that sense, in a long surgery, the strain on your cervical spine, the strain on your back is much reduced, and you feel more liberated, and you can just have your hands work accordingly. I think another very interesting part is that you can have up to 3 such head-mounted displays in the OR. So you have the main surgeon and the resident, but you can also have visitors or a third surgeon. This is interesting in terms of the teaching, but also in terms of the research. And it creates a very smooth workflow because everybody has actually the perfect view that otherwise you get only through the oculars. One important point is that you have, in addition, and I mentioned this specifically, a great peripheral view, because some surgeons think when you have a head-mounted display, you will lack the connection to your scrub nurse. But actually, the ocular is built in such a way that underneath or to the sides, you have a peripheral vision that will allow you to communicate with the other staff of the OR, especially your technical surgical assistants. So I think this is a very important point. And then, as I said, you can have collaborative work when more than 2 people wear the head-mounted display. So another very important point is that the resident surgeon can choose the position that he's at. So you can rotate the image just like you do in the regular microscope, 90, 180, and 270 degrees. And with this, you can choose if it's a side-by-side surgery, or if you do a face-to-face surgery, or a right-angle surgery. So it allows you to position the different people in any place. Somebody who is just observing the surgery can actually just choose the main surgeon's view in his head-mounted display. And then it connects to the Arveo 8 microscope, and you can then choose the light source, the intensity, and all the manipulation of focus and magnification can either be done in your handheld, the way you are used to, or you can choose to have a foot pedal to set the different focus, working distance, as well as your zoom factor. You can also do micro movements on the microscope with the robotics integrated in the eyepiece, and so you can move the image in a couple degrees to manipulate your visual field. So here's just a short example of a setup in a recent surgery in our university hospital in Basel. So the knobs on the head-mounted display are sterile, so you can manipulate during surgery. And I will give you a few more details on this. But the key is that you can have the microscope in an unobstructed view and get the rest of the information and the communication with the team in an ideal fashion. So a few details. It's pretty lightweight and easy to mount. You can just mount it on your head. You can set your head size so you have a good fit. I do all of this before I scrub. I set my eye distance. There is a small software inside to set the perfect eye distance and the positioning. And then you can set the focus, especially for people wearing contact lenses or glasses. You can actually do the setting like you would do on the microscope. And then after you set, you can scrub, and all the cables will be in your back. It's pretty lightweight, and then you have sterile knobs on the side, so you can manipulate the eye distance if you need, but especially you can tilt up your glasses, as you see here in the preparation. So once I'm ready to go to the surgery, I can just bring it down and then start my case. So this is a setup
Here we still have a 3D screen in the testing phase that you can watch with the 3D glasses. But actually, I believe that this screen might disappear in the future, and you will just have more people wearing the head-mounted display. And like here, this is a bypass surgery for moya moya. So we have a part that is on the microscope, and then actually we move towards macroscopic surgery. So I just tilt up the head-mounted display and can continue my case before going back to the microsurgical part when I do the microanastomosis. So I show you a quick case. This was a 33-year-old male presented with acute headache, GCS13, a right-sided hemiparesis and aphasia. In the angiogram, you see a left temporal tip AVM with deep drainage that caused this deep hematoma. So we decided to let the patient cool off a few days and then do an embolization followed by resection of the AVM. And since we were working right at the skull base, we wanted to actually see into the middle fossa towards the temporal tip through a temporally located terreonal craniotomy. And what you see in this image is that the ocular of the main surgeon through the tilting of the microscope actually is all the way down. So we were able to position the microscope in such a way that you really can see down the skull base without much brain retraction and just watch what's going on in the head-mounted display. And in such a way, just a short clip, you see here the skull base, the middle fossa, the frontal lobe on the right side, the temporal lobe on the left side, the sylvian fissure with a sylvian vein, the dura is retracted. And I just work upright while the microscope is totally horizontal. And the eye and coordination just goes if you have a 90-degree position, but the microscope can be put in any direction. So this really helps the ergonomics. We observe here the Glow 800 video angiography, where you see the nidus and the early draining veins. And then we proceeded to evacuation of the deep hematoma and resection of the AVM in the temporal tip. So here we really reach a very good ergonomics. We have the 3D fluorescence angiography, and we can manipulate while we watch this real-time augmented reality fluorescence image. We still, for AVMs, just do intraoperative digital subtraction angiography to confirm the complete resection of the AVM. This is in our hybrid room. So indocyanine green video angiography was actually introduced a long time ago. It was first described by Andreas Rabe et al. And actually it was a technology that had been used in gynecology for a long time, the fluorescence imaging, but it was introduced to neurosurgery in 2003 and really gained widespread use in vascular neurosurgery. And the classical video angiography is a black and white image, as you see in the video running on the lower right side, that has no depth perception, that doesn't show the normal anatomy, but just shows the blood vessels. And the question is, if we could enhance this and actually see the white light and the fluorescence at the same time, manipulation would become easier, and the workflow also would be more seamless. And this was the introduction of this augmented reality fluorescence video angiography called the Glow 800 augmented reality. And through the eyepiece now, through this head-mounted display, you can actually watch at the same time your fluorescence information and the white light. And this is obtained through multispectral imaging, where you actually have the full white light and the digitally processed fluorescence image, and it's superposed. That means you don't have to look in the white and black field, but you can actually have a simultaneous view of your fluorescence angiography and the normal anatomy. This really helps in the depth perception and manipulation in the microsurgical field. So here, just another quick case, another AVM in a 17-year-old that had a hemorrhage from this right cortical AVM fed by MCA and ACA branches, but also from deep
lenticular striate branches. We did a preoperative embolization. Here, the preoperative planning with the corticospinal tract mapping, and then beginning of the resection. And I always begin with analysis of the AVM at the cortical surface, and we see here some embolization material in one of the arteries. We see here the feeding artery that has some side branches going to the normal cortex. We have the nidus of the AVM and the arterialized early draining vein. And we will move to the video angiography. And again, we have a combination of white light and 3D fluorescence. And this allows me to study the dynamics of the incoming feeding artery, the early draining vein, what is still perfused of the AVM nidus. And I always do this correlation in the beginning of the surgery to get a better understanding and then proceed to resection. Another feature, of course, because now we have a digital head display, I can inject the neuronavigation information to have a better appreciation of the pathology, and then I proceed to resection. I can do several ICG injections during the surgery. We diluted actually 1 to 10 compared to what's given in the package instructions. And like this, usually I can do 2 to 3 ICGs during an AVM surgery. There was a small remnant, but the final AVM resection was complete. In addition, we use, of course, the embolization and radiosurgery in selected cases. And a while back, I looked at the series of 65 cases and looking at the multimodal treatment of these AVMs. It was mainly Spetzler-Martin 2-3 AVMs, where we did a multimodal treatment with embolization, radiosurgery, and surgery. Surgery alone in 58% of the 72% of the cases, but with preoperative embolization in a third of the patients. And with this, we have a complete AVM cure of 97.3% in these mainly Spetzler 2 and 3 AVMs. Another application is bypass surgery. So I like to do the fluorescence video angiography in bypass surgery. We have the STA, the superficial temporal artery here dissected on the cortical surface. I always check the good flow using ICG, and I observe the perfusion of the cortical surface, and I observe my recipient vessel that I will choose for the bypass. And then after I do the bypass, I will just move forward for the sake of time. What I do here after completion of the bypass, I look at the patency of my bypass, again using real-time augmented reality ICG, and we see here a good patency. And actually, we observe here a much faster, luxuriant perfusion of the cortical surface after finishing the bypass. So this is just a few applications, and we of course add here aneurysm surgery to this technology with more and more minimally invasive approaches like this mini Sylvian keyhole or supraorbital approaches. We use virtual reality now to prepare every surgical case. I prepare every aneurysm surgery using the virtual reality. I position the patient, the virtual patient, in a regular surgical position. I do my craniotomy. I observe the aneurysm, and then we have digitalized aneurysm clips that we can choose and start testing actually which aneurysm clip is going to be the ideal fit for this aneurysm. And then like this, we move to surgery. And I will just also speed up the videos a little bit. Here, this MCA aneurysm. And having had the preparation in virtual reality, I have a very good perception of the anatomy, even virtually. So this allows me to go to much smaller Sylvian keyhole approaches that are about 1.5 centimeters in size. We see here the proximal MCA and the M2 branches and the neck of the aneurysm. And this is followed by clipping. And we're currently analyzing whether the virtual clip corresponds to what we will actually use during surgery. And then we check everything with the ICG in the end to make sure everything's patent and there's no aneurysm remnant. We can correlate quite well what happens during surgery with the virtual planning.
So, of course, other applications, dural AV fistulas, and sometimes in many angiomas, I use the technology to look at en passant arteries and draining veins in tumor surgery. We have published our first series using ICG in the past, and we have now about 150 cases that we are preparing for a new publication. So I come to my conclusions. I think the exoscopic neurosurgery combines the benefits of high resolution, more ergonomic positioning, and advanced imaging technologies that allows more smooth digital integration and improves the surgical workflow. The headset, the MyVeo headset, is lightweight. I liked now the first experiences. It has an excellent 3D visualization with a very good depth of field. It puts you in the bubble without the distraction around, still allowing you to have peripheral view for communication with your collaborators. The coloring is very good. I think this is an important point in microsurgery, to see true tissue colors. No significant delay, very important point. The instruments are moving very smoothly, and really it improves the teaching when the residents can watch it in the regular surgeon's view. The 3D fluorescence is real time, so this really helps for manipulation of microvessels. It allows you for a 3-dimensional visualization with a depth of field, no interruption of the workflow, and this is a great advantage. So with this, I thank my team in Basel, large team. I hope one day you can visit. I thank the Leica team for supporting me with this talk. And last but not least, I really would like to invite all of you to the European Association of Neurological Surgery annual meeting in 2027 that I will host in Basel. So I hope to see many of you in Basel in 3 years from now. Thanks a lot for your attention. Thanks so much, Professor Guzman. So any questions from podium? Vladimir Fedorko. Thank you very much for very interesting new device which could be practically improve our work. Could you tell, is it connected now to the neuronavigation or not yet? Could be connected. Yes, exactly. So it could be connected. Usually I do connect the IGS to the microscope, and we have done some first tests, but I haven't done it in surgery yet. But it does connect to, I use the BrainLab system, so I can connect the BrainLab system to the microscope and then inject the information into the heads-up display. But I still need to test it further. But it's possible, yes. I have one more question. Do you need to have any permission from government or from healthcare structures to introduce such new modalities to general practice in your, or there's some sort of regulation in hospital? What level allowed you to spread later this new technique in other clinics? So actually, the MyVeo head-up display was fully certified, or is fully CE certified. So I don't need special permission. We had permissions to test before when we had the different beta versions. But what I showed today is actually approved and is commercial. So this is fully certified. So I don't need special permission at this day now. Thanks so much. So I wish you good luck in your improved work, and I'm sure that it will make your operations more effective and more safe. Thanks so much. Thanks so much for having me, and have a good meeting. Have a nice day. Bye-bye. Thank you so much. Наступна наша доповідь – ілеопсид, інтерактивне спільне вирішення проблеми, професор Дейкало Ігор Миколайович. Будь ласка. Хірургія. Так. Шановні пане головуючі, шановні, дозвольте привітати вас від
загальнохірургічної громади. Рідко, але все-таки нам приходиться працювати разом, десь на стику. І наш клінічний матеріал якраз буде стосуватися гнійно-септичних патологічних процесів заочеревинної ділянки. Дуже часто причиною цих гнійно-септичних уражень є патологія хребта, в тому числі та, яка відноситься до компетенції нейрохірургічної. Я почну з клінічного випадку. Хворий 60 років, 3 місяці анамнезу, початок різкий біль в попереку після того, як невдало повернувся в ліжку. Далі 3-місячні метарства, в тому числі з консультацією різних спеціалістів, в тому числі із КТ і МРТ в анамнезі хребта, які не дали нічого світлого в плані діагнозу. І нарешті температура до 39. І оце характерне дуже положення в ліжку. Я хотів вам тут продемонструвати. Не так, як нейрохірургам з досвідом, але бачачи тут молоду аудиторію, можливо, це вам запам'ятається, це так звана згинальна контрактура. Згинальна контрактура в кульшових суглобах. Оце він постійно в такому положенні знаходиться, тому що спроба розігнути ногу – це дикий біль і, власне, оце больова згинальна контрактура. Дослідження, КТ-дослідження хребта даного пацієнта, це вже було 3-те дослідження, нарешті виявила проблему. Проблема – це патологія хребта. І ви бачите в обох псоасах наявні гнійники, великого по об'єму великі гнійники. І правий, і лівий псоас задіяні в патологічному процесі. І зрозуміло тепер, звідкиля ця згинальна контрактура. Який це патологічний процес, на сьогодні поки що залишається відкритим. Тест на позалегеневу форму туберкульозу сумнівний. Наше завдання як загальних хірургів в плані лікування цього хворого – це розкриття цих гнійників, боротьба із сепсисом, а далі вже паралельно антибактеріальна, зрозуміло, терапія, далі вже будемо визначатися із тим, якого генезу ці деструктивні процеси в хребті. Це коротке відео стосовно цього хворого. Середній доступ за Шевкуненком. Це доступ на псоас. Цей доступ здійснюється екстраперитонеально, не заходячи в черевну порожнину, зрозуміло. І при цьому треба відшарувати очеревину, клітковинні простори, чуть не судинний пучок, дойти до псоаса і розкрити гнійник. Технічно, в принципі, якщо є певний досвід в розкритті цих гнійників, це не так складно. Ця операція була проведена і з правого доступу по Шевкуненку, і з лівого доступу по Шевкуненку. Це ми заходимо в заочеревинний простір, клітковину відпрепаровуємо до середини, методично, доходячи до мускулюс псоас. Так само можна розкривати і гнійник в мускулі. От це вже, в принципі, ми працюємо на вогнищі,
Пункція була не дуже позитивною, але появилася крапля гною після пункції з місця локалізації гнійника. Гнійник розкритий, під напругою виділилася значна кількість гною і з лівого, і з правого боку. І наступний момент дренування цього гнійника. І на сьогодні частково, ви бачите, вже є некротичний міозит. На сьогодні стан хворого задовільний, він має позитивну динаміку, явища септичного ураження пройшли. І 3 дренажі. Таким чином, гнійно-септична патологія клітковинних просторів заочеревинні ділянки дійсно мультидисциплінарна проблема. Я нею займаюся більше вже 40 років. Ці процеси гнійно-септичні складають 1,2 від усіх хірургічних захворювань. Дана патологія клінічно перебігає важко, тяжко, часто супроводжується ускладненнями і не так рідко є причиною смерті. Ну, це далека історія, це ще 1985 рік. Власне, з чого починалося? Клінічна флегмона стегна. В районі розкрили тільки шкіру, підшкірну живу клітковину, гнійника не знайшли. Хоча на рентгенограмі чітко була наявність повітря в м'яких тканинах. І от коли я розкрив флегмону стегна, здавалося, це вже перемога. Оце розкрита флегмона, дуже глибока, обширна флегмона, але на другий день після операційного періоду, на третій, біля лякуна мускульорум, біля лігаменту міліопектінеа і неврус фемораліс, щоранку знаходив калюжу гною. Тоді ще не було КТ, МРТ і таких надсучасних технологій і операційних, яких ми тільки що бачили в наших колег в Базелі. Слава Богу, що в нас вже вони також є, і наші нейрохірурги, і хірурги загальні також уже досить серйозно озброєні. На той час в цей канал я ввів спеціальний катетер з оливою і ввів контраст. Катетер пішов глибиною на 20 сантиметрів. І я отримав таку от величезну заочеревинну флегмону, бачите? І навіть з ефектом запанки. І з цього всього почалося моє вивчення даної проблеми. Я звернувся до безсмертної книги Война Ясенецького. До речі, перша глава цієї книги нейрохірургічна. Тому що Война Ясенецький на перших сторінках цієї книги розглядає гнійні рани черепа, флегмони черепа і остеоміеліт черепа. Заочеревинний простір, він поділений на власне заочеревинну клітковину, навколонирковий простір і навколоободовий простір. Це по Стромбергу. Оце наша класична анатомія, яку ми вивчали і якою ми користувалися практично донедавна, де є, ви бачите чітко, паранефрій, параколон і власне заочеревинний клітковинний простір. Тут також дуже чітко це все представлено. Дана класична анатомія зараз уже переглянута, і вона десь не стикується, не зовсім стикується із променевою анатомією, яку нам видають лікарі променевої діагностики, лікарі комп'ютерної томографії. Хоча тут ніяких суперечностей немає, але також вам, як молодим хірургам, нейрохірургам, які можуть працювати на хребті, я представлю ці дані, що є так званий передній параренальний простір. Ви пробачте, назад. Маленька червона.
передній параренальний простір і задній параренальний простір. Очеревина далі. І окремо параренальний, повторюю, передній і задній. І окремо комп'ютерні томографісти виділяють періренальний простір. У нас був на попередній класифікації параренальний, тут періренальний. І ось оцю так звану променеву і топово-анатомічну класифікацію заочеревинного простору нам треба взяти на сьогодні на озброєння, щоб чітко оперувати даними, які ми отримуємо при діагностиці. Оцей заочеревинний простір, він представлений оцим червоним кольором. Оце все заочеревинний простір. Розрізняють два бокові відділи заочеревинного простору, судинний простір червоний і клубово-поперековий. От клубово-поперековий. Він більше всього повинен цікавити нейрохірургів, які оперують на хребті. І окремо, ми вже про це розмовляли на прикладі класичної анатомії, є так званий періренальний, раніше він називався параренальний, передній параренальний і задній параренальний. Оце, власне, заочеревинна клітковина. Таким чином потрібно оперувати саме такими дефініціями, коли ми розглядаємо той чи інший патологічний процес в заочеревинному просторі. До речі, як гнійник, як у власне заочеревинній клітковині, як в параколярній заочеревинній клітковині, так безпосередньо і мускулюс псоас, мускулюс іліопсоас клінічно може себе проявляти одинаково. Навіть при параколіті може бути різко виражений так званий різко виражена згинальна контрактура. У свій час я провів аналіз медичних карт 63 хворих із різними гнійно-септичними захворюваннями клітковини заочеревинної ділянки. Закінчив у 2017 році. Зараз їх є ще набагато більше, і, в принципі, десь приблизно характер цієї патології вже не міняється. Вік хворих від 26 до 77 років, чоловіків було 33, жінок 24. Первинно процес у 10 хворих локалізувався в колонирковій клітковині, у 31 в колоободовому відділі клітковини і у 22 у власне заочеревинній клітковині. І що саме основне, друзі, це те, що із 63 хворих у 29 пацієнтів 29 були діагностичні помилки. Тобто 29 пацієнтів первинно лікувались в стаціонарах нехірургічного профілю. І дуже часто, до речі, в лікарів-невропатологів. З різними помилковими діагнозами. Оце об'єктивні критерії топічної діагностики. Вони тут представлені в історичному аспекті, але такі речі, як локалізація та характер інфільтрату, хоча це вже пізня діагностика, наявність та вираженість згинальної контрактури стегна, на сьогодні комп'ютерна томографія, магнітоядерний резонанс, інколи лапароскопія та інші методи діагностики дозволяють чітко топічно вказати характер патології. Етіологічний чинник не завжди вдається визначити, тому що гнійне ураження клітковини заочеревинного простору, як правило, це є вторинний процес. Про паранефрит не буду вам розказувати, це не цікаво для вас, але хочу наголосити, що переважно він мав нефрогенний характер. Тобто він виходив із нирки. Параколіт – це в основному
раніше гострий апендицит, а на сьогодні це величезна проблема. Це ускладнення гострого деструктивного панкреатиту, правобічний, лівобічний параколіт в залежності від локалізації ураження підшлункової залози. Це дуже часта патологія, через це я вже не з 17-го року, в принципі, так глибоко в цю проблему стосовно статистики не вникаю. І ретроперитоніт, тут фігурує остеоміеліт хребта. Цих випадків вже є набагато більше. До речі, у 7 пацієнтів не вдалося встановити чітку причину флегмони заочеревинної клітковини. Але відомо, що в анамнезі вони переносили, наприклад, операцію апендектомії. Локалізація ретроперитоніту. Ну і основною запорукою лікування даної патології є своєчасне та раціональне хірургічне втручання. В цьому ми переконались на власних помилках. У 2 хворих помилково з розповсюдженим ретроперитонітом первинно була розкрита обширна флегмона стегна, а ретроперитоніт діагностований значно пізніше. Тому що з-за очеревинної клітковини по мускулюс іліопсоас гнійник через лякуна мускульорум просто переходить на передню поверхню стегна, себе маніфестує, лікують флегмону стегна, а через деякий час, інколи це 2-3 тижні, виявляють істинну причину патології. І дуже прикро, коли оці гнійники помилково розкриваються не екстраперитонально, а через лапаротомію, що значно обтяжує перебіг патологічного процесу. І оптимальними доступами при паранефриті, звичайно, є люмботомія, при параколіті передньолатеральний доступ за Пироговим, і при ретроперитоніті доступ за Шевкуненко в різних його модифікаціях. Обов'язково треба дренувати нижній полюс гнійника. Що стосується самого мускулюс іліопсоас, треба пам'ятати, що якщо ви, наприклад, розкрили клітковину, дійшли до цього м'яза, розкрили фастію і знайшли там гній, як правило, цього недостатньо. Його потрібно обов'язково розволокнити, проникнути глибоко, розшарувати, і, як правило, гнійник має залягання, основна частина, значно глибше. В результаті проведеного комплексного лікування з тих хворих 54 випадки – нормальний результат, 9 хворих померло. Це причини смерті цих хворих, і серед них фігурує і остеоміеліт хребта. Ну, це також КТ різних гнійників заочеревинного простору. Це трошки стосується вже загальної хірургії. Я вам щиро дякую за увагу. Дякую, Ігор Миколайович. Чи будуть у когось запитання? Будь ласка, пан Володимир. Дякую за цікаву лекцію, доповідь. А скажіть, з тих 7 в анамнезі не було нейрохірургічних попередніх втручань? Чи не з'ясували? Ні, сюди, там. Попередніх нейрохірургічних втручань не було, і, як правило, в нас рідко в поле зору попадають хворі, яких ми консультуємо після тих чи інших нейрохірургічних технологій на хребті. Це буває вкрай рідко, що вказує на добру роботу нейрохірургів. Але якщо це після нейрохірургічних втручань, то я б їх цю ситуацію не кваліфікував як гнійно-септична патологія, а як раневі ускладнення в післяопераційному періоді. Яка флора переважала при посіві серед цих 56 хворих? Як правило, монофлори ніколи не буває. Тому що це в основному параколіт – це гострий апендицит,
або ж перфорація кісткою, або ж перфорація іншими, і параколярний простір із товстої кишки. Коли це панкреатит деструктивні форми, то може бути така ситуація, що на перших порах до 7-10 днів цей ексудат може бути взагалі без флори, він серозно-геморроїчного характеру. А далі, коли вже починаються гнійно-септичні ускладнення гострого панкреатиту, там також ніколи не буває монофлори. Стосовно остеоміелітів, також, я вам чесно скажу, що це треба дуже нормальні сертифіковані лабораторії. Якщо брати до уваги верифікацію не тільки аеробної флори, а й анаеробної флори, так предметно це питання я не вивчав, тому що воно не має принципового значення, хоча ми всіх робимо бак-посів, і антибактеріальну терапію обов'язково всім здійснюємо. Щодо ТБЦ уражень, тут там зрозуміло. Також, як правило, вже ця паличка Коха не висівається. Ясно. Дякую, Ігор Миколаївич. Дуже позитивна доповідь, на мій погляд, хоча б з тої позиції, що я особисто з тим стикнувся і не один раз, коли цю проблему ніхто не хотів вирішувати. Був такий момент, і навіть нам, нейрохірургам, прийшлося пунктувати під КТ оці всі гнійники. І невеличке питання, Ігор Миколаївич, чи ви припускаєте, наприклад, пункційний варіант усунення цієї проблеми, чи ні? Чи треба тільки відкрито убіпус, убінцізів? Ні, міні-інвазивні технології, вони зараз знаходять широке застосування в хірургії, в медицині загалом і при лікуванні гнійно-септичних уражень зокрема. І якщо це дійсно локалізований гнійник і з чітко відокремленими, коли він вже має капсулу, і, безперечно, це можна все робити пункційним методом під контролем УЗД-діагностики. У нас можливості контролю КТ немає, хоча можна і КТ-контроль, що більш було би правильно в даних ситуаціях. Але коли гнійник неправильної форми з мультифокальним ушкодженням, тоді приходиться робити відкриті технології. Хоча я думаю, що майбутнє все-таки за міні-інвазивними технологіями. Дякую. Дякую, Ігор Миколаївич. Так, я бачу, запитань більше немає. Прошу наступний. Дякую за цікаву доповідь. Якраз ми, як нейрохірурги, теж часто використовуємо заочеревий доступ до поперекового сплетення, до стегнового нерва, то будемо вважати, що це плавний перехід до хірургії периферичних нервів секції. Так що дякуємо вам за подачу. Наступна доповідь. У нас хірургія периферичних нервів Ігор Кирпа з Дніпра. Відновлення провідних функцій в стовбурі, що було ушкоджений. І Пірогов, наш хірург, казав, хто мав справу з ушкодженням нервових стовбурів, той знає, як повільно і погано вони відновлюються, з якими муками пов'язано виникнення рубця, як часто поранені залишаються на все життя каліками та мучениками від єдиного нервового стовбура, що було пошкоджено. Під час Першої світової війни кількість поранених з вогнепальним ушкодженням периферичних нервів досягла високих цифр. У німецькій армії в 14-15 роках минулого століття налічувалося до 10 тисяч поранених з ушкодженнями нервових стовбурів, досягаючи 1,5% від загального числа. І це вважалось вже тоді дуже великим числом. Зараз, на жаль, в умовах сучасної російсько-української війни кількість і відсоток поранень периферичних нервів значно і значно більший. Світової це вже було 8-10%, російсько-чеченські війни 9%, Афганістан близько 4%. За глибиною проникнення
снарядів виділяли такі форми вогнепальних поранень периферичних нервів з пошкодженням м'яких тканин, з пошкодженням м'яких тканин і кісток, з пораненням кровоносних судин і пошкодженням кісток і судин. В сучасних умовах дуже багато, велика кількість відсоток поранених нервів йде в поєднанні з пораненням і судин, і кісток. Вогнепальні рані розрізняють три зони: первинного раньового каналу, контузії і молекулярного струсу. Це я вам вже казав, що всі хворі були за цей рік проліковані на базі 4-ї лікарні міста Дніпро. Ми проаналізували результатів хірургічного лікування цих хворих. У нас виконали 43 оперативних втручання, всі чоловіки, 42 військових, 1 цивільний поранений, і вік хворих коливався від 21 до 57 років. На нервах верхніх кінцівок оперовані 55%, на нервах нижніх кінцівок 45%. Ліктьовий нерв в 5 випадках постраждав, середини 12, середини плюс ліктьовий 1, променевий 5, сідничний 14, малогомілковий 5. Проведення операцій проводилось від 2 до 4 тижнів у 3 хворих. Переважна кількість операцій ми виконали в сроки від 1 до 3 місяців, а так менше від 3 до 6 і більше 6 місяців у 6 поранених. Снаряд, що ранив, мінно-артилерійський снаряд 15, куля 6, граната АГС 6 і дрон камікадзе або скид з дрону, і яка там вже начинка була цього скиду, 16. Якщо на початку війни в 2014 році ще такого способу ураження ми не чули про таке, то, на жаль, останні роки ми постійно стикаємося зі скидами, які наносять дуже великі каліцтва і пошкодження як м'яких тканин, кісток, так і нервових, звичайно, стовбурів. Під час оперативного втручання анатомічний розрив нерву з формуванням кінцевих нервом визначили у 14 потерпілих. Які оперативні втручання ми провели? Невроліз 17, невроліз плюс встановлення стимулятора NEC-3M нашого виробництва київського 12, мікрохірургічний шов нерву 8, аутопластика 6. Дякуємо благодійному фонду «Коло», який допомагає нашим воїнам отримувати безкоштовні стимулятори. Я зустрічався з представниками цього фонду в Дніпрі, пояснював необхідність закупки цих стимуляторів для наших військових, і на цей час вже передано 46 стимуляторів в лікарні для всіх військових. Це лікарні Дніпра, та й взагалі по всій Україні, Львів, Вінниця, Київ. Ставлять ці стимулятори вже в багатьох містах України. Це поранення сідничного нерву, дуже швидко пройдуся, воно все стандартно, їх багато, воно все майже одне і те саме. Це доступи, всі ці доступи є в книжках, я на них зупинятись не буду. Використовуємо невеликий тут набір інструментарію для цих операцій, не потрібно тут супер там якесь обладнання, звичайно потрібен мікроскоп, мікроінструментарій. Але це все доступно, це все є в наявності, і воно не потребує якихось супер там фінансових затрат для того, щоб провести цю операцію. Те ж саме малогомілковий нерв, аутопластика, сідничний. Результати, звичайно, ми вивчили тільки у 23 оперованих хворих, бо, на жаль, з половини хворих у нас контакту просто немає. Хворі до нас попадають на операцію, прооперувалися і через день-два їх забирають далі на евакуацію, по всій Україні розвозять. Львів, Вінниця, Житомир, хто куди. Тому але у 23 нам вдалося з ними проконтактувати. І у відновленні рухів, на жаль, в переважній кількості не дуже задовільне. Тільки 4-5 балів, тільки ми бачимо більше 30%, трохи більше 30% результатів. Те ж саме відновлення чутливості, приблизно такі самі цифри. Звичайно,
ми порівнювали це все з пораненнями нервів мирного часу. Результати дуже і дуже відрізняються. Важкі поранення вогнепальні, погано лікуються, але їх потрібно лікувати. І ось в тому році вийшов такий невеликий посібник під редакцією Андрія Григоровича Сірка «Уроки війни». Там конкретно є розділ по лікуванню периферичних нервів. У кого цієї книжки нема, будь ласка, можете звернутися до мене чи до Андрія Григоровича. Вона є у вільному доступі, купляти не треба, ви можете отримати їх безкоштовно. Дуже простими словами, наглядно все розписано, показано, пояснено. На власному досвіді книжка ця написана. Плюс вона захоплює і паралельну і спинальну нейрохірургію, поранення церебральну, вогнепальні поранення голови і головного мозку, периферичних нервів, так, спинного мозку та хребта. Висновки. Оптимальним є проведення оперативного втручання в чистому полі після завершення загоєння вхідного, вихідного отворів тереневого каналу. Отримані віддалені результати лікування вогнепальних поранень периферичних нервів поступаються результатом лікування травматичних ушкоджень периферичних нервів мирного часу. Даний факт, звичайно, пов'язаний з механізмами формування зони первинного, вторинного ушкодження при вогнепальній рані та особливостями репаративних процесів при цих видах ушкодження. І ще хотілося б звернутися до наших колег, особливо молодих колег. Хотілося б їм сказати, що дуже класно за вами спостерігати, за вашими успіхами, там, особливо в спінальній нейрохірургії, як ви там на соціальних мережах виставляєте, як у вас гарно виходить там кили видаляти, чи шурупчики вкручувати там в поперековий відділ. І це все важливо і необхідно, звичайно, для наших людей. Але, будь ласка, не відвертайтеся від хворих з пораненнями периферичних нервів, не давайте їм можливості піти від вас, лікуйте їх хірургічно, не відсилайте там просто консервативно лікуватися, або поїдьте там в Київ чи в Дніпро, там вас краще полікують, чим я. Хворих, на жаль, дуже і дуже багато. І якби ця проблема, вона стоїть дуже і дуже гостро, а далі буде стояти ще гостріше. Навіть якщо уявити, що сьогодні війна закінчиться, то проблему з периферичними нервами ми будемо мати ще кілька років наперед. Так що дякую всім дуже за увагу. Дякую організаторам конференції, президії за можливість поділитися нашим скромним досвідом. І сподіваюсь, до скорих зустрічей офлайн. І дякую ЗСУ за можливість працювати і жити далі в нашій країні. Дякую за увагу. До побачення. Доброго дня, шановні колеги. Радий вітати вас всіх у Тернополі. Напевно, немає зв'язку з питань. Це запис. Я зрозумів. Гаразд, добре. Самому себе презентувати не потрібно. Так. Наступна доповідь. Ігор Богданович Третяк. Лікування хворих з травмами периферичних нервів в результаті вогнепальних ушкоджень кінцівок. Інститут нейрохірургії, Київ. Вітання, шановні організатори такого поважного заходу, шановні учасники. Найщиріші вітання вам від колективу відділення відновлювальної нейрохірургії Державної установи Інститут нейрохірургії, який вже майже 40 років займається відновленням втрачених функцій центральної і периферичної нервової системи при різних видах патології, при різних видах ушкоджень. Ну і найбільше, звичайно, це при пошкодженнях периферичних нервів. Наше відділення має величезний досвід в хірургії периферичних нервів мирного часу. Але, як виявилося, з 2014 року ми мали справу по початок широкомасштабного вторгнення, ми мали справу з
приблизно 300 військових з вогнепальними пораненнями. І з вже 22-го року по теперішній час, по травень, а по сьогоднішній день то вже десь 1500 військовослужбовців з пораненнями кінцівок. Це, я би сказав, просто епідемія. Ну, з засобів захисту є шолом, бронежилет, а руки, ноги вільні, тому це пояснює, чому так багато пошкоджень. І ці пошкодження периферичних нервів вогнепальних досить суттєво відрізняються від пошкоджень нервів мирного часу. Так, як тут. Це коротенький екскурс історії. Ігор Юрійович Кірко, попередній доповідач, говорив про те, наскільки вперше стикнулися з пошкодженнями нервів під час Першої світової війни. Дійсно, в наполеонівські війни ще не було, а таке цікаве дослідження, як валерівська дегенерація, показала, що нерви можна відновлювати. І перше повідомлення про що в нерві якраз почали появлятися в кінці 19 століття. І, відповідно, кількість ушкоджень з вдосконаленням зброї, кількість ушкоджень нервів невпинно росте. На сучасний стан, за даними Віталія Івановича Цимбалюка, Сергія Семеновича Страфуна, десь до 25% усіх поранень це є поранення з пошкодженням периферичних нервів. Їх доля невпинно зростає. На методи хірургічного втручання суттєво впливають наукові досягнення. Ми вже говорили за відкриття валерівської дегенерації. Відповідно, в Другу світову війну стикнулися з тим, що вогнепальні пошкодження пов'язані з великими дефектами нервів, і намагання подолати цей дефект приводило до того, що використовувалися різні види вставок. Сандерленд запропонував шкірні нерви, які з появою мікрохірургічної техніки успішно були реалізовані в Мілесі. Так звана аутопластика при великих пошкодженнях нервів. Якраз завдяки ганомілезі ми маємо можливість використовувати їх при значних дефектах нервів. І які ж ми побачили особливості бойової травми нервів у російсько-українській війні? Ушкодження кінцівок зустрічається більше, ніж 70% випадків. Здебільшого має місце поєднана або так звана поліструктурна травма, пошкодження кісток, судин, м'язів, сухожилків, нервів. До 85% ушкоджень отримується внаслідок дії вибухових боєприпасів. І ушкодження нервів можливе не тільки в місцях рубців, поранень, а й далеко за межами вхідного отвору. До 60... Конкретно наводяться цифри, які приведені в літературі, не буду зачитувати. В нашому відділенні з березня 22 по травень 24 року пройшли нейрохірургічне лікування 1158 військовослужбовців та цивільних осіб із вогнепальними ушкодженнями нервів. Вік пацієнтів від 18 до 64 років, середній вік складав 34 роки. Терміни, коли вони потрапляли, від 1 до 15 місяців. Раніше місяця не потрапляли, тому ми маємо справу не з самими пошкодженнями, а з наслідками пошкоджень нервів. Первинна допомога була надана, рана загоєна, а ми мали справу з проблемами, які виникають в результаті відсутності функцій нервів, відсутності їх відновлення. Приблизно однакова кількість ушкоджень як нижніх кінцівок, так і верхніх кінцівок. Ну, в наших випадках на декілька відсотків більше ушкодження верхніх кінцівок. В першу чергу звертаю увагу те, що найбільше пошкодження зазнають такі нерви, як сідничий нерв, малогомілковий нерв і променевий нерви. Від 23 до
20-24% приблизно по кожному з нервів. Тобто, якщо вибирати і виділяти такі типові пошкодження, це променевий нерв і малий гомілковий нерви в більшості випадків. Хоча, якщо брати загально, то найбільше пошкоджень – це комбіновано поєднання, наприклад, променевий, серединний, ліктєвий, плечове сплетення. І особливістю вогнепальних уражень нервів те, що вони в більшості – це поліструктурна травма. Значні дефекти нервів. Для того, щоб відновити анатомію нерва, використовується аутопластика, чи зараз нова методика – дистальна невротизація. Я поясню пізніше трохи, що це означає. Збереження анатомічної цілості нерва при повному випадінні його функцій ми у наших пацієнтів спостерігали в 32% випадків. Тобто нерв анатомічно цілий, а функції його відсутні. І що в таких випадках робити? Відкрили, зробили невроліз, а як далі відновлювати? Це ж це досить цікаве питання, і як його вирішувати в нашому відділенні. Турнікетний синдром досить часто зустрічається. При турнікетному синдромі місяць-два потихеньку ми спостерігаємо ознаки регенерації, і тут важливі методи діагностики, щоб виявити ці початкові ознаки регенерації, щоб не оперувати в тих випадках, де можна обійтися реабілітаційними заходами. З методів хірургічного лікування епіневральний шов, чи навіть епіпериневральний шов, при вогнепальних ушкодженнях нервів ми використовували тільки в 6% випадків. Саме тому, що є значні дефекти нервів, його використати майже неможливо. Дуже рідко вдається шити. Найчастіше все-таки йде аутопластика. Середня довжина вставок 6 см. Використовуються переважно шкірні нерви, не обов'язково литковий нерв найбільш частіше, а навіть ті нерви, які розташовуються досить близько до зони пошкодження. Ефективність відновлень до 70%, 78% це при пошкодженнях невогнепальних, при вогнепальних дещо нижчі, але також непогані результати десь до 70%. Погано при проксимальних ушкодженнях на рівні плечового сплетення, підключичної області і на рівні верхньої третини плеча. Результати не зовсім втішні, тому це теж заставляє шукати нові способи, як досягати відновлення функції при таких неперспективних, скажімо, випадках. Наступна методика, те, що я говорив, методика дистальної, прицільної, селективної невротизації. Якщо з кількох пошкоджених нервів зберігається функція одного чи двох нервів, а випадки ушкодження нерва неперспективні в плані хірургії, то можна перерозподілити частину волокон збереженого нерва, вшити селективно в ті ушкоджені структури, функція яких є досить важливою. Наприклад, можна використати гілочку серединного нерва для відновлення функції розгинання кісті, провівши зшивання з так званим заднім міжкістковим нервом. Не буду анатомію достатньо, як то кажуть, нагружати вас. Суть в тім, що якщо чітко знати волоконця інтраневрально, знати нерви-донори, які можна використати, ми можемо відновлювати функцію, важливу функцію, саме селективно. Вибрати, чого нам бракує, вибрати нерв-донор, яким можна пожертвувати, вшити саме в ці волоконці, досягнути досить вибіркового відновлення функції. Цей приклад якраз і наводить відновлення функції ліктєвого нерва за рахунок невротизації гілочкою від середини до квадратного пронатора. Наступна методика, яка досить часто використовується при безперспективних пошкодженнях малого гомілкового нерва чи променевого нерва, ми досить часто використовуємо методику переміщення м'язів.
От конкретно в даному випадку пацієнт з пошкодженням малого мілкового нерва, який відновити неможливо, ми йому проводимо транспозицію переміщення сухожилка тібіаліс постеріор на передню поверхню, що забезпечує відновлення розгинання ступні. Так, якщо відео піде, це 2 місяці після операції. В нього була типова звисаюча ступня, зараз він, бачите, достатньо непогано користується ногою після такої процедури. Відповідно, при пошкодженні променевого нерва теж можна зробити переміщення м'язів і сухожилків для забезпечення тих варіантів, коли відновити променевий нерв неможливо. Чисто така, можна сказати, навіть не нейрохірургічна, а ортопедична операція. Подібне можна використовувати для відновлення функції згинання в лікті, перемістивши м'язи передпліччя, змінивши точку фіксації на плечову кістку. І подібні методики. Але я хотів би ще поговорити про досить цікаву методику, яка використовується в нашому відділенні. Це методика поєднання можливостей ортопедії, переміщення м'язів з цією попередньою методикою, яку я вказував, внутрішньої селективної невротизації. В даній ситуації за рахунок гілочки від серединного нерва, від серединного нерва проведено анастомоз з постеріоінтеросовим нерв, з заднім міжкістковим нервом, який відповідає за розгинання пальців. А сухожилки, круглий пронатор використано для того, щоб відновити функцію короткого розгинача кісті. Тобто за розгинання кісті відповідає м'язи, за розгинання пальців відповідає нерв, інервований нерв. І в результаті відбувається ступінь відновлення, ефективності відновлення значно вища, ніж якщо брати окремо першу чи другу методику, а не в їх поєднанні. Це випадок, коли використано подібну методику пацієнта з неефективним відновленням, з неефективним пошкодженням, неперспективним пошкодженням променевого нерва. На попередньому етапі йому проводилося невроліз. Невроліз результатів особливих не дав. Довелося використати комбіновану методику, і от результат через 18 місяців не скаже, що в нього було якесь пошкодження променевого нерва, звисала кість. Та стимулятори. Якраз той випадок, що я згадував, коли відкривається нерв, він цілий. Оболонка його ціла, а всередині є пошкодження, функції немає, так званий аксонотмезис. І коли ми зашиваємо рану, таке відчуття, що все зробили по максимуму, а хотілося б впливати на процес регенерації. І довший час можливості такої не було, поки не появилися в Україні, і це є перевага саме України, вітчизняні стимулятори NACTM, які дають можливість впливати на процеси регенерації методом тривалої, довготривалої, хронічної, можна сказати, стимуляції нервів. Невеликих розмірів імплант вшивається, підшкірні електроди підшиваються епіневрально до нерва. В післяопераційному періоді пацієнт буквально за 5 хвилин навчається, як користуватися тим пристроєм і може використовувати його, саме підшивання, момент підшивання до нерва. І може використовувати його в будь-яких умовах, в тому числі і в бойових. Як показала практика, у нас досить багато військових користуються цими стимуляторами. Наводив такий приклад, каже, якщо мені треба багато пробігти, я спочатку простимулююся, я знаю точно, що я там тих 2-3 кілометри пробіжу. Якщо цієї стимуляції немає, то досить важко буває. Важко пояснити цей феномен, але от таке є і ним досить користуються. Методика цікава тим, що вона пройшла всі метарства по реєстрації, сертифікації, все це підтримується і можна, як то кажуть, використовувати. І дуже воно дає, якщо за призначенням використовувати, то досить непогано використовується. Технічні параметри модуляції, не будемо зупинятися.
які переваги? Що вона безконтактна, це стимуляція, безболісна, бо не треба подразнювати шкіру. Можна прицільно стимулювати вибрані структури як периферичної, так і центральної нервової системи. І стимуляція проводиться поза межами медичного закладу. То не те, що з понеділка по п'ятницю пройшов стимуляцію, субота, неділя, вихідні, 10 процедур пройшли, на тому закінчується, бо впливає там на роботу серця. Ні, він може користуватися стільки, скільки потрібно. Саме за рахунок такої довго, як кажуть, капля камінь точить, тривалого використання і побудований ефект відновлення функції нервів при їхньому пошкодженні з випадінням функції, але без анатомічного розриву. От. І покази до застосування якраз вогнепальні пошкодження в першу чергу і підходять для таких. Це стійкий нейропатичний больовий синдром. Намагаємося боротися з допомогою стимуляторів. Наслідки ушкодження плечового сплетення, що теж досить часто при вогнепальних ушкодженнях. Наслідки задавненої травми, наслідки вогнепального ушкодження нервів при збереженні їх анатомічної цілості, то, що я говорив. І інколи ми досягаємо, скажімо так, неповного відновлення функції нервів. Для того, щоб їх підняти, ми вже при повторних поступленнях пацієнтів теж використовуємо стимулятор, щоб цю функцію посилити. А тепер, кажуть, не інтерактивне, а активна нейрохірургія в час війни. Це не прифронтове містечко, це завод, який ці стимулятори виготовляв в Києві. 2 січня прилетіла ракета і такий от результат. Проте буквально за 3 місяці, завдяки, як кажуть, пожертвам небайдужих, вдалося відновити виробництво. І на сьогоднішній день вони, от як і попередній доповідач говорив вже, зараз в повній мірі є доступ і можна використовувати в подальшому. І це якраз, по-моєму, вселяє надію в перемогу, що такі люди і такі, як то кажуть, зусилля, не дивлячись ні на які перешкоди, все-таки є. Тут коротенько представлено, які методики, в якій пропорції ми використовуємо для відновлення функцій нервів. Те, що я говорив, зшивання нервів досить рідко, найчастіше аутопластика нервів, найбільш перспективно, якщо до 6 см. Невроліз нервів 14%, до 18% – це невроліз та імплантація стимулюючої системи, переміщення сухожилків майже займає 1/4 частину. І поєднання методик одних, других, третіх там займає найбільше. Відповідно, я б хотів сказати, що якраз поєднання методик дає можливість нам досягнути позитивних результатів майже в кожному випадку. 2 слова скажу ще по больовому синдрому, по лікуванню больового синдрому, який проявляється практично в 2/3, до 60% потерпілих мають біль за шкалою ВАШ більше 5 балів. Ми виділяємо нейропатичний біль в зоні іннервації, ампутаційний больовий синдром, фантомний больовий синдром, комплексний регіонарний больовий синдром. Дуже багато пацієнтів з ампутацією. Типово, традиційно, що знаходять на УЗІ чи на МРТ неврому. От неврому треба вирізати, вирізають. У нас був випадок 43 рази вирізання невров і поступової ампутації до верхньої третини. Десь в нашому розумінні, що не стільки проблема в невромах, скільки в тих механізмах подразнення нервової системи ушкоджених нервів. Наша методика базується на тому, що ми стараємося зняти натяг. Ми навіть не зрізаємо неврому, а просто зміщуємо в інтактні тканини, і в багатьох випадках нам вдається досягнути значного зменшення больового синдрому. Ще одна цікава методика, я її називаю хірургія поверхневих нервів. Пошкодження поверхневих гілочок, які виникають при вогнепальних ушкодженнях, вони настільки часті, тому що вогнепальні поранення вони настільки поширені, що крім соматичних нервів пошкоджуються і шкірні гілочки. А буває навпаки, соматичні нерви витримують такі крупні нерви, рухи збережені, а користуватися рукою не може. І, як виявилося, все діло впирається в якусь маленьку фітюльку, цю шкірну гілочку, яка
як кажуть, втягнута в цей рубець, при рухах подразнюється і виникає захисний механізм, який не дає можливості користуватися кінцівкою. Детальна схема, де куди які гілочки проходять, виділяється, перерізається і, відповідно, в багатьох випадках нам вдається досягнути того, що не вдавалось на попередніх операціях. Фантомний больовий синдром надзвичайно важкий для лікування. Попередні методики зміщення рідко приводять до успіху при фантомних. Для лікування фантомного больового синдрому частіше використовується в нашому відділенні дрезотомія. Схема дрезотомії – це деструкція вхідних зон задніх корінців. Сама процедура, як виконується. Які умови потрібні? Небагато, просто-напросто потрібен підготовлений фахівець, який би знав функцію периферичних нервів, анатомію, розумів неврологію, процеси, які відбуваються. Дуже важливо, щоб було адекватне анестезіологічне забезпечення. Якщо проходить операція на нервах і проводять там якийсь гематому чи вдалений перелом, це, звичайно, не сприяє спокійному завершенню попередньої операції. Ну і мікроскоп операційний, інструментарій – це однозначно все необхідно. Тому, відповідно, ми рекомендуємо все-таки проводити операції не в гострий період, не тоді, коли йде поранення, хоча це значно легше, і багато з наших колег говорять, що і результати кращі. А все-таки це в спокійних умовах, коли минули вже ризики для життя пацієнта, стабілізовано і спокійно можна провести саме ці операції, які досить тривалі і досить копіткі. На висновках дозвольте не зупинятися, в принципі, вони так і прозвучали. В основному це те, що хірургія нервів зараз дуже актуальна. Закликаю багатьох, хто стикається десь на межі спінальної хірургії, все-таки займатися. Якщо є потреба, в нас є навіть такі коротенькі двохтижневі курси, можна приїхати, пройти. І використовувати це для надання допомоги, тому що, не дивлячись на те, що за тих 2,5 роки в нас проведено практично 1500 операцій, зараз черга десь на 3 місяці. Ми не встигаємо повністю все це зробити, тому це досить для нас таке болюче питання. Дякую за увагу. Дякую, Ігор Богданович. Я попрошу запитання перенести в кулуар, бо ми йдемо з запізненням. Від себе особисто хочу сказати, що наша клініка лікарні швидкої допомоги міста Тернополя дуже активно користується допомогою Ігоря Богдановича і доктора Гацького особисто. Вони приїжджають до нас в суботу, ми оперуємо разом військових. І я мушу сказати, що я вже людина, яка теж захистила дисертацію по периферії, ніби я не перестаю дивуватися тим новим методикам, які зараз є у цих спеціалістів клініки відновлювальної нейрохірургії Інституту нейрохірургії. Я дуже хочу зараз, користуючись таким моментом, передати величезне спасибі співпрацівникам цієї клініки, вам особисто, Ігор Богданович. Дякую гарно. Наступна наша доповідь – якість життя у пацієнтів з епілепсією, викликаною гіпокампальним склерозом. Порівняння хірургічного та медикаментозного лікування. Прийма Мар'яна, місто Ужгород. Дякую, Петро Степанович. Доброго дня, шановні колеги. Щиро рада можливості виступити перед вами. Думаю, якщо ви знаходитесь тут, то багато з вас займаються хірургією епілепсії. І думаю, ви дуже часто зустрічаєтеся з структурним ураженням скроневої частки. Власне, сьогодні я хочу говорити про якість життя у пацієнтів з епілепсією, чому хірургія епілепсії має відбуватися максимально швидко, і зупинюся на основних деяких клінічних і діагностичних моментах. Ой. А як назад повернути?
Ага. Щось воно не йде. Ну, нічого страшного. Дякую. Епілепсія є дуже поширеним захворюванням, а саме структурна епілепсія, вона займає близько 60% усіх форм. І найчастішою причиною є гіпокампальний склероз. Але найбільш небезпечним є те, що скронева епілепсія, вона є найбільш фармакорезистентною. І тому саме для цих пацієнтів має бути максимально вчасна діагностика і оперативне втручання. На даному слайді ми бачимо різні типи структурного ураження скроневої частки. Це пацієнти, які звернулися до нас в Центр нейрохірургії в місті Ужгород тільки за останній рік. Насправді їх значно більше, гіпокампальні склерози я навіть сюди не включала. І не дивлячись на те, що появляються нові препарати, ми чітко бачимо по графіку, що якщо там в 82-му році використовувався тільки карбамазепін, то зараз з'явився спектр нових препаратів, але не дивлячись на це, кількість пацієнтів, вільних від нападів, вона не стає меншою. Так, звісно, ці препарати, вони дозволяють зменшити побічні дії, але вони не зменшують фармакорезистентність. І класичне дослідження, яке показує, що більше половини пацієнтів, вони взагалі не реагують на перший препарат. На другий препарат реагує тільки 13%, і відповідно на третій – це 4%. Дане дослідження, воно саме про гіпокампальний склероз. Взяли всі сучасні препарати, які в нас є на ринку, і дивилися, наскільки буде фармакочутливість хоча б не менше 1 року. Так от, це було тільки в 10%, і це на карбамазепіні. Основний клінічний перебіг гіпокампального склерозу. Перше, це для всіх пацієнтів характерне передчуття нападів, так звана аура. В першу чергу, зазвичай, це епігастральна аура або аура по типу страху. Потім зупинка поведінки, застигання на декілька секунд. Мушу зауважити, що це не є абсансною епілепсією. І якщо ви бачите пацієнтів, які старше 20 років, і в них стоїть діагноз абсансної епілепсії, передивіться ще раз, щоб ми щось не пропустили. Потім, відповідно, зміна свідомості дуже часто без падінням і автоматизми, які можуть бути пошукові, оромандибулярні, амбулаторні. Що цікаво для гіпокампального склерозу, це те, що він має 2 періоди. Перший – це так званий латентний період між ініціальним пошкодженням, тобто якщо є якась травма, нейроінфекція, фебрильні судоми і першим неспровокованим нападом. І тихий період – це вже між першим нападом та фармакорезистентністю. І дуже часто саме ці 2 періоди, вони збивають лікарів з толку, тому що в цих 2 періодах пацієнт чутливий до терапії. На даному слайді ми бачимо патогістологічний знімок гіпокампу. Бачимо чітко підполя CA1, CA3, CA4 – це ті, які найчастіше склерозуються при гіпокампу. І дякуючи Володимиру Смоланці-молодшому, я маю змогу не тільки дивитися МРТ, а безпосередньо участвувати під час оперативного втручання. І навіть ви погодитесь, думаю, більшість, ви вже бачите, що саме ці підполя, вони є більш склерозованими. Звісно, завдяки появі новим МРТ, високотесловим МРТ-апаратам, епіпротоколам, це покращує діагностику, але, на жаль, не дивлячись на це, гіпокампальний склероз є недодіагностованим або, навпаки, його діагностують там, де його немає. І епілепсія при гіпокампальному склерозі – це не тільки зміни на МРТ, це конкордантність клініки, МРТ і електроенцефалограми.
Це дослідження, про яке вже говорив Володимир Іванович, яке на початку 2001 року його було проведено, і воно, мушу зауважити, що воно навіть не було доведене до кінця, тому що наші колеги, вони вирішили, що це є негуманним, тому що вже на першому етапі вони побачили, що пацієнти при скроневій епілепсії, нейрохірургічне лікування є для них значно кращим, ніж медикаментозне. І чому важливе саме вчасне хірургічне лікування? Тому що чим більш довготривалість захворювання, тим більша частота нападів, вони є більш важкими. В пацієнтів виникають значні когнітивні порушення, тривоги, депресія, зростає ризик суїциду, підвищений ризик САДЕП – це раптова смерть під час сну. В 2022 році ми провели з колегами детальне обстеження пацієнтів, які зверталися до нас. Це 203 пацієнтів, в яких було чітко конкордантність даних МРТ, клініки і електроенцефалограми. І бачимо, що серед цих одна група була, яка була медикаментозна група, 153 пацієнти, і 50 пацієнтів, які отримували нейрохірургічне лікування. І, на жаль, медикаментозне лікування призвело, коли ми оцінювали, скільки пацієнтів є вільними від нападів, це були тільки 4 пацієнти серед 153 пацієнтів. В той час, як результати хірургічного лікування, вони були максимально успішними. Енгель 1 і 2 – це дуже хороші результати, нам вдалося досягнути 84%. Власне, після цього дослідження наша тактика, вона кардинально змінилась. Якщо ми до цього підбирали препарат за препаратом, після цього ми почали відправляти пацієнтів на хірургію відразу, навіть якщо ми бачили чітку картинку на МРТ, семіологію нападів, місце є безпечним для видалення, ми почали пацієнтів відправляти відразу на оперативне втручання, навіть якщо вони чутливі ще до терапії. Також, так як епілепсія і саме скронева епілепсія має значний вплив на когнітивні функції, на психологічний стан пацієнтів, ми всім пацієнтам проводимо нейропсихологічне тестування як до оперативного втручання, так і після. Це 3, 6, 12 і 24 місяці. Ще одне хороше дослідження проведено нашими італійськими колегами, які показали, що не тільки кількість нападів впливає на якість життя пацієнтів, а медикаменти, а зокрема побічні дії, вони значно гірше погіршують життя пацієнтів з епілепсією. Тому ми вибрали 100 пацієнтів, яких ми детально протестували, використовували шкалу Кволі 31. Ми тут чітко бачимо загальні дані: оперованих 41, неоперованих 59 пацієнтів. І що цікаво, що тривалість епілепсії, на жаль, була 18,6. І ми порівняли оперованих і неоперованих, і ми бачимо, що, звісно, є деяке покращення щодо тривоги, щодо емоційного стану, в загальному, щодо соціальних функцій є покращення в оперованих пацієнтів. Але ці покращення, вони не є значними. І в першу чергу, на нашу думку, це є через те, що ця проблема, гіпокампальний склероз, вона не діагностується вчасно. І пацієнти, які приходять до нас, на жаль, вже до операції вони мають когнітивні дефіцити. І навіть якщо ми допомагаємо, що вони мають свободу від нападів, когнітивний дефіцит залишається. І цікаво те, що, наприклад, пацієнти з каверномами, з епілептогенними пухлинами, тривалість захворювання в них значно коротша, ніж при гіпокампальних склерозах. На даному знімку ми бачимо 6 пацієнтів з гіпокампальним склерозом, які прооперовані в нашому центрі за останні декілька місяців. І, на жаль, хочу сказати, що якщо, я думаю, для більшості з вас ви чітко бачите, де є проблема, серед цих всіх пацієнтів по МРТ було заключення норма. В першу чергу це тому, що
нейрорадіологи, вони не шукають прицільно, вони не знають клініку пацієнта. Тому нейрохірург має співпрацювати з епілептологом, який чітко розбирається в МРТ, який є лікарем-нейрофізіологом і який знає клініку і семіологію. Так, тут не буду зупинятися. Зараз хочу представити вашій увазі два випадки. Перший випадок – це коли оперативне втручання і діагностика була зроблена вчасно. Це молода дівчина, 23 роки. Зараз вона вже наша колега з сусідньої області, лікар-педіатр. Звернулася до нас з тим, що в неї були 2 напади. Але при зборі детального анамнезу нами виявлено, що пацієнтка має часті епігастральні аури, часті епізоди дежавю, які не кваліфікувалися як епілептогенні. І на левітірацетамі 1000 мг на добу аури та страх зберігалися. Нами проведено МРТ кавернома полюсу лівої скроні. Зробили електроенцефалограму, де чітко бачимо епілептофорну активність над лівою півкулею. Так, справа – це у нас вже електроенцефалограма після оперативного втручання. І нами було прийнято рішення не чекати, провести оперативне втручання. Вересень, 23 рік, контрольне обстеження, пацієнтка повністю вільна від нападів, аури, дежавю, напади страху відсутні, нормалізація електроенцефалограми, розпочата відміна левітірацетаму. Ну і, слава Богу, зараз в неї все чудово. Народила дитину, працює, допомагає іншим пацієнтам. Наступний випадок, він не настільки успішний. До нас звернувся чоловік 39 років, в якому ми вперше діагностували енцефаліт Расмусена. В 5 років в нього почала наростати слабкість в лівій руці, посмикування лівої руки. Думаю, ви розумієте, що це були вже моторні напади джексонівські. Протягом наступних 2 років розвиток глибокого перезу лівої руки, помірний перез лівої ноги. З 17 років з'явилися часті епізоди завмирання частотою до 10 разів на день, включно по сьогоднішній день. З 37 років, 22 рік, з'явилися складні парціальні напади та генералізовані тоніко-клонічні. Бачимо, що він був на 3 препаратах, вважаючи на те, що він 35 років хворіє і на ринку вже є більше 10 нових препаратів, все рівно чомусь його отримали на 3 препаратах, які не давали позитивного ефекту. Ми провели йому цифрову периметрію, бачимо гомонімна геміанопсія лівобічна, неврологічний дефіцит. І коли ми подивилися МРТ, дуже вибачаюся, пропустила. Коли ми там передивилися МРТ, на МРТ було написано, що це є наслідок травми. І коли я питала пацієнта, родичів пацієнта, чи була якась травма, вони сказали так, впав з качелі. Я питаю, ну, КТ робили, там, та ні, нічого не робило, він свідомість втратив, та ні, не втратив, але нам сказали, це наслідок травми. І коли я попросила, щоб вони віддали нам, знайшли всі МРТ, які вони робили раніше, по МРТ там за 1995 рік, 2005 рік, ми чітко відмічаємо прогресивне ураження в півкулі. І навіть вже в 2005 році прогресивне ураження його вже було видно. Але, на жаль, пацієнту не було діагностований, не поставлений правильний діагноз. Йому сказали, що з цим вже нічого не можна зробити. Шкода, що не могла показати вам оці знімки, які були зроблені раніше, так як вони були на плівці. Але не дивлячись на це, зараз покажу відео цього пацієнта. Ідіть. Пацієнт максимально адаптувався, він прийшов до нас своїми ногами, так, має незначний когнітивний дефіцит і має велику частоту нападів. Не дивлячись на те, що роки втрачені, наразі ми вирішуємо про те, що пацієнт є кандидатом на хірургічне втручання, і ми думаємо про те, чи провести даному пацієнту гемісферотомію, чи провести йому гіпокампектомію, так як найбільш ймовірно напади є скроневі, і у даного пацієнта розвився вторинний гіпокампальний склероз. Ідіть.
І один з останніх слайдів, на якому я хочу звернути вашу увагу, це було проведено дослідження нашими закордонними колегами, і вони задали собі таке питання: що буде, якщо пацієнтів оперувати відразу, коли ми бачимо чітке структурне враження, щоб ми не чекали фармакорезистентності. Вони взяли 37 дітей, які були фармакочутливі на одному препараті, прооперували, і в подальшому через рік це призвело до 100% відсутності нападів і в подальшому до припинення прийому препаратів. В той же час паралельно було проведено інше дослідження, це вже в дорослих пацієнтах, також з приводу вогнищевої епілепсії, і взяли 74 фармакочутливих і фармакорезистентних пацієнтів. Так от, ті пацієнти, які оперувалися максимально швидко, вони через рік були 96% вільними від нападів. Фармакорезистентні тільки 63%, і, на жаль, цей відсоток з кожним роком падає. Ще один слайд, який хочу вам продемонструвати. Я запозичила його в нашої колеги з Італії Лаура Тасі, яка є головним епілептологом Італії. І вона дуже добре це розказувала, можливо, в мене так не вийде, але от ми тут чітко бачимо по осі абсцес, це тривалість захворювання. По осі ординат ми бачимо кількість, це відсотки вільності від нападів. Ці тренди – це різні патології: фокально-кортикальні дисплазії тип 1, енцефаліти, гіпокампальні склерози. І до чого призводить це дослідження? Це до того, що воно показує, що ми бачимо максимально високий ефект тоді, якщо пацієнти прооперовані протягом перших 5 років. І хорошим прогнозом свободи від нападів при хірургічному лікуванні і хорошим прогнозом якості життя є патологія, вік, розташування і, звісно, коротша тривалість захворювання. І довготривалість епілепсії – це поганий прогностичний фактор як свободи від нападів, так і для якості життя. І запорукою успіху хірургічного лікування скроневої епілепсії, думаю, не тільки скроневої епілепсії, є індивідуальний підхід до кожного пацієнта і злагоджена робота всіх членів команди. Особисто я вважаю, що кожен з нас, хто є причетним до пацієнта, він несе відповідальність за цього пацієнта і за якість його життя. І я щаслива бути маленькою частиною великої команди, яка покращує якість життя пацієнтів. І, звісно, дякую кожному з вас. І сподіваюся, ті цифри, середня тривалість захворювання до операції, що нам разом з вами всім вдасться їх значно понижити. Дякую вам. Дякую, пані Мар'яна. Дякую за вашу чудову презентацію. А ще дякую вам за такий мені рідний закарпатський акцент. Це мені дуже подобається. І взагалі нейрохірургія Ужгорода – це взагалі щось передове, нове, креативне. Надзвичайно приємно було вас чути. Я хочу що сказати. Чи є запитання, будь ласка? Якщо нема, бо ми йдемо дуже-дуже із запізненням. Можливо, коротенькі запитання. Поки що не буде. Так, тоді в кулуарах. Дуже вам вдячний. Я повідомлю. Давайте, наступна доповідь. The role of tractography-assisted tegretine in the treatment of severe tremor. Доктор Лисяний Андрій, співавтор, разом з Костюком Костянтином. Онлайн-презентація. Прошу. Так, будь ласка, у нас іде дуже ліміт часу, тому, якщо можливо, максимально дотримуватися часу. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги доповідь по використанню трактографії для лікування важкого тремору. Я зупинюсь спочатку на тому, як ми прийшли до такого лікування, які, власне, саме механізми тремору ми дослідили і на які ми впливаємо, і наведу наш приклад, як саме ми послідовно проводимо трактотомію. Для початку важливість і актуальність цієї теми. Тремор є, по-перше,
найбільш поширеним захворюванням із рухових розладів, які виникають у людей після 60-65 років, есенціальний тремор. І він в той же час надзвичайно важко піддається медикаментозному лікуванню, за рахунок чого пацієнтам доводиться взагалі відмовлятись від препаратів або застосовувати великі дози. Також інші види тремору зустрічаються при таких захворюваннях, як хвороба Паркінсона, де це є один із найбільш ведучих симптомів захворювання, а також зараз існує синдром есенціальний тремор плюс, який вважається продромальним станом дистонії і подібних захворювань. Тому незалежно від самої причини етіології тремору, існує декілька механізмів його генезу, його виникнення. На сьогоднішній день достеменно невідомо перша причина, але розглядається декілька кіл, які залучають кортикально-таламічно-кортикальні кола і кортикально-мозочково-таламічні кола, які впливають відповідно на генез тремору і акселерацію тремору. Тому в колі цих механізмів є певні точки, на які ми можемо подіяти за рахунок стимуляції або деструкції і зняти симптоми тремору пацієнта. Тепер детальніше, як виникла така методика лікування. Все почалося з досліджень пацієнтів з хворобою Паркінсона і перших операцій, пов'язаних на глобус палідум, тобто тих ділянках, які були задіяні морфологічно, патанатомічно в хворобі Паркінсона, які були змінені. Але в 1954 році Хаслер вирішив проводити таламотомію на ядрах, які отримують сигнали від глобус палідум, тобто не ті ядра, які ушкоджені хвороби Паркінсона, а ті, куди вони мали би надавати сигнали і залучати подальший процес корекції рухів. І хоча його саме дослідження не мали статистично значущих успіхів, в подальшому застосування таламотомії на рухових ядрах таламуса, на ВІМі, на ВОПі показало значні ефекти контролю над тремором або взагалі повне припинення тремору у пацієнтів. Як альтернатива були досліджені також інші ядра таламуса, це заднє ядро таламуса і так звана зона інсерта. Вони також дають успішні результативні ефекти для пацієнта для контролю тремора. І враховуючи зв'язок між цими ядрами, враховуючи незалежно від яке саме ядро ми піддаємо впливу, маємо при цьому гарні ефекти. Це народило теорію трьох ядер одного пасвея, тобто одного шляху, який проходить через всі три ядра. Паралельно патоморфологічні DTI дослідження встановили існування дентатно-реброталамічного тракту, який починається в ядрах мозочка, проходить через ніжки мозку, проходить через таламус і, зрештою, потрапляє до прецентральної кори, впливає, контролює рухи. І на сучасному уявленнями саме вище названий тракт є нашою основною мішенню при лікуванні тремору. Цей саме тракт пов'язує два кола, два сіркоти треморогенезу, і його вплив на нього, контроль цього тракту дозволяє зупинити, прибрати тремор у пацієнтів. Ми не можемо на МРТ візуалізувати сам тракт, тому класично ми проводили деструктивні операції на ядрах, де він має проходити, де він має зупинитись. І на слайді ми бачимо 70 років прогресу від 54 року, коли було це припущення, до сучасної публікації 24 року, коли чергово підтверджує ефективність перших цих інтуїтивних операцій на DRTT-тракті. Історично ми не можемо побачити сам тракт, тому ми зупиняємось на більш зручній мішені ВІМ, вентрально-медіальне ядро таламуса, яке дозволяє
провести трактотомію, зустріти цей тракт. Але з ВІМ також є певні труднощі, пов'язані з тим, що ядро дуже важко побачити, візуалізувати, і ми опираємось в першу чергу на непрямі координати. І при розбіжностях, при певних анатомічних девіаціях ми можемо спостерігати значні побічні ефекти, пов'язані з соматосенсорним сприйняттям і дискінезіями. За рахунок цього і виникло питання поліпшення наших операцій, поліпшення точності за рахунок саме проведення трактотомії і таким чином запобігання побічним ефектам. З 2008 року в нашому відділенні було проведено 518 операцій по лікуванню тремора різних генезів, починаючи від хвороби Паркінсона, дистонія, есенціальний тремор, тремор Холмса, більш рідкісні види тремору. Класично застосовувалися розрахунок координат по атласним даним, використовуючи передню, задню комісури і певні формули для розрахунку, де мав би бути ВІМ. Але ці формули надзвичайно чутливі до розмірів третього шлуночка, до дистанції передньо-задньої комісуральної лінії і анатомічних особливостей пацієнтів. Тому на сьогоднішній день ми пропонуємо наступний алгоритм лікування пацієнтів із важкими медикаментозно-резистентними формами тремору. Це попередньо попередній розрахунок непрямий розташування ядра ВІМ. На даних ілюстраціях це вже результат нашого розрахунку, нашої роботи, де за допомогою програмного забезпечення ми бачимо рожевим виділені двосторонні ядра ВІМ, зеленим субталамічне ядро, червоним червоне ядро. І ми бачимо волокна тракту. Спочатку ми будуємо траєкторію класично ВІМ, потім ми маємо виділити, знайти, впіймати тракт. Для рахунок цього ми виділяємо певні зони інтересу, тобто ми виділяємо декілька точок, де має проходити цей тракт. Це зубчасте ядро мозочка, це ніжка мозку і це прецентральна кора. І далі за допомогою детерміністичних методів ми визначаємо всі волокна, які сполучають ці три ділянки. На даний момент ми застосовуємо комерційні методи програми BrainLab Elements для розрахунку трактів. Вони відрізняються від більш довершених сучасних пробабілістичних методів, які застосовуються в наукових інститутах, але вони дозволяють все одно встановити розташування тракту з похибкою за сучасними стандартами до 1,5 міліметра. Отож, за початку застосування цієї методики ми проводили подібну трактотомію, уточнення нашого таргету мішені для проведення деструкції 3 пацієнтам із хворобою Паркінсона. Один із них мав двосторонні прояви, решта мала односторонні прояви, односторонній тремор. Один пацієнт був з есенціальним тремором і пацієнт з тремором Холмса. Всі пацієнти катамнестично не мали ефекту від запропонованої медикаментозної терапії. І в 4 пацієнтів була чітка латералізація, і в одного пацієнта була домінація одної сторони тремору, який сильно впливав на його якість життя. Пацієнти були попередньо обстежені з допомогою спеціальних шкал UPDRS, третя група шкал від Movement Disorder Society. Далі, з вашого дозволу, покажу окремо 2 відео, пов'язані з ефектами до та після операції. Перш за все, відео проведення самої операції. Коли ми встановили, визначили
Наш таргет, коли ми визначили, встановили, де проходить тракт, коли ми провели всі остаточні розрахунки, останній етап ми проводимо інтраопераційний моніторинг, інтраопераційну макростимуляцію. До уваги доповідаючого. Визначаємо, що немає побічних ефектів. Далі ми проводимо тестову деструкцію, яка має зворотній ефект. Тобто ми в першу чергу думаємо про якість життя пацієнтів і з метою запобігання незворотних побічних ефектів ми проводимо низькотемпературні тестові деструкції, які мають можливість регресу протягом кількох годин. При позитивному ефекту і відсутності побічних ефектів ми проводимо велику радіочастотну термоталамотомію. І наступні два відео також пацієнт з двосторонніми проявами хвороби Паркінсона до та після операції. Андрій Олександрович, у нас відео не йде, тому можемо пропустити і постараємося регламент. Вибачте, зараз. Вибачте. Дозвольте, зараз видно відео? Зараз видно, так. Вибачте, будь ласка, тоді перше відео, з вашого дозволу, 10 секунд покажу. Це до операції, пацієнт після операції. Тобто ми спостерігаємо регрес як тремору спокою, так і регрес тремору акселерації. І, власне, те відео, про яке йшла мова, вашого дозволу, це інтраопераційне тестування пацієнта, один із найбільш простих і ефективних методів контролю каліграфічної тремору, малювання кіл. Це вже пацієнт починає реагувати на проведення макростимуляції і на тестову стимуляцію. Одразу бачимо чіткі лінії, відсутність побічних ефектів. Ми з ним спілкуємось, він відповідає, чи немає парестезії, чи немає інших розладів. І тоді ми проводимо вже остаточну деструкцію ядра. Тому хочу підбити підсумки. На сьогоднішній день в нас є шляхи лікування важкого медикаментозно резистентного тремору, незалежно від його етіології. Це есенціальний тремор, хвороба Паркінсона, дистонічний тремор. Досі найкращим таргетом, найкращою ядровою мішенню вважаємо ВІМ, який одразу знаходиться на перетині декількох шляхів, які впливають на різні механізми тремору, і як стимуляційний, так і радіочастотно-деструктивний метод дозволяють досягнути ефективного повного зняття тремору. З одної сторони і вираженої зниження тремору при двосторонніх формах захворювання. Для того, щоб запобігати відомим побічним ефектам, для того, щоб більш патогенетично впливати на безпосередньо самі механізми тремору, ми застосовуємо технологію трактотомії, коли руйнуємо не ядро, не функціонально важливі ділянки, а безпосередньо пасви, які впливають на формування, на проведення тремору. Ми поки що маємо тільки попередні результати, але поки ми не бачили побічних ефектів, пов'язаних з класичними деструкціями в ядрах таламуса, і бачимо велику ефективність на контроль тремору застосуванням цим методом. Дякую за увагу. Дуже дякую. Запитання зараз нас прийнято в кулуарах будемо. Дякуємо, що вклалися в регламент. Наступна доповідь буде Костянтин Костюк проводити? Чи... Ага, так.
Своїм власним досвідом лікування синдрому Туретта методом стереотаксії поділиться Костянтин Романович. Прошу. Шановні колеги, шановні друзі, вітаю вас з проведенням конференції і щиро вдячний організаторам за формування такої цікавої програми і насиченої. Особливо подяка приймаючою стороною – це господарю конференції Петру Гудаку, президенту Української асоціації нейрохірургів Михайлу Вознюку і всьому організаційному комітету, який формував цю програму і забезпечував таку якісну конференцію. На початку я хочу сказати, що я не маю потенційних конфліктів інтересів для звітування даної інформації. І доповідь, як ви бачите, присвячена хірургічному лікуванню синдрому Туретта в асоціації з обсесивно-компульсивним синдромом. На теперішній час хірургічне лікування психічних захворювань займає достатньо високе місце в функціональній нейрохірургії, і підтвердженням цьому є те, що на конгресі, який відбувся минулому тижні, Всесвітньому конгресі стереотоксичних функціональних нейрохірургів, найбільш авторитетну і вагому премію, це Спіджел Вайсел премія, була надана професору Барту Нютіну із Бельгії, який є основоположником і один із провідних лідерів в впровадженні стереотоксичних втручань, як операції деструкції, так і глибинної стимуляції мозку у лікуванні і корекції різного виду психічних захворювань. Користуючись нагодою, я би хотів сказати, що Барт Нютін, якого я знаю більше 10 років, є дуже шанованою, інтелігентною людиною і патріотом України. І на початку повномасштабного вторгнення він із своєю дружиною поїхали на вокзал в Бельгії, прийняли людей з України, із Сум безпосередньо, які тривалий час, 2 родини жили в його родині. На даному слайді ви бачите і роботи, які опубліковані з 2003 року, і які відображають внесок Нютіна Барта в даний напрямок. Метою нашої роботи – показати ефективність та безпечність стереотоксичної передньої колозотомії у лікуванні синдрому Туретта, який асоціюється з обсесивно-компульсивним синдромом. Це більш таке неврологічне і психіатричне захворювання. Я думаю, для нейрохірургів загального гатунку воно таке більш нове, але коротко я би сказав, нагадав, що синдром Туретта проявляється 2 основними ознаками. Це тіками, які можуть бути як вокальними, так і різного виду моторними, і нейропсихологічними захворюваннями. Перш за все, це мається на увазі обсесивно-компульсивний синдром, синдром гіперактивності, порушення мови, порушення сприйняття інформації і різного виду психічними розладами поведінки. На теперішній час провідними методами лікування даного захворювання це є соціальна реабілітація та адаптація пацієнтів та членів їхньої родини до такого стану хворих. На другому етапі йде фармакотерапія, яка включає різноманітні препарати, це нейролептики, психостимулятори, агоністи допамінових рецепторів, оборотного захвату серотонінів та інші. В той же час при прогресуванні захворювання і погіршенні якості життя достатньо широко використовується більше вже 70 років хірургічне лікування. І останнім часом набуває широкого використання це операції глибинної стимуляції мозку та аблятивні втручання. Кому буде цікаво знати історію хірургічного лікування хвороби Паркінсона, може звернутися до цієї статті, наданої на слайді. А я коротко би сказав, що вже з 62-го року минулого століття почали спроби хірургічного лікування даного захворювання, використовувалися різні методики. І однобічна телямотомія, лейкотомія, лоботомія, дентатотомії, двосторонні капсулотомії та деструкція центрального ядра талямуса.
той же час все-таки найбільш поширеним на сьогодні є стимуляція, глибинна стимуляція головного мозка, але знов-таки результати не є такими очевидними. І в контексті тому, що до кінця не визначено, яка б найкраща структура була б виконана для стимуляції або деструкції. І тому пропонуються різні центри, різні фахівці пропонують різні технології, різні мішені для деструкції. Тут ви бачите ядра палідуму вентромедіальний і центромедіальні ядра талямуса і вентрооральні ядра талямуса. Наш досвід з 2008 року по сьогодні прооперовано 20 хворих з хворобою з Торетто синдромом, і серед них 8 пацієнтів було оперовано, у яких дане захворювання асоціювалося обсесивно-компульсивним синдромом, в принципі, цей синдром виходив на перший план клінічної картини захворювання і значно впливав на якість життя даних пацієнтів. Стандартно, якщо у пацієнта захворювання проявлялося тіками, ми робили, як представлено на слайді, це односторонню палідотомію. Ви бачите, як вона виглядає через 6 місяців після операції. Критерієм включення даних пацієнтів це для хірургічного втручання. Це була діагностика, достовірний ступінь впевненості в даному захворюванні за критерієм DSM-4, відсутність ефекту від медикаментозної терапії, вираженість гіперкінетичного синдрому і наявність обсесивно-компульсивного синдрому. Серед цих 8 пацієнтів, які представлені у нашій доповіді, бачите, вік їх коливався від 11 до 30 років. Переважно захворювання починалося, як і стандартно, приблизно в 7 років. І тривалість захворювання до моменту хірургічного втручання була більше 10 років. Тобто ці пацієнти пробували різні види лікування, медикаментозної терапії, соціальної реабілітації, але воно їм не зовсім допомагало. Неврологічне обстеження проводилось як по неврологічним шкалам, які оцінювали ступінь тіків пацієнтів, це Global Tick Severity Scale, і також тут перелік спеціалізованих психологічних і психіатричних тестів, які виявляли безпосередньо вираженість обсесивно-компульсивного синдрому, вираженість депресії та збудження. Всі наші пацієнти були обстежені через 6 місяців після операції і більше половини з них через 3 роки після операції. І ці пацієнти, які були обстежені більше 3 місяців, вони включені зараз в мультицентрове ретроспективне міжнародне обстеження, яке проводиться під егідою Інституту неврології в Лондоні. І сподіваюся, що десь через 6-7 місяців, мінімум через півроку, вже буде оформлена публікація, в якій будуть проаналізовані результати різних видів операцій пацієнтів з обсесивно-компульсивним синдромом, включаючи як нейростимуляційні операції, так і деструкції. Перша капсулотомія була проведена достатньо давно, і її запропонував французький нейрохірург Талейрах, який в свій час і стереотоксичну рамку його відомо сконструював. І, в принципі, він її запропонував як альтернативна лоботомії, більш операція така менш деструктивна. І виявилося, що 70 років як пройшло, обґрунтуванням даним, як і в попередній доповіді, вже ми можемо розуміти, чому дана методика є ефективною, оскільки в психічниці розладу, особливо обсесивно-компульсивний синдром, задіяна лімбічна система, яка включає ядра палідума, субталямічні ядра, талямус, стріатум, кору головного мозка. І переважна більшість цих шляхів іде через переднє стегно внутрішньої капсули. І це вже доведено сучасними даними DTI, трактографії, яка показує хід цих шляхів і їх вплив і роль у патогенезі захворювання.
Це робота, яка тільки попередньо припринт, вона ще не вийшла до публікації, оскільки вона ще на рецензії, знаходиться на рецензуванні. Але це міжнародна робота за участі швейцарських, німецьких, італійських, американських фахівців, які вже показують на основі сучасних високоінтенсивному полі МРТ знімків вхід волокон, які задіяні у процес того чи іншого захворювання. Червоним ви бачите, як ідуть волокна до обсесивно-компульсивного синдрому через лімбічну систему в передні ядра кори головного мозку. Жовтим – це як вони впливають на розвиток первинної дистонії, синім – це Туретта синдром і Паркінсона. І тобто сьогоднішній день це вже об'єктивізує і обґрунтовує нашу можливість проведення даних операцій. Як ми її виконуємо? Значить, це двобічна капсулотомія, і мішенями деструкції є межа медіальної і середньої частини стегна переднього стегна внутрішньої капсули, бо межа медіальної і латеральної частини стегна – це більше, коли є тільки моторні, але у моментах обсесивно-компульсивних ситуацій це медіальна частина. Вона проводиться радіочастотним електродом деструкція, і по ходу мішені, по ходу виходу електроду ми проводимо від 3 до 4 деструкцій, щоб повністю розрушити переднє стегно внутрішньої капсули. На початку ми робили це за допомогою коронарної фрези, але тепер ми вже твіст-дрілем. І, як ви бачите, операція виглядає пацієнта достатньо косметично, психологічний ефект від них теж дуже такий незначний, оскільки ці пацієнти справді для них цей фактор психології має дуже важливе значення. І тепер про наші результати коротко. Отже, із психічних додаткових, то що нашарувань на синдром Туретта у наших пацієнтів із цих 8 ми відмічали це загальний збуджений стан, який поєднувався з депресивним станом, біполярними порушеннями та дистемією. Це мається на увазі, це хронічний стійкий розлад настрою, більше до депресивного характеру. Серед обсесивних компонентів переважала агресивність, точність та регулярність виконання однотипних рухів. Із компульсивного компонентів це постійне таке відчуття і бажання щось помити, перевірити, перерахувати. За нашими даними, результати через 3 роки після операції по шкалам, які відображають психологічний стан, відмічено суттєве покращення стану пацієнтів, що в поєднанні з регресом тіків, які у них також у цих пацієнтів були, значно поліпшило якість їх життя та якість життя їхніх родин. У переважній більшості тіки повністю регресували вони не одразу регресують, а поступово протягом декількох тижнів після операції. І тільки одному пацієнту тільки відновилися, але відновлення до попереднього стану було десь порядка 10%, як по відчуттям пацієнта. Серед цих хворих не було відмічено ніяких хірургічних та неврологічних і також порушень поведінки. В даному випадку ви бачите хлопчика, якого тільки почалися 8 років, а через рік поєднались обсесії. І буквально через декілька днів після операції відмічено абсолютний регрес як тіків, так і обсесій. На другому ви бачите дівчинку 16 років,
яка хворіє з 3-річного віку. Компульсії в неї проявлялися постійним повторюванням рухів, рахуванням, перевіркою. Бачите, як у неї ці мимовільні, як такого вульгарного характеру рухи. Це теж таке характерно для хвороби Паркінсона, для синдрому Турета. В той же час абсолютно ментально вона і рівень інтелекту абсолютно нормальний. І після операції дівчинки регресував дані симптоми. І вона тепер вже поступила в цьому році. Таким чином, коротко, незважаючи на невеликий матеріал клінічний, наші дані показують, що стереотоксична двобічна радіочастотна передня капсулотомія є достатньо ефективним і безпечним методом у корекції як моторних симптомів, так і розладів, асоційованих розладів поведінки та психічних розладів пацієнтів з синдромом Турета. Дані показують покращення якості життя хворих і в післяопераційному періоді. У заключенні хочеться подякувати нашій команді, яка задіяна у цей процес, наші нейрохірурги, і ми продовжуємо удосконалювати нашу методику і роботу в цьому. І дякую вам всім за увагу, дякуємо ЗСУ за можливість працювати. Слава Україні! Дякую. Вдячні за презентацію. Оскільки ми дуже обмежені в часі, точніше, ми вже перейшли за всякі норми, дякуємо. Пропонуємо проводити наступну секцію травми та спінальної нейрохірургії без перерви. І тому передаю слово наступним модераторам Горбатяку та Павлу Бідзілі. Наступна секція. Доброго дня, шановні колеги. Секція нейротравматологія та спінальна нейрохірургія. Доповідач Іван Степанович Богдан. Тактика консервативного та хірургічного лікування неспецифічного спондилодисциту та контрольні критерії перебігу захворювання. Шановні модератори, шановні колеги, щиро дякую організаторам конференції Петру Степановичу, Олександру Михайловичу за надану можливість виступити. В цій доповіді стосовно гнійних уражень хребта і спинного мозку зупинимося на 3 аспектах. Це рання діагностика, сучасний підхід до місця і ролі консервативного хірургічного лікування та лабораторно-діагностичних критеріїв контролю перебігу захворювання та лікування. Це важливо тому, що від перших скарг до встановлення діагнозу остеоміеліту хребта проходить часом від 1 до 3 місяців. І на даний час не існує чітких рекомендацій щодо лікування спондилодисциту, тому рішення про вибір методу консервативного ведення або оперативного втручання все ще ґрунтується на досвіді хірурга та загальному стані пацієнта. Доповідь ґрунтується на аналізі лікування 54 пацієнтів, які проходили лікування в клініці нейрохірургії та неврології з 2010 по 2024 рік. Із дослідження були виключені пацієнти, в яких виявлені туберкульоз або бруцельоз. Нами виявлено, що в термін до 1 місяця було діагностовано остеоміеліт тільки в 13% хворих, а після 3 місяців відсоток був 35%.
Стадія захворювання при госпіталізації початку лікування в першій стадії було тільки 7%. В основному ми лікували пацієнтів вже в другій і третій стадії гнійно-деструктивних проблем в хребті. Щоб пояснити цей феномен пізнього встановлення діагнозу, приведу два клінічних випадки. Це пацієнтка 77 років, захворіла в грудні 2020 року, була гіпертермія, больовий синдром в хребті. Проводилося концентроване лікування в сімейного лікаря-невропатолога. Через 1,5 місяці була проведена комп'ютерна томографія, де запідозрили деструктивний процес, і пацієнтів призначили, вона це все проходила, всі ці обстеження, під час яких у хворої виник наріс нижній парапарез. Через 2 місяці хворій проведено магніторезонансну томографію шийного відділу хребта. Тут діагностовано запідозрено об'ємний ноутвір з поширенням превертебрально і інтраканально. Операцію проведено 13 лютого, через 2,5 місяці від початку захворювання. Інший випадок. Пацієнтка 62 роки звернулася в 66-й мобільний госпіталь в місті Покровську, за який зараз іде дуже великі бої. При МРТ було діагностовано остеоміеліт хребта. Особливостю цього випадку було те, що у хворого діагностовано ураження першого, другого, третього хребців першої, другої стадії з рідким гноєм в дисках і вже гнійно-деструктивні зміни третього, четвертого поперекових хребців в третій стадії. Це спонукало нас вивчити добрий анамнез і вивчити магніторезонансну томографію 2019 року, де було діагностовано тільки ураження в третьому, четвертому хребці. Але враховуючи, що це було не діагностовано, тобто хвора не отримувала патогенетичного лікування. Таким чином, проблема пізнього встановлення діагнозу, на нашу думку, це низька специфічність симптомів та діагностичних ознак, недостатня настороженість лікарів з приводу вертебральної інфекції, відсутність єдиних протоколів обстеження хворих з болем в спині. Ну і мультидисциплінарна проблема, так як ці хворі починають лікування у різних спеціалістів, до кого попадуть першим. Дуже важливим є питання визначення ранніх діагностичних маркерів, що викликають настороженість з приводу вертебрального остеоміеліту. Діагностика завжди повинна підтверджуватися клінічними, лабораторними та візуалізаційними дослідженнями. Щодо клінічних лабораторних критеріїв, нам в повсякденному житті дуже допомагає визначення лейкоцитів в крові для активності запальних процесів, але при дослідженні виявилася досить низька кореляція, низька достовірність для того, щоб рекомендувати цей метод для лабораторного критерію перебігу захворювання. Ще нижча достовірність результатів – це при вивченні швидкості осідання еритроцитів. За даними сучасної літератури та нашого дослідження, найбільш достовірна кореляція визначається при визначенні С-реактивного білку, досягає і дозволяє цей метод рекомендувати як клінічний маркер за контролем перебігу активності гнійного процесу в хребті, а також за перебігом лікування пацієнтів. Що стосується рентгенографії хребта, то в жодному випадку не було виявлено ознак, характерних для остеоміеліту, що, ймовірно, суттєво відтермінувало час встановлення діагнозу. Комп'ютерна томографія діагностувала остеоміеліт хребта в пізній стадії на підставі поширення гнійно-деструктивних змін. Магніторезонансне дослідження хребта виконано всім пацієнтам з підозрою на остеоміеліт, і при магніторезонансній томографії були визначені специфічні ознаки на всіх стадіях гнійно-деструктивного процесу. Таким чином, рентгенографія хребта, яка раніше була основним методом діагностики цієї проблеми,
не виявляє специфічні зміни при остеоміеліті в зв'язку з низькою чутливістю, специфічністю і точністю. Більш точним специфічним методом є комп'ютерна томографія, але виявляє специфічні зміни вже на стадії гнійно-деструктивних змін і кісткових змін. Магнітно-резонансна томографія дозволяє достовірно зменшити період діагностування запальних змін в хребті за рахунок того, що це має чутливість 97%, специфічність 93% і точність 94%. Крім того, його перевага в тому, що дозволяє візуалізувати спинний мозок і епідуральний простір. Стандартом лікування спондилодиститу в даний час є консервативна терапія з залученням різних спеціалістів. Всі пацієнти отримали антибактеріальну терапію в залежності від виділеного збудника. При негативному бактеріологічному дослідженні застосовувалася емпірична антибактеріальна терапія тривалістю від 4 до 24 тижнів препаратами широкого спектру дії. Критерієм успішної антибіотикотерапії вважалося зниження рівня ЦРБ на 50% за тиждень. Відсутність клінічного поліпшення протягом двохтижневого періоду, тривала лихованка, біль та тривалий високий рівень ЦРБ більше 30 мг на літр були предикторами неефективної антибактеріальної терапії. Оперативні втручання виконувалися згідно показів, були спрямовані на декомпресію нервових структур, стабілізацію хребта, радикальну хірургічну обробку та біопсію. Серед усіх пацієнтів хірургічне втручання проведено 39 хворим, 69% хірургічного лікування виконано в один етап, 13% виконувалось повторні втручання з приводу прогресування гнійно-деструктивних змін в хребті, етапні оперативні втручання спрямовані на санацію інфекційного вогнища на першому етапі та стабілізацію хребта на другому етапі були проведені 7 хворим. Всього проведено 53 оперативних втручань. За метою та обсягом оперативних втручань були поділені на перкутанні операції з метою біопсії та дренування гнійних вогнищ, ендоскопічні оперативні втручання направлені на санацію і дренування вогнищ запалення, мікрохірургічні втручання, хірургічні обробки, санації та дренування спондилодисциту, епідуральних, паравертебральних та епідуральних вогнищ. Декомпресійні операції направлені на декомпресію спинного мозку та нервових хребців, стабілізуючі операції на рухово-позвонкових сегментах і відновлені комбіновані втручання, стабілізуючого декомпресивні. Перші стадії захворювання передавалася рентген-контрольованим перкутанням біопсії з введенням мікрокатетера в порожнину диску та подальшим проведенням бактеріологічного дослідження і дренування. При прогресуванні спондилодисциту з виникненням деструкції замикальних пластин на другій МР-стадії ми обирали мікрохірургічну обробку, санацію та дренування вогнища гнійного запалення. При гнійному остеоміеліті хребта третьої МР-стадії з інтраканальним та перевертебральним поширенням в переважній більшості проводилися мікрохірургічні санації спондилодисциту, епідуральних і перевертебральних абсцесів. Комбіновані декомпресійно-стабілізуючі оперативні втручання виконані 3 пацієнтам після тривалої антибактеріальної терапії. У пацієнтів, яким діагностували спондилодисцит на пізній третій МР-стадії, виявлена найвища частота ускладнень перебігу, тобто майже 30%, які потребували повторних хірургічних обробок та етапних хірургічних втручань. Тепер цей випадок, який ми подавали як приклад пізнього встановлення діагнозу, показує, наскільки важке і тривале лікування таких уражень хребта. Як я сказав, операція була проведена через
Операція була проведена через 2,5 місяці, проведена хірургічна обробка остеоміеліту, видалення превертебрального ретрофарингіального абсцесу, санація та дренування епідурального абсцесу. Через 40 діб у хворої діагностовано прогресування епідурального абсцесу, компресія спинного мозку, проведена повторна хірургічна обробка, санація дренування епідурального уже абсцесу гранульоми. Через 70 діб від операції і 4,5 місяці від початку захворювання суттєве зменшення запальних змін, проте зберігається виражений набряк кісткового мозку. Через 95 діб після операції і 5,5 місяців від початку захворювання уже відсутність перевертебральних інтракраніальних гнійних вогнищ. Через 9 місяців від початку захворювання, 6,5 місяців після операції, діагностовано суттєве зменшення набряку кісткового мозку і окреслення контурів хребців. Цей феномен контуру хребця є таким рентгенологічним предиктором, критерієм закінчення антибактеріальної терапії. Через 2 роки, 9 місяців від початку захворювання, задовільне відновлення кісткових структур хребетного каналу, спинного мозку. Клінічно хворої нижній парапарез регресував до самостійного пересування без опори. Таким чином, для ранньої діагностики гнійного остеоміеліту хребта магнітно-резонансна томографія є основним і специфічним та чутливим методом. Враховуючи той факт, що більшість пацієнтів можна успішно лікувати консервативними засобами, хірургічне лікування переважно спрямоване на бактеріологічну та гістологічну верифікацію спондилодисциту, що досягається в першу чергу мініінвазивними перкутанними методиками. Показами до хірургічного лікування спондилодисциту є відсутність ефекту від консервативного лікування, прогресування деструктивних змін і компресія нервових структур. Оперативне втручання абсолютно показане при стисненні спинного мозку або нервових корінців з прогресуванням неврологічного дефіциту. Відносні хірургічні показання включають неефективність консервативного лікування, нестабільність, деформацію хребта через деструкцію кістки. Достовірними критеріями перебігу захворювання та лікування в даний час є МРТ та визначення С-реактивного білка. Дякую за увагу. Слава Україні! Я хочу втрутитися. Сьогодні Іван Степановича день народження. І від імені асоціації, від імені нашої всієї нейрохірургічної спільноти хочу привітати Івана Степановича, справжнього полковника. В запасі. Уже. Все одно. Воно в минулому бувших не буває. Такої людини, яка втілює в собі от честь і совість нашої нейрохірургії, такими, скажімо, людьми в нашій спільноті треба гордитися. А вам бажаємо здоров'я, натхнення, роботи, всього найкращого. Дякую. Дякуємо. Ну, ви вже і не йдіть зі сцени, тому що наступна доповідь Олександра Михайловича щодо лікування інтрадуральних спинальних пухлин. Доброго дня. Доброго дня. Я вибрав цю тему. Я її читав на конференції в Рівному, на конференції ортопедів, мали 20 днів, але я вирішив її все-таки продублювати. По-перше, тому що я її трошки апдейтив цю тему. Я був тренером на курсах, на європейських курсах, де було приємно зустріти 4 наших учасників, в тому числі і Павла. І якби я в персональному спілкуванні і слухаючи лекції, я трошки апдейтив, розставив акценти. І, тобто, на сьогоднішній день воно, якби це повідомлення, воно так максимально up-to-date відносно тактики введення інтрадуральних пухлин, інтрадуральних спінальних пухлин. Проста класифікація. Всі пухлини ми розділяємо на екстрадуральні і інтрадуральні екстрамедулярні і інтрадуральні інтрамедулярні пухлини. Вже давно розписаний алгоритм лікування цих пухлин, тобто те, що можна, який
який коротко можна характеризувати так, що те, що резектабельне, треба видаляти, те, що не резектабельне, треба зупинятися і додати ад'ювантну терапію. Наш досвід загалом майже 100 пацієнтів, на сьогоднішній день вже дещо більше, десь приблизно порівну з порівну екстрамедулярних і інтрамедулярних пухлин. Я зупинюся на таких от питаннях дуже конспективно, на діагнозі, коли оперувати, як визначати тумор, як підходити, як забезпечити хороший функціональний результат. Відносно діагнозу. На сьогоднішній день МРТ залишається золотим стандартом для діагностики любих інтрадуральних пухлин, і саме використання додаткових програм, як Т1, Т2, ДВА, спектроскопія тензора. На жаль, можливості спектроскопії обмежені, і на сьогоднішній день МРТ не може нам дати повної картини, особливо в плані розрізнення, розділення пухлин, які мають інфільтративний ріст і які є відділеними від спинного мозку. Так само, як і відносно верифікації гістологічної структури пухлини. Відносно часу хірургії, однозначно доведено, що чим нижче пацієнт за шкалою Маккормік перед операцією, тим гірші функціональні результати після цієї операції. Таких особливість цих пухлин та, що якщо глибокий дефіцит настав, то він, як правило, вже не регресує у оперованих пацієнтів. Відносно хірургії, це колізія, з якою зустрічаються пацієнти на Заході. Слава Богу, у нас цієї колізії немає. Ми можемо брати пацієнтів з мінімальним дефіцитом, тому що на Заході є певна проблема з страховими компаніями, коли іноді може бути перешкода, відсутність неврологічної симптоматики для якогось активного лікування. Визначення локації пухлини під час хірургії, рентгеноскопія, ціарка, і я наполегливо рекомендую використовувати ультразвукову діагностику під час операції. Вона дуже допомагає в плані визначення локації, структури і навіть співвідношення пухлини до спинного мозку і до корінців. Це не БК, це не спеціалізований, це звичайний УЗІ-апарат, який дозволяє нам дуже гарно візуалізувати пухлину. Це ще важливо, коли оперуєш внутрішньомозкову пухлину і побачити, де вона закінчується, де її кінець. Іноді візуально цього не видно, а от УЗІ-апарат, він чудово дає інформацію, де пухлина закінчується. Доступи до пухлин обговорювали ми з багатьма, і я задав пряме питання Вайкозі. Він сказав так, що коли є якісь сумніви відносно пухлини, важливості відносно того, яка пухлина, як ти її будеш видаляти, краще використати відкритий підхід, це особливо при менінгіомах. Або геміламінектомія, або ламінектомія, залежить від того, від її поширеності. Малоінвазивна хірургія і хірургія, тубулярна хірургія може бути використана тоді, коли хірург абсолютно впевнений в тому, що пухлина не має серйозних адгезій навколо, легко видалима. Така рекомендація. По підходам. Практично всі пухлини екстрамедулярні, субдуральні можна видалити з заднього підходу. Немає сенсу кроїти бокові травматичні підходи для видалення вентрально розташованих екстрамедулярних пухлин. Ще два слова відносно малоінвазивної і
відкритої хірургії. Дійсно, малоінвазивна хірургія, вона заманчива, вона хороша, але знову ж таки хірург має бути абсолютно впевнений в собі і технічно, і професійно в тому, що він видалить цю пухлину. Тому що у нас все-таки ми працюємо на результат, і, скажімо, наша малоінвазивність іноді може обернутися проблемами і для нас, і для пацієнта. Тому оперувати треба надійно, така рекомендація. Так, ламінектомія зрозуміла. Вентральна пухлина, абсолютно вентральна. Вона дуже схожа, сумнівів не було, що це менінгіома. Вона була прооперована з заднього підходу, без ніяких додаткових резекцій, суглоби збережені. У пацієнта декілька днів було мінімальне поглиблення порушень чутливості, які відновилися на момент виписки. Мікрохірургія обов'язково, збільшення обов'язково і ні в якому випадку не виконувати тракції. Мієлотомія, як ми вже переходимо до інтрамедулярних пухлин, і дуротомія. Безумовно, дуротомія, як правило, виконується стандартно, але я можу рекомендувати в деяких випадках при латералізованих екстрамедулярних пухлинах є сенс проведення такого дугоподібного розрізу. Він дозволяє зменшити тракцію і розширити огляд біля спинного мозку. Медулотомія може виконуватися як серединна, так і дрезотомія. Дрезотомія виконується на відео, це серединна, достатньо важко іноді знайти місце середину. Яка рекомендація? Ні в якому разі не починати медулотомію в місці найбільшого вибухання пухлин, тому що ця частина спинного мозку найбільш вразлива до травми. Тому треба починати на відстані, там, де з краю пухлини. Тому там набагато легше знайти середину, а потім вже можна розширювати підхід далі. В даному випадку це гемангіобластома, яка була видалена повністю. Тільки з нашого досвіду підхід через дрез-зону потребували тільки гемангіобластоми, і причому гемангіобластоми грудного відділу, тому що гемангіобластоми шийного відділу, вони, як правило, кровопостачаються з передньої спінальної артерії. Це пересічення вени, останній момент з збереженням нормальної вени. Але про це треба пам'ятати, тому що якщо це при гемангіобластомі латералізований, буде набагато менш травматично видалити її через дрез-зону. Це випадок, який я на ІАНС презентував на дискусії, думки розходилися, спостерігати, але в принципі існує чіткий нормальний алгоритм ведення таких пацієнтів з інтрамедулярними пухлинами. Якщо пацієнт погіршується неврологічно, не треба чекати, треба вести активну тактику. В даному випадку була зроблена С1-С3 ламінектомія з невеликою краніотомією, серединна мієлотомія. Знову теж, бачите, серединна мієлотомія на віддаленні від найбільш виступаючої частини пухлини. Перший етап хірургії – біопсія. Тобто мета, перше, побачити пухлину, по-друге, визначити, чи є межа в цієї пухлини, чи її можна відділити від спинного мозку. Тому мієлотомія маленька, ініціально. Тут я переконуюся, що це, скоріш за все, епендимова, є межа. Я бачу межу. На даному етапі можна взяти на frozen section на діагностику пухлину відправити. Хоча її інформативність, я її покажу, за даними статистики, не більше 70%, і покладатись на неї повністю не можна. Далі, вже коли я зрозумів, що вона видалима, йдемо до центрального каналу, виділяється епендима центрального каналу в межах невраженої пухлинної тканини. Тут теж хірургічний трюк важливий – не пробувати обходити пухлину з боків. Важливо її зачепити з краю, в даному випадку з нижнього краю, і потім поетапно, роблячи декомпресію і дисекцію,
іти вздовж провідних шляхів, не перпендикулярно провідним шляхам, це травматичніше, а дисекцію робити все-таки вздовж провідних шляхів. От найбільш вразливе місце, бачите, ми вже сюди дійшли, і тут надзвичайно обережно проводимо дисекцію. Пілінг і гостра дисекція. Мінімум коагуляції і ніколи, я взагалі ніколи не використовую ультразвуковий аспіратор на інтрамедулярних пухлинах. Все-таки його проникнення важко контролювати, і, в принципі, ці пухлини рідко бувають там такими, щоб вони потребували. От тут важливий етап, я переконався, що пухлина не пролабує в порожнину четвертого шлуночка. Чому я робив краніотомію? Все, чи я побачив, ви бачите, немає. Вона не пролабує, значить, все видалення буде вестися знизу. Оту комісурку, яка прилягає до нижнього відділу ромбовидної ямки, краще не пересікати. Ну, так, не рекомендується. Краще підритися. Ну, власне, за браком часу пухлина була видалена повністю. Це КТ після операції на наступний день. МРТ через рік після операції. Це була апендіома, G2 апендіома, ніяких ад'ювантних методик не було застосовано. Пацієнт не стабілізований, пацієнт з повним відновленням рухів, без обмежень, він каже нам дякую. Через 4 роки немає продовженого росту, без променевої. Відносно ведень пацієнтів з епендімомами дуже важливо їх спостерігати пожиттєво і робити МРТ всіх зон, тому що епендімома може метастазувати. Це важлива ремарка для цих пацієнтів. Гемангіобластома, яка маніфестувала сіренгомієлію, і тут я тільки покажу, що, бачите, я пробую спочатку середню лінію, розумію, що там нічого немає, потім переходжу на дрес-зону. Я пропущу це відео, щоб не затягувати час. Воно було видалено повністю. Наші результати в цілому, якби підсумовуючи їх, то те, що можна було видалити безпечно, було видалено. Те, що не можна було видалити, злоякісне, було видалено частково. По функціональним результатам те, що я хотів про frozen section, 71-72%, не більше інформативність, тому інтерпретаційно треба робити, якщо є можливість, але до всього відноситися помірковано. Відносно ад'ювантних методів лікування, досить туманна картина, так вони рекомендовані, але явних доказів того, що вони мають якийсь серйозний вплив на натуральний перебіг пухлини, немає, оскільки при опроміненні прогресує післяпроменева мієлопатія, хоча б згідно протоколу ми повинні їх лікувати. Повертаємося до інтрадуральних екстрамедулярних пухлин. Тут безперечно доведено, що радикальність видалення абсолютно забезпечує відсутність рецидивів. Більшість пухлин, які були видалені не повністю, вони дадуть з часом рецидив пухлин. Тому, безумовно, треба бути і старатись, наскільки це можливо, бути радикальними, хоч 7 раз-2 бути при видаленні екстрамедулярних пухлин. На курсах я повторюю вам всім, що анатомічно тверда мозкова оболонка, вона складається з одного листка дуральна. Але насправді, в місці фіксації менінгіоми вона має 2 листки реальних. І вони макроскопічно їх можна виділити. Тому те місце фіксації, де приростала менінгіома, його краще видалити, якщо це вентральна поверхня, вентральна, вентролатеральна. Ну, дорсальна, там зрозуміло, що треба твердо видалити, якщо це дорсальна пухлина. Тому це важливий момент, і він дійсно забезпечує відсутність рецидиву.
За результатом більшість пацієнтів поліпшилось, пацієнти з злоякісними пухлинами мали або стабілізацію, або погіршення. На жаль, як уникнути ускладнень і що забезпечує такий хороший результат хірургії? Це, безумовно, хірургічна команда, це застосування малоінвазивних методів мікрохірургії, інтраопераційний нейромоніторинг, додаткові методи. І от я зустрів, коли готував це повідомлення, я зустрів дуже хороший метааналіз, що дійсно реально впливало на результати хірургії спінальних менінгіом. І серед багатьох факторів, власне, тільки 4 фактори, 4 чинники дійсно статистично достовірно визначали результат хірургічного лікування функціональний. Це поганий передопераційний неврологічний статус, це ступінь злоякісності менінгіоми, тривалість симптомів перед операцією і хірургія рецидивної пухлини. Всі інші суттєвого значення ні вік, ні навіть радикальність видалення не грали. Відносно інтраопераційного нейромоніторингу, його треба застосовувати, він грає дуже велику роль, і ми повинні зважати на нього. Але пані Оля сьогодні дуже правильно сказала, що повинна працювати команда, спрацьована команда, тому що падіння потенціалу ще не значить ушкодження спинного мозку. Є ще третя людина, є ще анестезіолог, який міг ввести Ардуан, нікому не сказав, що це реальна картина, те, що було в нас в операційній. Анестезіолог грається в ігрушку, а ми сперечаємося, чому у нас потенціали впали. А він собі вів і там, грається в щось йому таке. А в нас потенціалу нема. Ну, отаке. Плюс завжди треба зігріти спинний мозок, якщо впало на відкритті, полити теплою водою, почекати. І не панікувати ніколи. Загалом, це хороша ілюстрація, коли моніторинг дає нам такий позитивний фідбек. Це після видалення менінгіоми, коли ми буквально через декілька хвилин отримали наростання мепів на стимуляції. Ну, таке буває. А взагалі універсальне правило падіння більше 50% моторних потенціалів, це сигнал, це якби червона лінія, через яку бажано нам не переступати і треба зупинятися, особливо при інтрамедулярних пухлинах. 2 слова про стабілізацію. Тривалий час для мене це було таке трошки контроверсивне питання, але все-таки один з метааналізів, серйозний, достатньо зроблений, він чітко і безапеляційно тут не рекомендується робити превентивні стабілізації при хірургії інтрадуральних пухлин. Загалом не більше, ніж 5% потребують в майбутньому якоїсь стабілізації. Заключення – це все, про що я говорив. Тут воно повторює все вже сказане. І останнє, дійсно, щоб оперувати як ці пухлини, так як і інші, треба мати хорошу спрацьовану команду і пам'ятати, що кожен пацієнт є індивідуальним і потребує особливого підходу. Дякую за увагу. Дякуємо, Олександр Михайлович. У нас затримка в годину, мабуть, і тому я думаю, що запитання будуть пізніше. Так, наступна доповідь. Горбатюк Костянтин. Cervical myelopathy, current update and own experience. З того боку. Де? Дисплей. Насправді, що тема першої доповіді стосовно спондилодисцитів, що другої доповіді, тема настільки актуальна, що
Надзвичайно важливо було б обговорити їх, задавати питання, тому що особливо, що стосується спондилодиситів, їх в останній час значно більше, порівнюючи з тим, що було раніше, особливо первинних спондилодиситів. Сьогодні я торкнусь теми шийної мієлопатії. Я буду відвертим. Коли ми готували доповіді, ми проводимо спінальний базовий курс хірургії хребта. Ми готували доповіді, я так занурився в цю тему, і насправді в мене ця доповідь, вона десь на годину. Ось, але я її скоротив максимально і буду дуже швидко прогортувати, багато слайдів видалив, але насправді тема дуже цікава і вона десь, можливо, по моїм відчуттям, недооцінено цікава у нас. Перш за все, чому? Зверніть увагу, є посилання на статтю, 24% здорової популяції людей, за даними МРТ, мають компресію спинного мозку. Просто уявіть собі цю цифру, 24%. Але важливо, що лише 10% з цих 24% будуть мати симптоми цієї компресії у вигляді або мієлопатії, або, швидше за все, в більшості радикулопатії. Тобто дуже поширене явище. Наступне, це не буду зупинятися, ішемія, демілінізація, дегенерація нервової тканини. Це основне, чим проявляється мікроскопічно шийна мієлопатія. Встановлення діагнозу я рекомендую наполегливо використати усі ці методи, коли у вас буде пацієнт. Я далі поясню, чому. Оцінка найпростіше – це Moja Score. Він дуже зручний опитувальник. Якщо у вас є пацієнти чи хтось спеціалізується на хірургії шийного відділу хребта, рекомендую це використовувати. Дуже просто і дуже зрозуміло. Чому виникає мієлопатія? Знову ж таки, я не зупиняюся детально, лише звертаю вашу увагу на два основних фактори, які є просто катастрофічно міняючими гру. Це осифікація задньої поздовжньої зв'язки і ревматоїдний артрит. І знову ж таки, я далі покажу чому. Як розвивається дегенеративна шийна мієлопатія? Ви бачите тут криву. А є лазер? Як розвивається шийна мієлопатія? Вона розвивається, якщо лікувати, нічого не робити, wait and see, поступово життя пацієнта з нормального інвалідизованого до зовсім інвалідизованого йде по такій криві. Якщо ми лікуємо консервативно, хоча насправді, чи є насправді консервативне лікування від шийної мієлопатії, маю на увазі медикаментозне, його не існує. Є дослідження, я цей слайд видалив, там багато просто. Є дослідження, воно проводиться, очікуємо результати, але насправді оце консервативний шлях – це структуроване реабілітаційне лікування. І воно чуть-чуть подовжує весь цей процес. І ось десь на цьому етапі, на оцій кривій падіння, пацієнт до вас звертається, він отримує відразу незначне покращення і далі виходить на якесь плато. Тому чим раніше ми застосовуємо цю червону криву, тим на краще плато вийде пацієнт в післяопераційному періоді. Перед хірургічним втручанням, коли ви плануєте пацієнта, ви маєте звернути увагу на наступні речі. Звідки йде компресія, перед, зад чи з обох сторін, наявність поширеності компресії саме для ОПЛЛ, синдром задньої поздовжньої зв'язки осифікації, сагітальний баланс шийного відділу, стабільність, динамічні рентгенографії хребта і хірургічна техніка, якою ви володієте. Якщо ви класно володієте задніми техніками, робіть задні. Класно володієте передніми, робіть передні. Класно володієте обома, вибирайте, яка вам краще. Якщо раніше основна мета була зупинити неврологічне погіршення, то зараз ми впевнено можемо говорити за покращення неврологічних функцій пацієнта. Тому важливо, коли ви берете такого пацієнта на операцію, важливо робити таким чином, пояснити йому, що він з високою ймовірністю не отримає нормалізації своїх функцій. Він отримує покращення.
І це покращення буде залежати від того, наскільки довго він буде займатися структурованою реабілітацією після операції. Отже, методи. Методи буду максимально коротким і швидким. Передня дискектомія, передні методи. Передня дискектомія або передня корпектомія. Знову ж таки, в залежності від того, наскільки поширено. Якщо їх порівняти між собою, доведено, це рев'ю, це всі статті, які я тут привожу, це все мета-аналізи і рев'ю. Дискектомія, навіть багаторівнова дискектомія, прогностично і по всьому краща і простіша і дешевша, ніж корпектомія. Задні методи. Лямінектомія, лямінопластика і стабілізація. Знову ж таки, одне, друге, третє рев'ю, вони говорять про наступне, що лямінопластика є дешевшою, простішою, швидшою для виконання, менше ускладнень, менше blood loss і простішою, я вже казав. Тому вона є найкращим методом заднього підходу до лікування шийної мієлопатії, лише окрім випадків, якщо у пацієнта нормальний spinal alignment. Тобто, якщо у нього немає шийного кіфоза, йому краще підходить цього лямінопластика. Тепер порівняємо передні методи. Передній найкращий – це ACDF, так, тобто шийна дискектомія, і найкращий задній метод – лямінопластика. Якщо їх порівнювати, знову ж таки, порівнювати між собою, то статистично великої різниці між ними немає. Ні по одному рев'ю, ні по другому, ні по третьому. Єдине, про що пишеться, що на вибір хірурга, чим він краще володіє. Тобто індивідуалізований підхід і по пацієнту, і по хірургу. Важливо, пам'ятати, що лямінопластикою ми не відкоригуємо наявність шийного кіфоза. Тобто ми не вернемо лордоз. Ніяк. Наш досвід. Наш досвід за останні 2 роки – це 25 пацієнтів. Лямінопластика – 9 пацієнтів, лямінектомія – 3 пацієнта і ляміноектомія з задньою стабілізацією – 13 пацієнтів. МДЖО середня була майже 13 балів, отримали покращення на 1 бал в ранньому післяопераційному періоді. І останній час ми більше приділяємо увагу все-таки лямінопластики. Це, мабуть, за останній рік ми набрали цю кількість пацієнтів. І чому? Тому що це дійсно простий, швидкий спосіб хірургічного лікування. Методика його виконання дуже проста. З одного боку ми розпилюємо краніотомом, на іншому боці розпилюємо зовнішню пластинку Diamond Bore. Важливо, Diamond Bore, не інший. Розпилюємо 3-мм, не більше. Розпилюємо до внутрішньої пластинки. Після цього ми просто натискаємо з того боку, де був краніотом, робимо хрусть, клік і ставимо короткі титанові пластинки і по 2 гвинтика на кожну пластинку. Ці титанові пластинки, вони просто вирізані з цієї сіточки, якою ми робимо пластику. Тобто не потрібно нічого видумувати. І клінічний випадок хочу представити. Тут це мій пацієнт. Зверніть увагу, він молодий пацієнт, він греко-римський борець. Зверніть увагу, яка у нього просто катастрофічна ситуація. Да? І в нього по моджо він був 17 балів. При максимумі 18, це норма, 17, в нього була радикулопатія лише. І саме важливе, він хотів далі займатися цим спортом. Можна робити багаторівну шийну дискектомію. Ми зробили лямінопластику і ось контроль пацієнта через півроку. Зверніть увагу, ніде немає компресії спинного мозку після лямінопластики. Нема. І повністю pain-free, абсолютно. І що важливо, особливо в його ситуаціях, це молода людина, що ми отримали абсолютно повне зрощення на комп'ютерній томографії через півроку. Зрощення там, де ми пиляли бором, і збереження широкого хребетного каналу. Інше, це те, про що я говорив, це кейси з ревматоїдним артритом. Це теж молода дівчина, і 35 чи 36 років було на той момент. Зверніть увагу, яка у неї виражена
компресія спинного мозку. І от що важливо, чому важливий динамічний рентген, і його важливо робити стоячи в вертикальному навантаженні. Зверніть увагу, чому це важливо. Подивіться, наскільки у неї наростає зміщення спондилолістез, так, і нестабільність. В такій ситуації потрібно вже дискусувати з пацієнтом, чи це тут лямінопластика вже точно не підійде. Але знову ж таки, ревматоїдний артрит, якість кістки погана, передній доступ, якої довжини треба ставити пластину. Це складний випадок, ми його вирішили наступним чином. Ми зробили задню транспедикулярну стабілізацію від Т2 до С2. І у пацієнтки через півроку наступило зрощення оперованого сегменту. І вона повністю без болю, здається, завагітніла і родила дитину навіть після цього. Наступний кейс, коли ми все-таки, знову ж таки, це звичайний випадок шийної мікродискектомії у зв'язку із стенотичним ураженням, форамінарним стенозом С5-С6. Праворуч у пацієнта хронічного курця, він оперувався не в нас, але операція була виконана чудово. Він звернувся до нас з тим, що в нього біль в шиї, і коли ми виконали йому МРТ, ми побачили наступне, ми побачили зміну сигналу. Так? І на фоні цієї зміни сигналу ми бачимо, що швидше за все є якась втрата кістки в цьому місці і нестабільність оперованого сегменту. Знову ж таки, чи чекати виникнення мієлопатії в такій ситуації? Пацієнт, знову ж таки, має тільки радикулопатію, але має вже стенотичне ураження. Ми маємо зробити функціональний рентген, знову ж таки, стоячи. І подивіться, наскільки виникає зміщення при функціональних пробах пацієнта. В такій ситуації просто передня стабілізація, вона вже не пройде. Просто задня теж не пройде. Тому тут потрібно робити 360. Ось як виглядає 360 у нашому виконанні. Ми завжди починаємо, от в такій ситуації ми починаємо спереду. Якщо у пацієнтів є виражене звуження хребетного канала, тоді ми починаємо завжди ззаду, щоб зробити вікно для зміщення спинного мозку у випадку, коли ми агресивно будемо робити якісь маніпуляції спереді. І зрощення у пацієнта через півроку. Все зрослося. Дякую за увагу. Колеги, я перейду відразу до своєї наступної презентації. Мені поставили 2, і я сподіваюся, що я вписався в тайм-ліміт. Я думаю, що навіть з таким темпом після наступної можна 2 коротких запитання. Добре, давайте тоді наступна. Ця доповідь, я її презентував в Харкові на конференції в цьому році. Після цього трошки її зробив апгрейд. Але це така доповідь, знаєте, про яку треба починати говорити. Треба починати говорити про фінансову ефективність тих методів, які ми пропагуємо, які ми інколи рекламуємо, так, і про результати, які вони дають. І про те, які ж все-таки кошти за це отримують ті заклади, де ми це виконуємо. Тому саме така назва і девіз цієї доповіді, він полягає в тому, що інколи прості речі, вони дають точно такий самий результат, як складні речі. Точно такий же. І я це приведу на наступних прикладах. Для того, щоб мати якусь адекватну оцінку того, що ми використовуємо під час операцій, ми зробили приблизно свого досвіду порахували вартість хірургічного мікроскопа. Це не найдорожчий, 8,5 мільйонів гривень. Це такий просто робоча конячка. Порахували, що ми будемо на ньому працювати 250 робочих днів і робити на ньому 3 операції, і він точно має прослужити 15 років. Знову ж таки, це українські реалії. Тобто ми не говоримо про те, що за кордоном рахують 5-річну амортизацію будь-якого обладнання. Ми рахуємо, поки він не розсипеться, цей мікроскоп. І тому у нас в середньому виходить 750 гривень на один кейс.
Прошу врахувати також те, що ми не враховували всі поточні ремонти, обслуговування, заміну лампочок і так далі. Коротко, ендоскопія, якщо вона не ламається, якщо ми купили не саму дорогу, це 4,5 мільйона, там близько 585 гривень на один кейс. А шейвери, знову ж таки, ми про хірургію хребта говоримо, так? Це там 400 гривень на один кейс, якщо ми не ремонтуємо його, не ламаємо, адекватно його стерилізуємо і так далі. Тобто це ідеальні умови, ідеальні. Далі малоінвазивні методи, типу система Matrix від Медтроніка, чудова система. Ось теж використання, бачите, недороге. 215 гривень на один кейс, це, здається, копійки. Ось, і бінокулярні лупи. Зверніть увагу, вартість використання бінокулярної лупи, так, 10 гривень на один кейс. Це все орієнтовно, так, але це з нашого досвіду. І давайте оцінимо різні типи хірургічних втручань, які самі популярні в хірургії хребта і які зараз дуже популярно робити промо на них, скажімо так. Передня шийна мікродискектомія. Стандартні розхідні матеріали на будь-який тип хірургічного доступу спереду. Важке обладнання, звісно, нам треба операційний стіл, і нам треба С-дуга. Методики. Видаляємо диск, видаляємо грижу, просто беремо автокістку, так, і вставляємо автокістку без кейжа, без нічого. Самий дешевий, самий простий спосіб. Треба всього лише 1500 гривень на те, щоб зробити обкладочний матеріал і взяти кістку з кріста іліака. Наступне. Беремо кейдж. Так, кейдж без всяких гвинтів в ньому, просто звичайний пік кейдж. Він коштує 7100 гривень. Саме один з самих дешевих на маркеті, який є. І якщо ми в нього покладемо автокістку, знову ж таки, плюс 1400 гривень, 8500. Це собівартість. Далі, кейдж і пластина. Це вже 13 тисяч гривень. Кейдж з гвинтами, які зараз теж дуже популярні є, так, це 13800. І ось зверніть увагу, якщо ми складемо всі оці докупи, оці цифри, ми маємо наступне, що найбільш ефективними, самими дешевими, це є просто кейдж або кейдж з кісткою. Без кейдж, не кейдж з пластиною, не кейдж з гвинтами. Так? І чому ці методи між собою однакові? Тому що вони дають однаковий результат. Ніякої різниці між ними немає. Великий метааналіз, зроблений в 2019 році, показує, що результати однакові. Що ви використовуєте кейдж, що ви використовуєте кейдж з кісткою, що ви використовуєте кейдж з гвинтами, що кейдж з пластиною, пацієнт не відчує жодної різниці. Навіщо платити більше? Порівняння передньої шийної мікродискектомії і задньої теж дуже цікаво. Задня ще дешевше, тому що насправді ніяких імплантів не потрібно. Просто задня шийна мікродискектомія. Але, знову ж таки, метааналіз виконаний показує наступне, що на короткій дистанції, так, задня шийна мікродискектомія, вона дешевша. А от на довгій дистанції загальні витрати пацієнта на його лікування, вони на довгій дистанції перевищать первинні результати. Чому? Тому що у пацієнта буде продовжуватися дегенерація цього міжхребцевого диску, він буде страждати від хронічного фасціт-синдрому і буде постійно звертатися до вас, а ви його направляти до неврологів на реабілітацію. Він буде ходити по кругу і використовувати або державні кошти, або свої. Поперекова мікродискектомія. Це взагалі сама популярна операція. Я впевнений серед усіх, хто присутній в залі. І знову ж таки, методики. Ми можемо брати мікроскоп, пацієнт лежить лежачи на столі. Ми можемо брати бінокулярну лупу і оперувати його на боку. Це теж досить популярно. Ми можемо використати трансфорамінарну ендоскопію, яка є теж такою розвиваючою в Україні і дуже багато обіцяючою. Можемо взяти біпортальну ендоскопію, яка теж дуже гарний метод. Насправді всі ці методи, вони класні. І давайте подивимося, що нам потрібно, щоб зробити звичайну мікродискектомію під мікроскопом. Нам треба хірургічний мікроскоп, пам'ятаєте, 745 гривень.
Нам треба його вдягнути, це ще 260 гривень. Пацієнт буде один день в лікарні, ну, десь приблизно 1 година, плюс-мінус 10 хвилин. І нам потрібно зробити ес-дугою один знімочок. Це дуже важливий фактор, зверніть увагу. Ми робимо цей знімочок самі. Нам не потрібно платити зарплатню в лікарні, так, рентген-лаборанту. На одну людину менше опромінюється, менше затрат. Бінокулярна лупа – 10 гривень. Один день зупинки в лікарні, 1 година анестезії, плюс-мінус, ну, хто як вміє робити швидко. І знову ж таки, ми самі вдягаємо рентгензахисний костюм і робимо цей один знімок. Трансферомонарна ендоскопія тут вже складніше. Ендоскопічне обладнання, ну, здається, не дуже дорого, 580 гривень. І дуже важливо розуміти, що оці всі маленькі щепчики, це є розхідним матеріалом. Вони часто ламаються. І якщо ви будете прямо супертендітно ніжними з цим інструментом, і весь ваш персонал буде його дуже тендітно, ніжно стерилізувати, то ви будете витрачати в середньому на це 4600 на один кейс для того, щоб постійно поповнювати запас ламаючихся інструментів. Але от з ес-дугою вже справи складніше. Вам потрібна додаткова людина, яка буде постійно натискати на цю педаль. І ви будете опромінюватись, і всі в операційному залі будуть опромінюватись. Біпортальна ендоскопія. Тут трошки все виглядає краще, ніж попередньому, тому що, знову ж таки, ендоскопічне обладнання 585 гривень, там шейвер-система 400 гривень, і менше знімків ес-дугою, хоча все одно нам потрібна цей от рентген-лаборант, який в 3 години, у нього, знаєте, в них скорочений робочий день. Вони йдуть додому на 2 години раніше. Тобто вам потрібно перше цю операцію ставити в той час, коли він є на роботі, або якось з ним домовлятися. І от чи є якась різниця між цими способами лікування? 1 рев'ю, 2 рев'ю, 3 рев'ю, 4 рев'ю – немає. Немає. Результати однакові між всіма ними. 5 рев'ю. Біпортальна ендоскопія може бути хорошим альтернативою стандартній мікродискектомії. Такий висновок метааналізу рев'ю. Тобто, я ні в якому разі не хочу, щоб сталося в когось враження, що я хейтю ці методи. Ні в якому разі. Ми їх всі використовуємо. Це класні методи. Але коли ми працюємо з одним розпорядником коштів, ні, це вже висновок, я скажу це пізніше. Компаративний аналіз мікродискектомії, зверніть увагу на витрати. Сама дешева – це ось просто з лупою мікродискектомія. При положенні пацієнта на боку. До речі, це самий швидкий спосіб укладки пацієнта, в якому виникає найменша кількість ускладнень. Найменша на боку. Я також працюю в приватній клініці, і я маю можливість порахувати собівартість хірургічного втручання. Я думаю, що коли лікарні державні почнуть рахувати цю собівартість, так, вони будуть дуже здивовані отриманими цифрами. І це також може повпливати на те, що вам буде рекомендувати робити ваша адміністрація. Тому що вони отримують за цей кейс однакову вартість. Що так, ви прооперуєте. Отже, стандартна 5,5 тисяч розхідники. І якщо ми сюди додамо зарплату персонала, електрику, газ, ну, все повністю на світі, то собівартість цього втручання 16,5 тисяч. Ми це можемо порахувати. Порівнюємо відкритий тлів і малоінвазивний тлів. Я не включав сюди ендоскопічний тлів. Ну, думаю, що це взагалі недоцільно її сюди включати. Просто от open і miss. Порівняння між ними показує, що метааналіз, знову ж таки, хірургічний час довший, але менша крововтрата. Ну, насправді, ця крововтрата, вона прям не така значна. І hospital stay однаковий. Це цікавий метааналіз. Як ми робимо це? Відкрито, ну, нічого особливого. На одній стороні ми робимо декомпресію, фасціотектомію, завжди ставимо кейдж і автологічну кістку. Косметичний шов, як правило, не ставимо дренажів. І наш малоінвазивний доступ. Ось пам'ятаєте, тубулярний доступ, система з тубулярної ретракції. Дуже класна, супер, але можна здешевити, якщо брати ось такий от ретрактор Гелпі, який, знаєте, скільки коштує?
Нічого не коштує. Він десь просто десь 100% валяється у вас в операційній, і ви за нього забули. Дуже простий. Єдине, що вони ось так ідуть, ці лапки. Їх треба взяти, нагріти і вигнути, поставити ось так. І вони вам дають дуже широкий в'ю. Дуже широкий, нічим вас не обмежують, абсолютно. Gelpy Type Approach, це ми його так назвали. І що важливо, так, що ми не використовуємо міс-гвинти, не використовуємо канюльовані гвинти, немає сенсу. Звичайні гвинти, регулярні, ніяких інших особливостей. І ось, що таке міс взагалі? Міс – це використання тубулярних ретракторів, які дають можливість через обмежену там і так далі зменшити малоінвазивність. Ну, ми не використовуємо ні тубулярних ретракторів, ми не використовуємо ні канюльованих гвинтів, але все одно робимо розріз 3 см, з якого ми можемо застабілізувати 2 рівня без проблем. Тобто це міс чи не міс? Ну, такий адаптований український міс. І знову ж таки, звичайний кейдж коштує 6 тисяч гривень. Знову ж таки, це орієнтовно, так? Банана кейдж, пам'ятаєте, були такі, їх завозили в Україну. Він помножте на 2 цю цифру. Є ще foldable кейдж, це той, який з шарніром таким вставляється, він там розвертається, так. Помножити треба на 3, так, і ще от є ці кейджі, які от ви вставляєте, його там розкручуєте, він стає більшим. Так, це взагалі треба помножити, мабуть, на 4 цю цифру. Знову ж таки, ну, навіщо? Це проста річ, це все дуже просто. Ми беремо кейдж, забиваємо його під кутом прямо, після цього беремо ось такий от, я не знав, як перевести слово розверталка на англійську мову, перевів custom reamer. Сам спроєктований нами Вінницька школа. І по ньому кілька разів стукнути, кейдж розвертається, стає в передніх відділах міжхребцевого диску, після цього ви забиваєте аутокістку, даєте компресію і бінго. Все. Отже, відкритий і міс Lumbar Fusion, однаковий hospital stay, однакове обладнання використовується, однакова крововтрата по нашим даним. А от тривалість хірургії, раніше в мене була доповідь саме на цю тему, і в нас тривалість була довшою. Зараз ми отримуємо нові дані, скоротили майже вдвічі тривалість хірургії, майже вдвічі. Зараз 1 рівень – це година. І ВАС, і Освістрі теж у нас дані скоро ми отримаємо. Собівартість. Розхідники 11,5 тисяч і собівартість після вичету зарплат, гонорарів, всього – це 67 тисяч гривень. І от висновки – це от те, що я говорю. Коли розпорядник коштів один, так, то рано чи пізно в розпорядник коштів, там, НСЗУ виділяє там, одну і ту саму вартість за той самий тип хірургічного втручання, який ви можете робити просто, а можете робити складно, з дорогими розхідними матеріалами. Ось. І рано чи пізно вам можуть сказати в вашій лікарні, типу, ну все, роби по-простому, бо це дорого і нам це невигідно, коли це порахують. А це порахують точно. І отут виникне проблема, я вважаю досить серйозно, на яку треба звернути увагу. Що тоді малоінвазивні і складні оці от кейси можуть просто вимерти в державних лікарнях, якщо не буде механізму, по якому це можна буде робити. Наприклад, такий механізм, що ви класно вмієте робити там біпортальну ендоскопію, до вас прийшов пацієнт на вас, він хоче, щоб ви йому зробили біпортальну в цій державній лікарні. Я думаю, що потрібно починати говорити про це, про те, що має бути механізм, коли пацієнт зможе заплатити в касу лікарні кошти, з чого лікар отримує певний гонорар за те, що він йому зробить операцію в державній лікарні. Бо якщо цього не буде, ви будете робити цю операцію в приватній лікарні. Дякую за увагу. Що по часу? Може переходимо далі, тому що запізнився на галу вечерю. Далі, надзвичайно цікаві 2 доповіді. Відчувається, що Костянтин Іванович працює вже в приватній сфері, де кошти справді більше рахують. Тоді переходимо до наступної доповіді. Всі обговорення до цих 2 цікавих доповідей перенесемо в кулуари. Курисько Кіра,
Під час оперативного втручання з приводу сколіотичної деформації хребта змінюються показники інтраопераційного нейрофізіологічного моніторингу. Що робити? Добрий день, шановні колеги. Дуже дякую за можливість виступати на цій конференції. Я постараюся теж недовго. Моя доповідь вона буде як продовження того, що таке інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг, що мають знати нейрохірурги при операції, які модальності, а тут що вони мають з цим робити, що далі робити. Технологічний процес іде вперед і заставляє нейрохірургів робити більш складні втручання, які також мають, в принципі, якісь ускладнення. Всі знають, що є при хірургії хребта може бути неврологічний дефіцит, який становить від 0,3 до 1,4% за даними різних авторів. Частота неправильного розміщення гвинта може сягати від 15 до 30% під час хірургічного втручання з приводу деформації хребта. Не завжди ці неправильно встановлені гвинти можуть давати неврологічний дефіцит. Неправильно встановлений гвинт може бути в сторону каналу або в сторону корінців. Також при корекції деформації хребта може виникати ішемія спинного мозку, що також може призвести може виникати розтягнення спинного мозку при корекції, виникати ішемія і внаслідок цього неврологічний дефіцит. Використання інтраопераційного нейромоніторингу допомагає удосконалити практику хірургічної корекції деформації хребта і забезпечує додаткове раннє попередження хірургів для зниження ризику неврологічного дефіциту в післяопераційному періоді. Ми використовуємо в нашій клініці інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг ISIS Express на 32 канали. Так він виглядає. Так виглядає підключення електродів інтраопераційно. Що дає нам інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг? Він нам дає час для того, щоб ми зробили якісь певні дії. Тобто є зміна показників і є трохи часу для того, щоб зробити реверсію хірургічних маніпуляцій, перевірку, введення якихось препаратів. Тобто за цей час ми можемо його використати корисно, щоб не мати неврологічного дефіциту, або якщо його не використовувати, будемо бачити таку картинку, як праворуч. Завжди страшний такий момент, коли нейрофізіолог каже, що в нас щось сталося. Щось пропало або якісь показники впали. Тут не треба панікувати, спокійно робити далі. Для цього є спеціально розроблений чек-ліст для всіх учасників операції, хто що має робити в цей час. Він може виглядати так, це скріншот з підручника. Тут розписано все по пункту, хто що має робити. Також це рекомендації з різних статей, теж, щоб використовувати чек-ліст при хірургічному втручанні при сколіозі. Що має робити нейрофізіолог? По-перше, повідомити всіх, що в нас щось сталося. І кожен починає в цей час виконувати свої функції по перевірці, що може трапитись. Повторні стимуляції можна зробити з більшою силою струму, перевірити технічні несправності, електроди, підключення, може щось відключилося, може хтось, наприклад, наїхав на кабель випадково, щось видернули. Перевірити шум, перевірити цілісність взагалі всієї системи. В той же самий час хірург робить паузу, може оцінити, що він робив в даний момент, або скаже, ні, в нас нічого такого не трапилося, давайте щось інше перевіряти. Якщо дійсно міг бути якийсь небезпечний момент, зробити ревізію конструкції. За останніми рекомендаціями робиться ревізія останніх 3 рівнів. При потребі рентген-контроль, інтраопераційний КТ-контроль, якщо є можливість, і промивання рани теплим фізрозчином. Теплий фізрозчин – це, як, будемо казати, такий фізичний спазмолітик, який може розширити судини і покращити кровообіг. Для анестезіологів
Потрібно перевірити, чи не було введення болюсу якихось препаратів або міорелаксантів. Може, вони забули, що дана операція проводиться без міорелаксантів. Інколи буває таке, що можуть анестезіологи додати гази, такі як севаран, що може знизити нам показники інтраопераційного нейромоніторингу. У нас була така ситуація, що впали мепи, хірурги кажуть, ми нічого не робили, я підвищила силу струму, начебто все нормально. І через 5 хвилин заходить анестезіолог і каже, я тут дав северан, у вас може щось впасти. Ну, дякую, що попередили. Також потрібно передивитись, який тиск, бо від зниження тиску можуть також впасти показники моніторингу, гемоглобін перевірити, температуру тіла, pH крові і подивитись положення кінцівок. Якщо через 10-15 хвилин ми робимо переоцінку, якщо нічого не міняється, то якщо у нас були якісь певні питання, наприклад, трошки знижений гемоглобін, треба робити переливання крові. В таких ситуаціях рекомендується не менше 100 гемоглобін тримати, розглянути можливість застосування стероїдів, тест Стагнара – це тест на пробудження, під питанням, останнім часом, чесно кажучи, ми його не робите. І переглянути тактику оперативного лікування. Ну, це не означає, що зараз зупинити, зашити все і все. Може не ставити той гвинт, який планувався, може не робити таку корекцію, як планувалося. Ну, переглянути. Це рекомендації СРС, Scoliosis Research Society. В принципі, ті самі рекомендації, як і в попередніх слайдах були. Вони рекомендують, якщо 10 хвилин ми не маємо змін показників нейромоніторингу, розглядати цю ситуацію як гостру травму спинного мозку і вводити метилпреднізолон. З вересня 2022 року, з того часу, як ми приїхали в новий корпус і стали використовувати більш сучасне обладнання, таке як нейронавігація, і продовжили використання інтраопераційного нейромоніторингу, за цей час прооперовано 120 пацієнтів. У 17 випадках був зниження моторних відповідей більше 70% або зникнення з одного чи двох боків. Усім проводилися заходи відповідно до чек-лісту. І транзиторний неврологічний дефіцит загалом мали 6 пацієнтів, які виписалися протягом 2-3 тижнів і не мали в результаті неврологічних ніяких проблем. Це кейс ідіопатичний сколіоз, дівчинка 13 років, кут деформації 87 градусів за коп і операція під контролем 3D-навігації. Під час на етапах корекції було зникнення моторних відповідей. З одного боку було введено теплий фізрозчин, промита рана, зроблена пауза, КТ, контроль інтраопераційно і введені гормональні препарати. Це відео, яке показує, ну запуститься, да? Що на етапах корекції з одного боку спочатку було подразнення, і з протилежної сторони поступово падали сигнали. В принципі, це відбувається досить швидко. І тут така була ситуація, що тричі гралися з корекцією. Трохи скидали корекцію, відновлювалися показники мепів, потім знову давали корекцію, знову падали. І досягли такого оптимального результату корекції і задовільних показників по моніторингу. В результаті дитина прокинулася без неврологічного дефіциту. Другий кейс – пацієнтка 14 років, ідіопатичний сколіоз, кут деформації 62 градуси за коп. На етапах проведення гвинта в TH4 різко знизилися показники мепів з одної сторони. Гвинт видалений, рана промита теплим фізрозчином, введені гормони і відсутність неврологічного дефіциту при пробудженні. На висновках дозвольте не зупинятися, щоб скоротити час, і дякую за увагу. Дякуємо вам за доповідь. На жаль, ми вимушені економити час. Наступна доповідь локальна від Павла Бідзілі. Прошу вас, використання інтеропераційної комп'ютерної томографії ОАРМ з нейронавігацією в хірургії хребта. Я от хочу сказати, що
Раніше такі доповіді з ОАРМом, із спінальною навігацією ми переважно чули від закордонних колег, і ми тепер тішимося тим, що у нас в Україні є особистий досвід використання такого. Будь ласка. Дякую, шановні колеги. Зараз наш досвід покажемо використання інтраопераційної комп'ютерної томографії ОАРМу з нейронавігацією в хірургії хребта. Інтраопераційні методи візуалізації, мобільний рентген, ультразвук, ЕОП, 3D-ЕОП, ОАРМ і ОАРМ з нейронавігацією. Ми мали досвід використання 3D-СІАРМу. Відверто скажучи, що метод він себе, на наш погляд, не виправдовує, тим, що короткий саме 3D-режим, короткий є знімок сканування, 2-3 хребці. І саме на аксіалі, що нас більше цікавить, хребтовий канал. І ще, якщо стоїть там фіксуючий елемент, він дає фон, ну, його дуже погано видно. І досить довго його потрібно налаштовувати. ОАРМ – мобільна інтраопераційна комп'ютерна томографія. Дозволяє отримувати високоякісні 3D-зображення під час операції. Отримані зображення дають можливість детально візуалізувати операційну ділянку, допомагає у плануванні хірургічного втручання, дає безпечно його проводити та постійний інтраопераційний контроль. Застосування його у поєднанні з нейронавігацією значно допомагає досягти більшої точності та ефективності під час операцій на хребці та інших ділянках. Так воно виглядає у нас в операційній. В операційній пацієнт знаходиться в наркозі вже в операційному столі. Включена навігація, вибирається режим, який, ну, що саме ми будемо робити. В даному випадку відкрита тораколюмбарна фіксація. Потім він відкривається, заїжджає з боку під операційний стіл. Одна умова, щоб він був рентген-прозорий. Встановлюється референтна рамка першим етапом. Далі вибираються інструменти, які будуть задіяні в даному втручанні. Досить легко, вони по кольорах і швидко можна їх скласти, підготувати до операції. Виконується саме сканування. Варто сказати, що ми не одягаємо ніякий рентген-захист, можемо відійти на безпечну дистанцію і провести саме сканування. Воно займає сам знімок, це буквально 30 секунд. Ну і виконується вже сама операція. Один з клінічних випадків Т12Л1 з стисненням хребтового каналу. Тут за АО класифікація. Ну і так от ми дивимося на моніторі постійно. Тут добре те, що зображення не є перевернуте дзеркально, тут є ліва сторона, права. Оце от один поступово. Тобто спочатку ми робимо шило, канал в ніжці, канал вже в тілі і встановлюється гвинт. Ми постійно контролюємо в режимі реального часу, що де знаходиться. І так само от з іншої сторони, тобто це є Т11 хребець. Вибираємо на моніторі товщину, довжину гвинта і чітко контролюємо його положення. Так само TH12 по такому самому принципу. От ліва сторона, теж 12 хребець. Бачимо на моніторі 3 основні проекції. Сагітальна, коронарна та аксіальна. І тут можемо вибрати чи 3D, чи пряма, ну і ще можна інакші проекції. Ну і тут от кінцевий результат, де гвинт стоїть уже транспедикулярний, правильне його положення. Наступний хребець L2 по такому самому принципу. І завжди, якщо це є якісь стиснення, або завжди стараємося ставити першим етапом без декомпресії, ставити першим етапом гвинти. Далі L3.
от тут кінцева там ліва-права сторона, і отримуємо післяопераційний контроль. Тобто положення гвинтів по класифікації Герцбейн-Робінс А, тобто це оцінка відображення відхилення гвинта від так званої ідеальної траєкторії. Це серія інших пацієнтів, оперованих нами цією методикою. Огляд літератури досить багато, є досить багато порівняння, але більшість з них схиляється, що найбільш класична техніка фріхенд-технік, вона дозволяє отримати оцей ідеальне положення гвинта в ніжці до 75-90%. І з використанням навігації з ОАРМом цей відсоток можна мати 98%. Різні порівняння, що насамперед на перше місце виставляють цю методику. Далі по літературі. По радіаційному захисту і матеріал. Впродовж року нами було з цим методом 34 пацієнта. Це є 202 транспедикулярних гвинта грудно-поперекового відділу. Налаштування інтраопераційної комп'ютерної томографії, синхронізація з нейронавігацією в передопераційній підготовці займали до 25 хвилин, але насправді спочатку це було довше, зараз це вже є коротше, менше часу витрачається. Додаткова перевага є у зменшенні рентген-навантаження для операційної бригади. На такий, ми один раз скануємо, тобто перед операцією, один раз просканували, більше ми не робимо знімка, що грудно-поперековий відділ. Завдяки навігації визначення потрібного рівня не виявляло складності, доступ мінімізувався, встановлення гвинтів відбувалося під постійним візуальним контролем на моніторі в 3 проекціях і значно швидше. У всіх випадках виконував післяопераційному періоді КТ-контроль, мальпозиції транспедикулярних гвинтів не спостерігалось, підтверджувались очікувані результати, післяопераційних ускладнень не відмічалось. Щодо висновків, використання інтраопераційного комп'ютерного томографа з нейронавігацією в хірургії хребта дозволяє значно безпечніше проводити інтраопераційний контроль хірургічних маніпуляцій при операціях на хребті, уникати мальпозицій фіксуючих гвинтів, відповідно неврологічних ускладнень, лікуреї та повторних втручань, скоротити тривалість операції, знизити рентген-навантаження на операційний медичний персонал. Минулого тижня ми були разом з Олександром Михайловичем на ЕАНС-тренінгу по хірургії хребта саме. І там була одна з дискашн-груп, була Марсель Іванов, він показував дуже також використання саме нейронавігації, але в нього було порівняння з роботизованою. І насправді нейронавігація у нас зараз дає кращі результати як робот-хірургія, і в нього були які висновки. Він називав це айсберг-феномен, що фріхенд-технік ви не маєте контролю дистальніше, і хоч ми завжди, коли вже перед тим, як ставити гвинт, ми завжди провіряємо пальпаторно, мусимо переконатися, що чітко в нас є всі стінки, і важливо під час операції не забувати, але і сама навігація нагадує, щоб провірити якісь контрольні точки, чи воно щось десь не з'їхало. І так само референтна рамка, ми завжди ставимо її не в рані, а додатковим розрізом сантиметр на 2-3 сегмента вище, щоб не було накладання інструмента і щоб ми випадково її не змістили. То в нього були в висновках, нижчий, він наголошував, що цей хірург працює, він з великим досвідом, він має нижчі стреси при проведенні даних хірургічних втручань з використанням нейронавігації. Це є дуже хороший метод навчання для молодих лікарів, які хочуть вивчити навіть фріхенд-технік, але з цим вони можуть більш контролювати анатомічні орієнтири, а в іншому
то воно співпадає. Але ще одне, що в нього було, що попри порівнянні з робот-хірургією, він саме на навігацію давав акцент, що одне, що в більшості європейських центрів вже великих саме спінальна нейронавігація вже є. І він сказав, що не потрібно вам робота, а от ви вже використовуєте те, що є вже. Дякую за увагу. Я вклався. Дякуємо, Павло, за вашу чудову доповідь. Я буквально одну ремарку скажу, що особисто з мого досвіду я впевнений, що на поперек це навряд чи потрібно буде коли-небудь, тому що рано чи пізно все одно навчаєшся фріхенд, і це просто. А от грудний рівень, це дійсно може бути складно навіть для досвідчених хірургів. І оця штука для грудного рівня, це може бути як те, що змінює правила гри. Це точно. Дуже просто навіть і в попереку те, що все рівно ви мусите зробити якийсь рентген-контроль. Все рівно вам потрібно ЕОП. А тут ви витрачаєте час, який ви його потратили перед розрізом, можна сказати, і ви не затрачаєте час його потім робити контрольні знімки. Зазвичай ми навіть не робимо знімок уже, ми от встановили ту конструкцію, ми не робимо знімок в операційній жодного. Ми робимо пацієнта, якщо він їде в реанімацію, наступний день ми його забираємо з реанімації і тоді робимо йому знімок. Якщо це є велика фіксація грудно-поперековий відділ, то ми робимо навіть уже зараз останніх пацієнти, ми їх робили, от він їде в реанімацію з операційної, і він заїжджає на комп'ютерну томографію, зробили йому знімок такий, звичайний комп'ютерний томограф, подивилися, що все гаразд, і вже тоді не потрібно. І це навіть простіше, можливо, це в нашому так сама структура лікарні дозволяє це зробити. Це простіше, він ще відходить від наркозу, немає ніякого болю, не треба там завтра нічого. Дякуємо вам. Дякуємо за чудову презентацію. І наступна у нас презентація в нашій секції з Ужгорода. Олександр Сечко. І стосується хірургічного лікування з перелому зубоподібного відростку С2 хребця за методом Гоель-Хармс. Я хочу відмітити, що спінальна секція саме організована. Ми, знаєте, як на Google Maps, коли ви забиваєте пункт А, Б, і ви їдете і наганяєте оці хвилини інколи, це саме робимо зараз ми. Ми, бачите, дуже дотримуємося таймінгу і навіть його скорочуємо. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення. Радий представити коротку доповідь з Ужгороду, з Західної України. Всіх запрошуємо до нас, гори кличуть. Моя сьогоднішня доповідь представлена хірургічним лікуванням перелому зубовидного відростку С2 по методу Гоель-Хармс. Я думаю, що ні для кого не секрет, що це є надзвичайно актуальна тема, тому що кожен нейрохірург в своїй практиці стикається з даними переломами. Згідно декілька даних метааналізу, дані переломи, саме взагалі перелом С2 хребця зустрічається дуже часто. Це приблизно 9-15% всіх травм дорослого віку. Для того, щоб починати лікування любого перелому, треба знати його класифікацію. Класифікація переломів саме зубовидного відростка С2 розробив Андерсон де Алонсо, і вона включає 3 типи. Один з 5 типів на 2 розділений. Тобто це перший тип, це є переломи верхівки зубовидного відростка. Тип 2 – перелом саме зубовидного відростка в його основі. Тип 2А – це дещо поширення на тіло. І тип 3 – з більш вираженим поширенням на тіло. Згідно класифікації, також розроблені, по суті, прогностичні ознаки зрощення. Саме для третього типу є найбільш сприятливі умови для зрощення, враховуючи поширеність лінії перелому і активність кровопостачання. Також демонстровано типи на даному слайді, і ми виділяємо в даному дослідженні 2 типи. Це тип 2А і Б, і тип 3, які є потенційно нестабільними і потребують подальшого хірургічного лікування.
Види лікування, так як я вже зупинявся, є, якщо це є стабільний перелом верхівковий, то це може бути м'який або жорсткий комірець. І якщо це нестабільний перелом, тоді вже ми поділяємо декілька етапів. Це є або галофіксація, або передня гвинтова фіксація, може бути використаний або один, або два одонтоїд скрю, або задня фіксація. І вона поділяється вже на дві техніки, найбільш поширені – це або Магел-техніка, або Гуелл-Хармс-техніка. Хочу звернути увагу, в вільному доступі є досить хороший така референсна шкала, яка знаходиться в інтернеті, ви можете на сайті АО її знайти. Це АО референс. І тут ви можете знайти такі спрощені тактики лікування майже кожного перелому, який зустрічається в нашій з вами практиці. Тобто це може бути і субаксіальна травма, і краніовертебрального переходу травма, і травма грудного, поперекового. Тобто всі відділи представлені можете знайти. Так само для перелому зуба С2 є дані рекомендації. Діагностика. Типові методи діагностики – це МСКТ, МРТ, МСКТ-ангіографія з метою оцінки судинної локалізації анатомічних структур, тому що в даному регіоні любі втручання, вони пов'язані з високими ризиками травмування артерій. Саме артерій венозної системи, але більше артерій. Неврологічний дефіцит типово оцінюється за шкалою Asia, виводиться певна оцінка, і, відповідно, ви тоді з неврологами на одному рівні спілкуєтеся. Важливо проводити її до моменту поступлення, в момент поступлення і в момент виписки з метою оцінки. Повернемося до наших задніх типів фіксації. Тут на даному слайді розміщені два типи – це Гуелл-Хармс і Магел. Магел-техніка використовується більш рідко, тому що дана методика збільшує ризики ураження вертебральної артерії, більш часто використовується Гуелл-Хармс техніка. Але обидві техніки можуть бути використані, і це, як кажуть, в руках досвідченого хірурга люба техніка може бути найбільш якісною, ніж в руках іншого хірурга. Що надзвичайно важливо? Надзвичайно важливо – це є передхірургічна оцінка анатомічних структур. Тобто оцінка, детальний аналіз комп'ютерної томографії. Я думаю, що це найбільш важливий метод, тому що ні навігація, ні ОАРМ, ні поради колег, нічого вам не допоможе так, як самі ви оціните чітко точки введення. Тобто на комп'ютерній томографії ви можете знайти анатомічний орієнтир. Наприклад, зубидний відросток, осистий відросток С1, і від нього відміряти чітко точку введення, розмір, тобто відстань до точки введення С1 латеральних мас гвинта. І цим інтеропераційно, коли ви звільните С1, ви можете лінієчкою поміряти. Це буде найбільша навігація, яка, повірте вам, ніхто не збереше. Тобто там пару міліметрів. Ви можете навіть, якщо лінійку ви не можете поставити, то ви вирізаєте маленький ватничок, відрізаєте там 2-1,8 см, зазвичай це та відстань, і чітко можете поміряти. Крім того, є ще додаткові як кажуть, tips and tricks, які можна використовувати, тобто можна пропальпувати гачком латеральний край твердої мозкової оболонки, спінального каналу, і ви побачите, де саме починається латеральна маса, як вона уходить. Тобто ці всі моменти можуть вам допомогти анатомічно зорієнтуватися. Передопераційна оцінка артеріальних великих артерій, їхньої локалізації, оцінка з ангіографії дозволить вам не ушкодити їх інтраопераційно. Почнемо, як я це роблю. Типовий випадок – це молодий хлопець, перелом зуба С2, тип 2, Андерсон де Алонсо з вентральним зміщенням уламків. Що перше? Перше – це редукція або вправлення. Є основні дві методики вправлення – це є або галофіксація, галовправлення, або редукція вправлення в Мейфілді скобі, Доро Мейфілд скобі інтраопераційно. Ми використовуємо в всіх 100% випадках вправлення інтраопераційно, ніколи не використовували галотракцію передопераційно. Використовуємо, якщо ми вибираємо метод вибору галофіксацію, тоді ми можемо це використовувати. На даному слайді демонстровано пацієнта, який розміщений на столі, і проведено фіксація голови системою Мейфілд. Доступ. Доступ – це є задній доступ, серединний, посередньої лінії шиї, по білій лінії, позиція прон, типова для спінальної хірургії.
Також ми завжди використовуємо зігрівання, тому що тут не тривалий період операції, але пацієнт має бути зігрітий в операційній. Це наші чіткі показники. Важливе значення має кут атаки. Ви маєте спрогнозувати до початку розрізу той кут, по якому ви будете вводити гвинти, особливо С1 і С2. Тому що це дуже важливо, щоб вам не заважали ні плечі, ні головний кінець. В даному випадку проводиться незначна флексія головного кінця з метою збільшення відстані між С1 і С2 хребцями. Тут продемонстровано даного пацієнта, який був, це до тракції, до вставлення. Тобто ми фіксуємо в скобі-методі, робимо ЕОП-контроль. Закрите вправлення. Бачимо, що у нас є повне вправлення фрагменту, і тоді ми тільки починаємо наш хірургічний доступ. Не завжди це вдається. Коли є застарілий перелом, інколи щеплена лінія перелому, ви не можете це зробити. Не переживайте з цього приводу. Ідіть на оперативне втручання, інтраопераційне, після встановлення гвинтів ви вже зможете вправити, тому що у вас набагато буде більше зусиль, ви можете прикласти до даних хребців С1, С2. Розріз, зазвичай це невеликий розріз, до 5-7 см, маркування С1, С2 з локалізацією їх остистих відростків. Першим етапом після доступу йде встановлення С1 гвинтів, завжди С1 в першу чергу встановлюється, детальніше пізніше поясню чому. Так як казав я попередньо, ви можете виміряти плюс іменно точку введення латеральної маси С1. Тут ми її вже провели, це за допомогою провідника, встановлення один гвинт, другий. Наступний крок – це встановлення С2 гвинтів. Для С2 гвинтів є декілька методик фіксації. Це може бути транспедикулярний гвинт, це може бути артикулярний гвинт, part-screw і може бути ламінарний гвинт. Кожен гвинт має свої позитивні і негативні аспекти. Найкращий, найбільш стабільний вважається транспедикулярний гвинт. Але близько 25% пацієнтів мають анатомію вертебральної артерії не таку, що його просто неможливо встановити, тому що ви її ушкодите. Тоді ви можете переходити до встановлення або part-screw, або ламінарних гвинтів. Тут встановлено один гвинт, другий на ЕОП-контролі. Коли потрібно, я вже на цьому зупинявся, саме коли ви не можете встановити з анатомічної особливості перпендикулярний гвинт, ви переходите на артикулярний. Наступним кроком це редукція, встановлення балки. Бачите, можна за остистий відросток С1 взяти зажимом, потягнути, або кусачками ви можете чітко вправити переломових. Зазвичай цього навіть не потрібно робити, просто після встановлення балки і фіксації гайок у вас, якщо попередньо ви вправили цей переломовий, у вас йде задовільне вправлення. Вправлення і наступна фіксація. Коли потрібно додатково виконувати задню спондилодез, тому що ми після вправлення, по суті, плануємо і бажаємо того, щоб у нас створився передній корпородез в місці перелому, тобто зуб С2. Інколи ми бачимо, що нам не вдалося вправити, або це застарілий перелом, вік пацієнта. Тоді ми можемо додатково до вправлення передньої фіксації, створення переднього корпородезу, створити задній корпородез. Це або міжостиста стабілізація бонграфтом і фіксація його, або додаткова зачистка між латеральними масами С1 і С2, дезартикуляція і встановлення бонграфтів в дану локалізацію. Ушивання рани, ви бачите 5 см рана. В принципі, закінчення операції. Це післяопераційний контроль. Важливе значення має типи встановлення гвинтів С1 і С2. Це має бути бікортикальне встановлення. Це є найбільш жорстке встановлення гвинта і найбільш щільно він тримається в кістці. Найбільше значення це має в старших пацієнтів, тому що ми розуміємо, що є остеопороз. Контроль С1, С2. За 2017-24 рік в ЦНН, в Центрі нейрохірургії в Ужгороді, було прооперовано 27 пацієнтів по методу Гуелла-Хармс.
Маємо такі результати. Із всіх 27 пацієнтів у двох пацієнтів ми відмітили зміщення системи, тобто не пройшло зрощення, вони були переоперовані. Одна пацієнтка було виконано їй оксипітоспондилодез, тобто потилична кістка, С1, С2, С3 фіксація. Іншому пацієнту ми виконали просто репозицію С1, С2 з деартикуляцією С1, С2 латеральних мас і алографт і фіксація. В загальному після оцінки остеодезу або ф'южена близько 60% пацієнтів мали ф'южен через 4 місяці після хірургічного втручання. Наступний пацієнт 55 років, отакий перелом класичний зуба С2. Яка ваша думка, що будемо робити в даному випадку? Оперуємо, галофіксація або жорсткий, м'який комірець. МРТ? МРТ тут без неврологічного дефіциту. МРТ ми робимо завжди, якщо є неврологічний дефіцит, якщо оцінити наявність гематомілії. В даному випадку не виконувалося МРТ. Ми можемо багато чого думати, вважати і приймати рішення, але в першу чергу приймає рішення пацієнт. Даний пацієнт вирішив не оперуватися і ходити в комірці. Він звернувся повторно. І ми бачимо такий результат, це через 3 місяці після травми. Тобто зліва те, що ми бачили, справа вже є дислокація з деформацією. Це все. Пацієнт був прооперований, проведена фіксація. Тут він вже не відмовлявся, він побачив картинку, зрозумів, що тут є абсолютні покази, бо це є нестабільний перелом, і, відповідно, не закінчили. Тут післяопераційний контроль. Висновки. Оптимальний підхід вибору оперативного втручання при переломі зубового відрізка С2 залежить від ушкодження зв'язкового апарату, від віку пацієнта. Дуже важливе значення має, тому що більш молодим пацієнтам можна використовувати передні доступи, більш старшим краще використовувати задні доступи, вони більш жорсткі, з додатковою задньою фіксацією. Анатомія С1 та С2 хребців, судинна анатомія також мають величезне значення, тому що в деяких випадках ми використовуємо С1, С3 фіксацію або інші методики введення С2 гвинтів. З С1 зазвичай немає проблем, з С2 треба іноді погратися. Пам'ятайте своїх вчителів, це 2017 рік, Центр нейрохірургії, наш любий, поважний Валерій Васильович Пилипчук. Ми розпочинаємо методику даного втручання в Центрі нейрохірургії. Зараз ми її активно використовуємо. Все буде Україна. Дякую за увагу. Дякуємо за дуже цікаву доповідь. Я думаю, що ще є багато питань, які ми задамо пізніше через брак часу і гала-вечерю. Дякую. Яка вже мала початись. Наступна доповідь – застосування МРТ-перфузії у діагностиці нейрохірургічної патології головного мозку. Моканюк Володимир, Центр Нейромед. Шановні колеги, рад презентувати свою доповідь, яка присвячена методу діагностики головного мозку і, можливо, в перспективі не тільки головного мозку, який називається МРТ-перфузія. Це метод заснований на методі ядерно-магнітного резонансу, який дозволяє оцінити кровотік головного мозку. Я не буду зупинятися на важливості оцінки параметрів кровотоку головного мозку, тому що ми всі прекрасно усвідомлюємо те, що це є важливо. Важливо в плані подальших, по-перше, в плані діагностики патології головного мозку, а також для того, щоб ми мали розуміння, як ми далі будемо вести пацієнта. Тобто для контролю лікування пацієнтів динаміки. Існує... Прошу. Насправді існує багато методів проведення перфузії. Найбільш існує
три методики основних. Це так звана Т2-перфузія, Т1-перфузія і безконтрастна або СЛ-перфузія. Вашій увазі представлені величезна кількість показників, які ми отримуємо під час проведення дослідження. Фактично, ми не всі використовуємо, але і, можливо, це не у нас обмаль достатньо часу для того, щоб пояснювати, що, навіщо і які параметри ми оцінюємо. Перейдемо до наступного слайду. Які ж існують покази до МРТ-перфузії? Навіщо ми взагалі оцінюємо параметри кровотоку головного мозку? По-перше, це диференційна діагностика пухлинних і непухлинних захворювань головного мозку, для того, щоб зрозуміти, з якою саме патологією ми стикаємося. МРТ-перфузія на сьогоднішній день входить в стандарти так званої мультипараметричного томографічного дослідження, яке дозволяє нам оцінити не тільки морфологію структур головного мозку, а й наблизитись до розуміння фізіологічних процесів, які протікають в головному мозку. На сьогоднішній день існує багато публікацій, які демонструють велику діагностичну цінність даної методики. І останніх 10 років кількість публікацій в літературі росте в геометричній прогресії. Знаходять і нові радіологічні патерни, які дозволяють нам краще розуміти патогенез того чи іншого процесу. Звичайно, на сьогоднішній день МРТ-перфузія входить в стандарт діагностики контролю лікування гліом головного мозку. Про що піде мова нижче, і, звичайно, діагностика судинної патології головного мозку. Проведені дослідження показують, що найбільшу специфічність і чутливість демонструє методика Т2-перфузії. Це метод контрастної перфузії, про що ми поговоримо надалі. Т2-перфузія є базовим методом діагностики перфузії головного мозку. Вона ґрунтується на оцінці так званих Т2-зірочкозображеннях. Т2-зірочкозображення, всі ми з ними знайомі. На них ми оцінюємо наявність гемосидерину, наявність кавернозних ангіом. Ці зображення дуже чутливі до неоднорідності і локальних неоднорідностей магнітного поля, яке виникає навколо крововиливів, і також в місцях накопичення контрастного препарату. Відповідно, даний тип зображень дуже чутливий до наявності і ідентифікації наявності контрастного препарату в тканинах. Існують для того, щоб ми коротко не поглиблювалися в дану тематику, для оцінки для нейроонкології ми практично виключно використовуємо параметри CBV. Для судинної патології ми використовуємо параметри швидкості кровотоку і середнього часу транзиту контрасту. Яким чином фізично проводиться Т2-перфузія? Виконується надшвидкісне сканування. Уявіть собі, технології сканування настільки ж продвинулися, що дозволяють кожні 2 секунди проводити повне сканування головного мозку, яке включає в себе декілька десятків аксіальних проекцій, що дозволяє, в принципі, нібито в режимі онлайн оцінювати проходження контрасту по судинам головного мозку з подальшою постпроцесінговою обробкою з специфічним програмним забезпеченням. Даний кейс пацієнт направлений до нас з багатовогнищевим ураженням лівої півкулі головного мозку. Ми бачимо декілька осередків ураження. Одне із них з крововиливом. Попереднім радіологом було встановлено діагноз багатовогнищевого ураження лівої півкулі, ймовірно, інфекційного генезу. Але під час проведення перфузіологічного дослідження ми бачимо ділянки випадіння сигналу. До речі, радіологи читають і перфузійні карти. Вони читаються таким чином, що більш гарячий колір відповідає більшій перфузії, більш холодний колір відповідає меншій перфузії. Також нам важливо ще форма кривих
і також числові показники, які ми отримуємо. Бачите, в ділянці ураження ми отримали височенні показники параметрів CBV, і відповідно машина автоматично будує відповідну зону інтересу в контрлатеральній півкулі для того, щоб ми зрівняли показники кровотоку на здоровій стороні і на ураженій стороні. І ми побачили, що цей параметр в 3 рази перевищує параметр на здоровій стороні. Така височенна перфузія характерна виключно для неопластичних процесів. У даного пацієнта встановлений діагноз гліобластома з мультифокальним ростом. Взагалі, те, що потрібно знати нейрохірургам, в принципі, це лише одна цифра. І ця цифра називається REL-CBV. Більше, в принципі, для нейроонкології особливого розуміння глибини цієї тематики не дуже потрібно. Нам треба пам'ятати, що те, що менше, ніж 1,75, це, в принципі, непогано, це добре. Те, що більше 1,75, це погано, це вказує на те, що перед нами агресивна, низькодиференційована гліома, і у пацієнта достатньо поганий прогноз. Це пацієнт, якому проведено контрольне обстеження після хірургічного втручання. Виявили низькі показники перфузії, у пацієнта все добре. Це обстеження через 3 місяці після проведення стандартно, через 3 місяці фоллап після проведення резекції гліоми лівої тім'янопотиличної ділянки. Наступний пацієнт. У пацієнта в анамнезі ішемічний інсульт в ділянці правої півкулі головного мозку. Острівцева ділянка, ми бачимо ділянку ішемічного інфаркту, кістозно-гліозні зміни. Але побудовані карти перфузії ми побачили, що практично не тільки ділянка ураження, але практично вся права півкуля у нас знаходиться в гіпоперфузії, підвищення показників часу МТТ, це часу транзиту контрасту, яка показує, що ця ділянка вона недополучає кровотік. Чому задня, ви прекрасно зрозуміли, чому задньомозковий басейн у пацієнта фетальний тип відходження задньомозкової артерії, тому такий характер. У пацієнта є ознаки стенозу правої внутрішньої сонної артерії. Відповідно, всі ми прекрасно розуміємо, що цей пацієнт є кандидатом на оперативне втручання з приводу відновлення ліквідації стенозу правої внутрішньої сонної артерії, і відповідно ми прогнозуємо, що так і далі неврологічно в нього має бути значне покращення після проведення оперативного втручання. Даний пацієнт – це пацієнт шановного Костянтина Івановича, який направив з метою оцінки утворення верхньошийного відділу спинного мозку для того, щоб отримати з урахуванням специфіки локалізації додаткові дані щодо генезу цього утворення. Вертаючись назад, ми побачили, що оцінили кровотік в даній ділянці і побачили, що він приблизно в 2 рази вищий, ніж ділянки незміненого спинного мозку. Також додатково ми виконали МР-спектроскопію і побачили, що у пацієнта є височенні піки холіну, зниження піку анацилоспартату, відповідно, очевидно, діагноз неоплазії. Наступний кейс. У пацієнта розвилися епіприпадки. 2 місяці тому в анамнезі черепно-мозкова травма. Хибно виставлений попереднім фахівцем діагноз субдуральної гематоми, введено контраст, побачили, що в субдуральній маси коплять контрастну речовину. Що це таке? Провели мультипараметричне дослідження з використанням МР-перфузії, отримали низький кровотік в даній ділянці. Те, що ми не бачимо на інших слайдах, це обмеження дифузії в даній ділянці, і прийшли до висновку, що це таки дійсно це не мінінгіома, це не гіпертрофічний пахімінінгіт, діагноз оболонкова лімфома. Далі пацієнту виконувалась біопсія, підтверджений лімфопроліферативний процес оболонок головного мозку. Пацієнт пройшов променеве лікування. Чому ж така чудова методика, як Т2-перфузії, не знаходить такого широкого поширення?
Насправді Т2-перфузія, незважаючи на свою дуже велику користь, має певний ряд обмежень. І саме велике обмеження – це те, що ми не можемо оцінити перфузію в ділянках знаходження хірургічних кліпс, фіксаторів клапця, металу або в ділянках крововиливу із-за наявності гемосидерину. Тому на сьогоднішній день розроблені методики Т1-перфузії, які дозволяють нам оцінити дані параметри кровотоку на фоні навіть крововиливів в ділянках, там, де ми не можемо продивитися дані параметри, виконуючи Т2-перфузію. В нашій клініці ми виконуємо двохетапне ведення контрасту з оцінкою як Т1-перфузії, так і Т2-перфузії одночасно за одне обстеження. Найбільш цікавим параметром є параметр константи переносу К-транс, який показує швидкість перфузії, тобто проникнення гематоенцефалічного бар'єру. Часу дуже обмаль. Коротко скажу те, що на сьогоднішній день, останніх 5 років, дуже багато публікацій щодо саме показників К-транс. Це надзвичайно перспективна методика, яка тільки останні декілька років набуває популярності і демонструє дуже обнадійливі показники щодо стадіювання, прижиттєвого стадіювання гліом. Дуже чіткі є параметри залежності показника К-транс від проліферації гліоми. Так, в даному випадку це післяопераційний контроль, бачимо низькі показники кровотоку, але у іншого пацієнта бачимо, що в ділянці резекції гліоми ми бачимо велике збільшення показників кровотоку, що свідчить про справжню прогресію, продовжений ріст пухлини. Так само збільшення показників К-транс свідчить про справжню прогресію. Третій тип методу – це безконтрастна перфузія, яка взагалі не потребує введення контрасту. Єдине, що не будемо зупинятись, дуже обмаль часу, скажу в 2 словах. Ми цю методику використовуємо тільки в тих випадках, коли неможливо пацієнту ввести контрастний препарат. Погана вена після хіміотерапевтичного лікування або непереносимість контрастної речовини. Від інших методик вона відрізняється тим, що ми не можемо отримати конкретних калькуляцій числових показників, і також достатньо низька роздільна здатність цієї методики, але якщо ми не маємо можливості ввести контраст, то, звичайно, в нашій клініці ми використовуємо МСЛ. Також представлені дані діагностики злоякісної гліоми головного мозку з характерним кільцеподібним ділянкою гіперперфузії, ділянка пенумбри із випадінням, зниженням кровотоку у пацієнта з ішемією. Великі перспективи для діагностики інших неврологічних захворювань, нейродегенеративних захворювань також відкриває дана методика. 2 слова про псевдопрогресію. Псевдопрогресія – це феномен тоді, коли після хірургії гліом головного мозку в деяких випадках при тотальному або субтотальному видаленні ми можемо спостерігати через певний час феномен накопичення контрасту, які достатньо важко диференціювати між істинним ростом і несправжньою прогресією. Саме найчастіше до нас попадають пацієнти, і нами частіше за все ставиться саме задача про диференціальну діагностику псевдопрогресії від справжньої прогресії. Відомо, що зазвичай вона виникає у пухлин, які мають MGMT позитивний статус, виникає в 60% через 3 місяці після проведення хірургічного втручання. Даний кейс через перший день контрольне бейзлайн обстеження ми бачимо, що немає контрастно накопичуючого субстрату в ділянці резекції гліоми. Через 3 місяці ми отримуємо ділянку накопичення контрасту в периферичних відділах. Що це? Псевдопрогресія або продовжений ріст. МРТ-перфузія нам чітко дає на це відповідь, що низькі перфузійні показники демонструють, що це не є істинним продовженим ростом, а це є феномен псевдопрогресії, що підтверджується подальшим фоллапом через 3 роки.
бачимо, що продовження росту тут і не було. В принципі, для цього і потрібна зазвичай рутинна МРТ-перфузія в нашій практиці. Так само, теж самий пацієнт, це мій кейс, пацієнтка має ділянку накопичення контрастної речовини, виконана МРТ-перфузія, незважаючи на те, що є посилення, але кровотік низький, розцінено як псевдопрогресія пухлини. Це той випадок, коли неможливо оцінити перфузію. Коли ми бачимо крововилив в ділянці видалення пухлини, ми одразу розуміємо, що Т2 перфузія не буде працювати. Не перспективно оцінювати перфузію в цій ділянці, тому в цьому випадку ми полагаємося тільки на кейтранс. Контрольне обстеження після лікування, пацієнта все добре. Два слова. Незважаючи на те, що метод достатньо новий, достатньо перспективний, але у метода надзвичайно багато підводних каменів, і тому для правильного трактування результатів МР-перфузії треба дещо досвіду і знань, тому що незнання деяких фундаментальних принципів МР-перфузії може призвести до того, що ми не продіагностуємо ділянку продовженого росту там, де вона є. В даному випадку радіолог не прийняв до уваги те, що існує такий параметр, як ліки контрасту, феномен утечки, витікання контрасту, який без корекції може давати псевдонормалізацію показників. Які ж недоліки, взагалі, загальні недоліки МРТ-перфузії? Це достатньо низька роздільна здатність. На жаль, навіть сучасні машини володіють достатньо низькою роздільною здатністю. Ми не можемо виміряти перфузію відносно малих ділянках ураження менше 5 мм. Також ми не можемо отримати зріз товщиною менше 5 мм. Це пов'язано з фізичними обмеженнями методу. Тому деякі ділянки ураження, що стосується, наприклад, стовбуру головного мозку, маленьких осередків накопичення контрастної речовини, ми не можемо оцінити. Так само дуже проблематично оцінювати перфузію спинного мозку. Є свої моменти, чому так. Основна причина – це низька роздільна здатність і достатньо товстий слаб, який використовує перфузія. Тому хочу підвести висновок, те, що незважаючи на те, що існує багато методів, і кожним роком методів діагностики з'являється все більше і більше. Не існує панацея, так як не існує якогось універсальних ліків від всіх хвороб, не існує універсального методу діагностики. І майбутнє за мультипараметричними методами і, як вже казали мої колеги, співпраці фахівців багатьох отраслей, починаючи від радіології, нейрохірургії, неврології і інших фахівців інших клінічних дисциплін. Дякую за увагу. Дуже дякуємо за чудову доповідь. Насправді нейровізуалізація дуже останні роки розвивається і, напевно, в майбутньому буде варіантом неінвазивної біопсії. Вже зараз можна більшою мірою виставити діагноз по нейровізуалізаційному методу. На сьогодні це була остання доповідь. Один доповідач онлайн. Його вже на сьогодні вже це немає вже, так? Його немає. Все, немає. Гарно дякуємо за сьогоднішній день. Всім гарного вечора та приємного проведення часу.
Україна – суверенна та незалежна держава. Країна вільних та гідних людей, які мріяли про щасливе майбутнє на рідній землі. 24 лютого – війна. Україна здригнулася від вибухів. Світ жахнувся від новин. Захист країни – справа честі кожного українця. Охорона здоров'я її громадян – наша місія. Адже фармацевтична галузь забезпечує гарантії виживання населення, а отже, всієї країни. Медична інфраструктура потребує відновлення, медики та фармацевти – підтримки, а українці потребують доступного лікування. З першого дня військового вторгнення команда «Асіно» в Україні наполегливо працює 24/7 задля забезпечення українців необхідними лікарськими засобами. Ми діємо рішуче та відповідально, тут і зараз, адже наша першочергова задача сьогодні – разом з медичною спільнотою стояти на варті здоров'я та життя кожного українця, хто потребує допомоги. Довіра, відданість, емпатія, відвага – цінності компанії «Асіно», які сьогодні ми демонструємо всьому світу. Корпоративне громадянство – це наші справи, які доводять, що це не просто слова. Від початку воєнної агресії загальний обсяг благодійної допомоги «Асіно» населенню та державі склав 26 мільйонів гривень.